електронна версія тої книжки з кузні Владка Максимовича, котрого коріння з Герови Воутушови. Czyta Petro Bajsa z Lwowa, коріння котрого з Радоцини. Вічна є пам'ять авторови тої книжки, Семану Мадзелану, з котрим маєм приємність видіти Watervliet недалеко Олбані, Нью-Йорк, в 2005 році, то 10 років до його смерті. Помер він на понімецьких землях на заході Польщі 17 липня 2015 року. Гнеска 10 жовтня 2016 року. Семен Мадзелян «Смак долі» під вічно зеленим гором. Коли оддаю до друку збірку споминів і оповідань «Смак долі» Семена Мадзеляна, до кінця року остає ледво парудесят дней. Чудова карпатська осінь розтягать злоті килими по схилах Бескіду, прикрашать залишені сліди давних лемківських садиб, а товаришить їм червений в своїй самоті калиновий кряк і чорний без хабзина. Вони остали вірні замученій Лемковині. Так надходить рік 2000-й. Магічна цифра – цілим черговий рік календаря. І ще один рік нашої трагедії, яка наступила по Другій світовій війні. І влечеся до днес. Хоч так направду, то за останні 100 років не було спокою в Європі, а карпатські села роздоптувано підкованими чобітисками то в єдну, то зась в другу сторону. Семена Мадзеляна острим олівцем вписала доля в пейзаж ХХ століття. І прийшло смакувати моїй терпких овочей. Як нелегко приодівати мундури чужих армій, боротися за несвої ідеї, так нелегко погодитися на розогнання родинних по далеких закутинах землі, погодитися на вічну втрату вітцьовизни, на втрату рідного краю Лемковини. Того вшиткого досвідчив він, його браття, родича, смакували той долі десятки тисяч лемківських родин. Семен Мадзелян народився 18 лютого 1922 року в Білцареві, в селі чудової краси, в селі, яке зо своїх схилів шторано з молитвом і радістю витало, кружало сонця. Його родиче Василь і Олександра з Оштамбурів, з Яшкови, ті ж там прийшли на світ і позналися ближе, і одружилися в Габаритськім Монесен в Пенсильванії 1916. А юж в 1920 році з 2 синами Василем і Миколаєм вернули до рідного села. В селі заходилося до отворених хиж без пукання, бо заходили до себе свої, не вороги, а добрі люди. Росли, як весняна трава, щораз нове покоління лемків. Двигали до синього неба маковиці церковних веж, а дзвони скликували їх до святкування в подяці за щасливо виконану працю. Як міцно можна кохати свою землю, переконується тот,
що їй втратив. А Семен втратив їй втовди, коли зеленівся і розцвітав, коли як молодий смерек врастав щораз міцніше в скалисту землю Бескіду, коли в отворене жмені хвачав свіжий вітерець і дощову зливу, що несли заповідь врожаю. Як наймолодший вдома, остав газдувати на відцовизні. А женяню через довгі роки тяжко заробляв в гамерицьких майнах долярі, був замлаком 2 раз по 10 років. То газдівка викшала 24 гектари землі, втім 7 гектарів ліса. Аж настав час війни. В 1940 році Семен трафлять на примусові роботи до Німеччини, міста Брема, де працює през 9 місяців в гуті кольорових металів. По урльопі втіче і укриваться перед німцями. За такий поступок чекав Освенцим. Втовдий перший раз познає, що значить чужина, і яку вартість має рідна земличка. По піврочнім укриванню арештує його польська гранатова поліція. В'язниці сидить коротко, лемзато же викупують городичі, а такий шпас, як сам повідать, коштував рівновартість 3 корів. Ратунок завдячать комендантові поліції в Грибові, який звався Кубаля. Рік 1942. Бавдинств в Криниці і Новім Санчі. Ту історія крутиться скоро, а час влече немилосердя. Вчасним весном 12 квітня 45-го року забрано Семена добровільно до Червоної армії. А родичів і брата Миколая переселено на совітську Україну. З войска вертат по році тяжко ранений в Празькій офензиві, пролежав 9 місяців в шпиталі. В ріднім селі родичів не стрітить. Перед другим веселінням бере шлюб цивільний з Євгенієм з Галямбурдів, дочком Володимира і Ольги, церковний юж на вигнання. З Більцареви виганяють їх з родином Жени 30 червня 1947 року до повіту Любіль, воєводство Вроцлав. По проблемах з поселенням, де жиють кутом через рік наших люди, знаходять місце шмелю коло Хоцянова. Роками ремонтують нову хижу, газдують, аж приходить колективізація і вимітує їх на край села, поневерять і понижать. Але Семенова родина тверда зносить всілиякі біди. Там родяться їх діти, 5. Виховують їх на свідомих лемків, котрих корені не зможе перетяти проклята акція Вісла. От 15 років Семен з родином поселений над ріком Гадсон в США. В околиці жиє дуже наших родин, а найкраще, як повів, то та околиця пофалювана горбками, з яких видно далекі і високі верхи, бо рівнини ненавиджу від першого дня вигнання. Семен Мадзелян не змарнів свого нелегкого часу, не змарнів і таланту. Нелем воював на фронті Другої світової війни,
боровся за лемківське, за своє, то він через неєдно десятиліття на сторінках нашого слова писав повне патріотизму оповідання, спомини, дописи, давав нам молодшим імпульс, повчував, як бити собом, як кохати свою рідну землю. Сміло можемо повісти, що не лем виховував свої діти, але і други, бо не єден з нас, лемків, признат, як дуже Симонового серця було нам даровано. Більшість оповідань і споминів трафила до нашої загороди. Трафила, бо належало їх забрати в єдну цілість, смак долі і вхоронити перед загибелю. Для їх творчої вартости, але і зато, жеби покоління, котрі будуть наступати по нас, могли далі вчитатися глибокої любові до рідного, вчитися пити з криниці, якої джерела під вічно зеленим гором, зелярком, позерав зо страхом і пошаном на ню, колись і малий хлопець імено себе. Колиси в селі. Давно до села приходили, залежно від пори року, різні люди, то за мізерним деяким заробітком, або просто пожебрань. Місцеві люди одрізняли їх від себе тим, що тих, що дашто продавали, називали пригнарями. Лищарів, дегтярів, каменярів, оліярів, дрітарів, гончарів і інших. Крім них, до села приходили люди різного віку, часто парами, і просили о поміч. Таких звали на Лемковині волоцанг. На таких люди й говорили: «Ніч не робить, лемся влочить». Всяких інших, яких не могли працювати, старих, інвалідів, звали загально дзядами. На ярь, коли почав таяти сніг, приїжджав до села Мазяр, переважно з села Лося, повід Горлиці. Мав він великий віз, запряжений добрі коні. А на возі 2-3 бочки мазі. І ще пред селом голосно кричав: «Мази коло мази! Мази коло мази!» Кожному газдовій мазь була потрібна до смарування дерев'яних осей, головно в возах. Так виходив газда з дому з мазярком і купував тот товар за гроші, або часто міняв на овес, що було на руку для обох сторін. Лосянів люди вважали за спритних і мудрих. Як на тамте часи, убиралися одмінно від інших лемків, більше по-містецьки. Мазяр. Я сей мазяр з села Лоси, продам мази вам на оси, лем купуйте, туньо дам, покляповну бочку мам. Мірку вівса за мазницю, жеб мав на киселицю, будеш їздив, як по маслі, по грибові, це по яслі. Вера Божа, добрий товар, все купити одня бровар, і ти, газдо, куп, закмам, за півдармо тягне здам. Мази коло мази до плужніх колічок, до возів, до бричок, жеби не пищали, жебися не стирали, мази, мази коло мази. Час Великого посту приходили зо своїми виробами лищари,
як регулярно восени і на весну з'являлися в селі. Ішли від хижі до хижі і голосно рекламували свій товар. Лишки, веретена, боденьки. Лищар. Я сей лищар з села Ліщин, з Ліщинових роблю дров, вжиці лишки і варишки, і продаю газдиньом. Мам з Ядлівця веретена, з Осмерека боденьки, ну а з бука вирізблене на маселко козубки. Яливцьове отсіджаче, і дубове прайники, а вербове опавачки, і вільхове лижники. Швидко гнеска сой купите, бо лам гнеска туню дам. Ви, газдині, не жартуйте, покля добрий кураж мам. Лишки веретена робила правди, коритята діники, навершники, і для діти малювани коники, кому іще за грош, за два, лем раз-два. Лишки веретена робила правди, коритята, діники, навершники, і для діти мальвани коники, кому іще за грош за два, лем раз-два. От часу до часу фуром приїжджав гончар. На його возі, повнім соломи, були старанно опакувані глиняні горці. Миски, дзвінята, збани, горнята. Гончар міняв свій товар тіж на зерно. І такі начиня треба було наповнити кілька раз, щоб його набити. Дехтяр носив свій товар на плечах, в мішку, і прив'язані до нього мотузки опасували йому плечі. 20-літровій банці мав 10. Міряв його маленьким кватерком. З огляду на його ремесло, одяг насякнув тим продуктом, аж блищав. Зато пішла така приповідка. Грудний, як Дехтяр. Монолог Дехтяра. А я Дехтяр з оного-но, з чертіжного, болереку. Може, знате, нас моцовець годують, очимси нас зовуть, же з того села, що в нім кози кують. Монолог Дехтяра. А я Дехтяр з оного-но, з чертіжного, болереку. Може, знате, в нас моцовець годують, а чомся нас зовуть же з того села, що в нім кози кують. Але ми-ся тим не фрасуєме, при газдівці сойкус гандлюєме, реку то дегтем, то оним, і на оним не зле виходиме. До фрички болелем прес псарів, і в оним достанеся деяких товарів, то реку кропки, на оне на лікарство, або і то так випитилем треба. Знати, добрі опачити, но реку гандлювати. А дегеть місцевий навшитко помагать, і корові реку, як не допомагать на ратиці, і от здуття, і вам реку на обуття, і от оного жаден газдася не може обійти без нього. Лем купте, оне дехать. Правді, в кожний місяць приходив до села мишкар, чоловік, який мишкував, кастрував бицьки, виприки, свинки, баранки. Нас був вшитким відомий морав'як Антик, який настале замешкав в Грибові. Важив далеко понад 100 кіля. Не потребував в своїй роботі спеціально помочі, бо був міцний. Задні ноги прив'язував високо,
на голову звірята ставив ногом і зграбні робив операцію, щоб бути сильним, потребував дуже з'їсти, з тлустої кури оставали лем огризені кістки. Коли переходив при село, голосно кричав з чеським акцентом: «Мішкольц! Мішкольц!» Ним то матери страшили неслухнячих дітей. І коли Антик ставив на порозі хижі, то дітиська трималися за мамин кабат, а їх очі просили їй о пробачіння провини. Він зас з дітьми жартував, наказував слухати родичів, а так направду любив їх більше, як дехто інший. От часу до часу приходив до села млинчар, тот, що острів млинці. Його знаряддям був лем оскарт, котрим острів затоплені камені. Пам'ятам, як такому майстрові трафився неприємний випадок. Неосторожні куючи камінь, розбив го надвоє. Закля Газда спостерігся, тот казав собі подати мокрий мішок, яким накрив дві половини. Наказав домовникам, щоб скорше не знімали го аж на другий день, бо, як радив, камінь має вигрітися і буде втовдий мовив добрі і довго. Взяв заплату і вийшов спокійно з хижу. Газда потім довго лаяв млинчаря і свою наївність. Регулярно приходили до села жебраки, котрі мали свої райони і остерігали інших жебрати на своїх селах. Да котрі з них німо і довго стояли перед дверями, обложені торбами, і лем їх очі благали Газдів о ласкавість. Інші вивчені просьбами, монологами старалися змягчити серця жертводавців. Юж за порогом клякали на коліна, довго молилися, били поклони і за кілька грошей призначали тоти молитви сопшим з той хижі. Де застава їх ніч, там ночували. Дяди за Іваном Русенком. Шитки дяди в зарваниці мають торби і палиці, ходять цесяди, тади без пашпорту, бо суть дяди. От Богуша до Кункови ідуть сліпи і немови, поминають грішні душі, а в їх гурдах гризуть уші. Ой, як бідний ти наш краю, хоч стугарді, якби в раю, вослем, Боже, от тальпана, бо тут доля оплакана. Пом'яни, Боже, тих в Кам'яні, в Більцареві і в Котані, в Зубрику, Поворзнику, очисть їх уші і не збирай душі, лемся змив. Цілком оддільно групу людей становили лемківські цигани. Не мали власної землі, бо і не старалися мати. Їх добитком була бідна хищина, найчастіше побудована на камінцях коло річки. Да котрі з них були добрими ковалями або музикантами, і так, як не заходили потреба, не ходили по жебранню, нанималися по газдах, копали студні, будували пивниці, корчували газдівське поля, добували камінь з каменоломнів, товкли го на дорогах і радше на таку роботу мали патент, бо ніхто інший не хотів тої роботи робити. Зато і жени ходили по селах запрошеним, а при нагоді дехто дав поворожити, і так заробляли. Притім пропала ту, і там не єдна кура. Хоч на горячому учинку тяжко було трафити на злодія. Музиканти за Іваном Русенком.
ми цигане, ніч не маме, лем гушельки смиракови та й сиграми. Ой, гушельки, ви можете витягнути з лемка душу, як заграти, лемко співать, лемко грає, за багатство, за пенязі він не дбає. Буду ходив все на танці, найфраз бере мої керпці. Буду цупкав, буду гукав, хоч би потім просто стукав. Музиканти, ріжте смиком, най сой гулям, як тот вітер в горах дико. Музиканти, ріжте в баси, най все будуть, не проминуть млодичаси. Музиканти, так заграйте, най потрачу і гунянки, ніч не дбайте. Волосанки, ці вагабунди, все старалися когось ошукати або окрасти. Одного разу прийшов такий до вдови Аннушку, яка мала доростаючі діти, і попросив о нічліг. Прийняли його, дали повечеряти, за що тот їм до пізної ночі оповідав веселі історії. Швидко насміялися доволі, а Волоцан перед самим сном повів їм таке: «Но тепер я оповідав саме веселе байку, але рано оповім вам таку смутну, що вшитки будете плакати». І направду, рано як повставали, плакали вшитки, бо не було в скрині грошей, лахів, черевіків і веселого Волоцанка. Так лемки втовде були чесні, довіряли кожному, і направду легко було їх обдурити. Навіть не мали відповідних замків в дверях, лим примітивну засувку і гачки. Не було ті ж звичаю пукання до двері, лим входилося прес ніякого упереджіння. А коли від часу до часу дахто застукав в двері, то газда не сподівався доброго гостя. А такими були шандари, секвестатори чи інші урядники. Обов'язком кожного лемка було погостити гостя без огляду на того, хто він не був. Ніколи не звідувалися такого чоловіка, що він хоче. Лем ставляли на стіл ідло, яке мали найліпше, або хоч лем молоко, хліб, сир, чи бриндзю, бо так і повинно бути в кожній газдині. Веселими і добрими людьми були лемківські дротарі. Як найчастіше приходили ту з-під Татрів. Мали з особом кружок припаленого тонкого дроту і щипці, якими зграбні дротували черепи горців з банків і інших глиняних начинь. При роботі були веселі, жартували, часто співали, жартівливі і смутна співанка. Хоч декотрі були з явірок, білої чи чорної води, вшитки повідали же суд від шляхтової, якби то була якась відома столиця світа, а не мале селечко, острівець шляхтовських русидів. Убиралися типово по-лемківськи, вгуньки, таперки, холошні, керпці, низькі чорні капелюхи, а цілий одяг бавив з білої вовни, прикрашений червоними китайками. Дивно аж, же онися там в горах обстали до 45-го року. Через віки не змінили мови, не обичаїв. Дротар. Я сой дротар от шляхтових, як мой отець, як мой брат, вшитки роботи знам, і дротовець, і на руці ношу драт, горці дратовець. Де молода єсть газдиня, там дратую і барзрад, бо заплатить за начиня, за роботу і за драт горці дратовець. Як лем дашто кусьок дати,
то здратую штолем тра, горці з банки ці дзвінята, або сплету серця два, горці дратовац. А як сете поворожу, що вас чека добре зас, це весілля, це кстенята, а фрасунок возьме фраз, горці дратовац. Монолог каменяра. Єм каменяр з бортного, мам добре млинці, і до того дурбаки таки, що як потягнете ним косу, хоч і не в росу, лим в само полудне, буде тяла кострицю, як жал. Купте сміло, бо лим в бортним сутаки камені, же як возьмете го до жмені, не пожалуєте, лим всемі подякуєте. Ну, а млинці, самся вам буде оберта в лемку, збудете жорнівком попихати, і все будете, бортняна, добрим словом споминати. Же дав вам такий інструмент в руки, що без муки на підорендю намелете сой муки, на пироги це на книші, киселицю це на чир, лем вам буде секундував. Дир, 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 купте млинець. Загваряч. Давно то не гнески же суд ветеринари і доктори, а коли, не прикладаючи корову в брісі поре, то лем зателефонуєте, прийде ветеринар, ну і хворобисько пропало. Давно тому лікувати знав лем Загваряч. Але загваряти, то тішся треба було вчити од няня або діда. І коли приходила біда, то людиська летіли до того сусіда і просили о ратунок. Так і дуже не коштував, лем за почастунок він шептав, сплював навроки, на поробління, і знати, не раз помагало на терпління, чи то корові, на курділя, чи на витрут хлопчиську. Загваряч лем кус зілля або головку честку мав, і лем все давав хворому надію, що буде здрав. Чим ліпше Загваряч загварив, то люди говорили, що ся з нечистим силом змагать, що то силач, і з таким не є що зачинати, лем треба здалека шапку пред ним зняти і понайбіму речі. Газда. Газда мав ціле обийця, обгороджене козярками з ялин, хижа з тисаного дерева, крита гонтами. І не було тунич з глини, лем з кльоців, з ошвалів, делин, округляків, навіть підпори, що підпирали од берега причолок, були з грубих ялицьових няків. Стайня з щитовим стороном була кус до берега вкопана, якби од вітру чи людського ока схована, бо їско, деся молотило ціпами, так само було виложене делинами, дилями, так що як випало, то і танцювати було там мож. Лем же от того була світлиця при хижі, або хижуся не раз прикурила киселиця, а то, як є згвошив, то пахла смеркова і соснова живиця, як кадило. Сипанець стояв кус на боці від іншої забудови. Лем студня була посередині обійстя. Живе вигідно було газдові по воду ходити. Лем зачало свитати. Рипнули двері, і Газда ставав на порозі. Видно було, že шепче свою молитву,
позаредна хмари і позолочені сонцем гори. Вибирав роботу на будний день. Просатар. На весілля Цикстини Газда сам не просив людей. От того був Терентій, комірник. Просатарем го звали. Він вшитко полагодив, затому хліба дали. Просатар мав перо червене за капелюхом і просив зо щирої душі, низькося кланяв, пак одходив і цілу компанію зганяв до весільної господи. Мав він своє місце в громаді, і, як треба було, засідав з писарем і війтом на раді. Люди трималися не вченої, але мудрої ради. Де вас не просять, там най вас ноги не носять. Садок. Садок – то іще не сад, але маленька купка диких овочових дерев в поле за село. Яруга – то іще не потік, але його початок. Бувають яруги, ярушки, потічки і гучки, але мі ходить о мою рідну яругу, котра брала свій початок далеко під лісом з невеликої млачки, або іначе родилася з джерела. Дахто мій помислів, вже джерельна вода все добра і здорова. В тім припадку було цілком інакше. Люди їй оминяли, не пили в найвекшу спекоту, бо знали же смердить чи то нафтом, чи з гнилима яйцями. Зато корови літали до нього, як до соли, і треба було пастухові їх одганяти. Так і джерела або млаки звали в нас Солотвином. Як всяде інде в горах, так і в наших Лемківських Карпатах, так і на око невинні ярки і ярушки при великих зливах замінялися в дикі потоки, котрі у правній землі робили велькі шкоди, і треба було мудрої газдівської руки, щоб тому запобігти. В роках мокрих, де часто наступували бурі, обсувалися береги ярок, потоків, гірська річка, над котром стояли людські садиби, часто зміняла своє давне корито недопознання. На великих спадах поля, як і в нас звали заходами, вода несла до моря цілі ряди комперій, зерна або іншу агрокультуру, і зас треба було дуже роботи, щоб землі повернути урожайність. Найліпше були таки заходи, запустити на толоку або засадити лісом. Не кожний газда міг собі на то позволити, бо управної землі було замало на свої потреби. Мій прадід Василь, подібно як і інші, мав немало клопоту зі своїм яругом, котру кожний рік оборював з обох сторін, але його орани загони в кожний рік по великих зливах меншалися навіть на користь неужитки. Котрису осінь прадідо взяв і перегородив яругу впоперек двома язами. Набив густо вербових колийків, оплюв їх лозиновим прутям, і юж на наступну весну язи затримали дуже управної землі. Верба, як верба, запустила корінь і створила натуральну запору, недозбуріння. Минали роки, і яруга зачала ширяти. Але далі оставала неужитком. Прадідо посадив в ній дубці, ясені, липи, щоб їй зміцнити, щоб доколи його правнуки мали з того куска поля хоси.
Але юж, напевно, черешні, малини, чорниці, ліщини засадив сам пан Біг. Подібно ж, як і інші париї в нашій селі. Так ото парию оддідичив по своїм няню мій дідо Тевдосій, котрий посадив тут дуже сливок, кобилярок і бистриць. Як по 20-го роках мій няню вернув з Гамерики, де був 2 рази по 10 років, мого діда Тевдозія юж не було медже живими. А яруга без газди барс здичавів. Занадто рослися верби і затінили край управного поля. Зас сливки з-за барс загустіли, пересохли, а коляча тернина заглушила малини і нахально пхалася штораз дале загаздулане поле. Няня був великим любителем садівництва, як і пасічництва, аж в світі видів неєдно, тую ж скоро свою яругу допровадив до найвекшого порядку. Викорчував тернину, попідкресував дерева, перетяв густу сливчину і оголову скоротив верби, котрим нич то не зашкодило, бо скоро випустили довге зелене пруття. Посадив іще пару добрих щіпок, не для себе, а для приємності, бо ми мали коло хижі великий овочовий сад, аж завеликий, як на наші родинні потреби. Посадив їх для вшитких тих, що в якійсь причині не мали свого саду при хижі. Такий гарний звичай був в нашім селі від непам'ятних часів, що вшитки черешні, малини, чорниці, грушки, яблони і сливки, котрі росли в яругах, потоках і взагалі поза селом в полі, належали до цілого села, і ніхто не мав права їх старечі одганяти, хоч зросли на його поле. Тот старий добрий звичай скасувала юж комасація в 30-х роках, хоч не до кінця. Наша яруга кожну весну заквитала білим пахучим хмарком, котрій чути було чудову музику Божої мухи і колисковий шум поскромленого потічка. Треба було відійти наше село на весну, коли заквитали сади, яруги, потоки. Ви б зрозуміли, за чим так тужиме і плачене довгий рок. По поневірці в світі удалося мені вирвати з кіхтів воєнного терору і бив їм зас дома. Як же я юж втовду любив свою вітцевизну, свою каменисту гірку, яругу, тяжкий глинястий загін поля, ялицьовий ліс і вшитку, що своє, що рідне, ціле село, котрому на ім'я Білцарева. Як же я юж втовди любив свою рідну Лемковину. Не міняв би я й за жадне скарби, за жадну Америку. То моє суб'єктивне одчуття, бо може я юж такий непоправний дивак, що ніколи не привик, хоч би на короткий час до найкращої чужини. Була Лемківська прекрасна осінь 1943 року. Була свята неділя. Рано встав їм скорше, як сонце, щоб скоро поробити і на час піти до церкви. Медже люди, медже молодіж, котрі все іще було гідні,
хоч до Німець вивезли понад 50 молодих хлопців і дівчат. По церкви не чекав їм за клямама дадуть обідати, він пішов за гірку напоїти коні і припняти їх друге місце на Отаву. Своїм приходом сполошив їм 2 малих хлопців, котрі в нашій ярузі рвали сливку. Певно, подумали, що прото буду їх бив, бо тяжкі торби залишили під горбком і пильно втікали в сторону Березника. Кричав їм на них, щоб се не бояли і вернули по залишені торби. Але вони лем пристанули і смотріли, це не лечу за них. Щоб їх осміліти, вернув їм, може, за 100 кроків і смотрів, з яком втіхом повертають забрати свої трофеї. Хотів їм іще їм повісти, щоб на другий рік заступ прийшли на сливки, бо за традицією моїх дідів тот сад в ярузі належить до таких, як вони. Але хлопці скрилися юж в Капелюховім потоці, і більше в життю їм їх не віді. Гнезки тоти хлопці мають понад 60 років, і хотіло бися знати, котру сторону світа шмарила їх доля. Хотів би знати, це пам'ятають тоту пригоду в моїй ярузі, і як споминають своє дитинство. Це було воно щасливе. Знав лем тівко, же походили з сусіднього села, а коли їх маленької хишки не було саду, бо недавно їх відцові прийшли ту на комасаційну прибудову. А може, з деякої чужини засадили юж свій сад і на все забили про своє лемківське коріння. Хто може знати? Тіни цментарної липи. Єсли тобі колись прийдеться блукати там посеред могил, мій камінь гробний потрясеться і скаже, хто тебе любив. Українська народна пісня. Саджіння деяких дерев на гробах померлих, в декотрих селах Лемковини було традицією од непам'ятних часів. Звичайно, і найчастіше на свіжій могилі в головах вставляно на скоро збитий хрест. Але пам'ятаючи отим, що він скоро згниє, саджено дуба, явора, липу, це смерека на довгу пам'ять дорогого члена родини. Але дотичило то переважно патріархів роду. Натомість на гробах діти і молодежі саджено квітя. Ну і мається розуміти в кожнім припадку барвінок. Барз юж старий герсень помер пізно в осени. Втовдий, як юж було, по вшитких роботах поле, а карпатська природа дрімала перед довгим зимовим сном. Поховали старого діда в зимну дощову погоду, отспівали вічна пам'ять і скоро упустили тото смутне місце. Як проминула зима, а земля на гробі добріся влегла, то його син Ваня запряг коня до тяжкого воза і поїхав до далекого Бортного по камінний хрест. Бортнянські каменяри робили хрести переважно на замовління. Але на вшиток припадок в запасі мали ті ж пару хрестів ріжної величини і ціни. Ваня згодив з майстром доброї роботи трираменний хрест, лим не було на нім ніякого напису. Але ним коні перегризли обрік, спритний майстер викув долотом таке слова, як жичив сей Ваню. Напис був скромний, без жадної філософії.
Ту спочиват наш дорогий няньо Герсень, вічна йому пам'ять. Дата народження і смерти, а в самій долині Хреста фундатор, його син Іва. Фундамент був już готовий, і на другий день при помочі сусідів хрест стояв міцно на своїм місці. За пару днів Ваня посадив коло хреста маленьку липку, котра мала юж наберміли пучки. В другий день Великодних свят отець духовний посвятив тот гардий пам'ятник свяченим водом і відправив Парастас за його душу. То звичайна християнська повинність, єдна з традицій кожного культурного народу. Не було би втім ніч дивного, лим тот уже носив досить рідко спотикане імено і його життя, як на тоти часи, було міцно бурливе, а вшиткося зачало від його народу. От першого дня родичі були в великій тривозі о його життя, бо перед ним, здавалося, без жадної причини, вмерло їм двоє каленчат. Баба повитуха порадила, щоб окрестити хлопця іменем Герсень, бо вона читала в життю святих, що то був великий угодник Божий і жив барз довго. Ну і направду, хлопець ховався, барз добрий, лен же був окропечно пустий, як то кожна пещена дитина. Місцевий дяк мав з ним дуже клопоту, але не про науку, до котрої був перший, але про збитки, в яких тіж передував в школі. Як юж виріс на тугого парібчака, то місцевий карчмар скаржився пред його няням, що причином частої авантури в корчмі єсть його син Герсень. Якоси перед ярів по селі пішла чутка, що Єфрем з-за потока вибереться до якисого нового світа, котрийся зове Гамерика. Якся довідав отім Герсень, то ніч не помогло лим, його няню мусив продати векші бики і дати пінязі на дорогу. Мама барс плакали і не хотіли його пустити, але няньо повів так. Най іде, може світ навчить го ліпшого розуму, бо моїх слів ніяк не хце слухати. Ну і поїхав разом з Ефремом. З нев'язкої Касандри взяв його разом з міцнима іншима хлопами, якийсь агент і зав'юз їх треном просто до Майна, твердого угля в Пенсильванії. Робив там не барз довго, бо скоро зненавидів тоту кретю, роботу під землю. Так барз жив котрису ніч, як задзвонив будзик, то скочив з постелі і з цілої сили тріснув ним о землю і веце не пішов до роботи. Він не боявся за жадної тяжкої роботи, але під Божим сонцем і без жодного дзвінка. Його вільна карпатська душа збунтувалася так сильно, що волів піти на злу дорогу, хоч би за ціну гріха, лем же би бити вільним. Знюхався з якисими бомами і провадив нічне життя в великім місті. Але не тривало то довго, бо по остатнім скоку цілу банду виарештували і йому якнайменше винному присудили 2 роки. Отсідив чесно, що до дня і навіть з того скористав, бо ся навчив досить добрі англійської мови, що зробило його більше незалежним. Заспідняв роботу при будові домів, але і ту обов'язувала година, котру узнавав лем в хрешті. Раз ся спізнив, другий,
і його бос на остатній пейді не казав йому більше приходити. Волочився по розмаїтих туніх, тавернах, і в єдній з них споткав Біля, котрий приз довгі роки постав його добрим другом. Було то в тих часах, як каліфорнійська золота горячка кус пристала, але все іще було до авантурників, котрі вірили в своє щастя, а Герсен і Біл під кожним взглядом надавалися до того. Сіли на трансоceанічну колій і по пару днях і ночах нашлися в самім серці каліфорнійського Ельдорадо. Нанялися з Білом купати злото в великій компанії, котра платила доздобрі, але то не було іще того, о чим мріяв. З часом пізнали і Дзьова, хлопа міцної будови, котрий часто наполігав, żeby втрьох зложити спілку і на власну руку глядати злота. Там високо в горах Сєри-Невади була в тих часах праві никим не контролювана республіка авантурників, в котрій діялися найрозмаїтші чуда. То було на руку нашим знайомим, тим більше, що настав теплий весняний час, і таємно гірські пропасти зачали їх барс кортити. Купили чекани, лопати, мішок сухого і джиня і інші потрібні річі, і до дня рушили коло Гамерицької ріки високо в гори, до її численних допливів. Праві тиждень глядали вільне поле, бо всяди аж ся роїло од люди, але коли скрутили в бічні закутини, там було тихо, то значить, мають право ту пробивати щось. Пару днів купали дармо, бо так юж є в природі, що земля часом сама здрадить свою таємницю, а то і втовдій, коли чоловік найменшися того сподівати. Ночі прийшла велика буря, з перунами і близько їх берлогу вітер перевернув з корінням старого кедра. Як прийшли рано ту заздрити, то їх радости не було в кінці. В неглибокій ямі до сходячого сонця блищали мацівські зеренця золотого піску. Унція до унції, мішечок до мішечка, ріс їх спільний скарб в законспіруваній Криївці. Могли ж собі дозволити на розмаїти розривки, котрих не було і не бракувало в недалекім містечку. Так проминуло пару років. Їх злота жила, виразніся скінчила. У 30-й день, як южнич не нашли, постановили злото замінити на доляри і поділитися ними по рівній часі. Така можливість була лише в Сакраменто, форті Сатера. Урадили же підуть там Біл і Дзьов, а Герсень остане пильнувати газдівки. По їх повороті і поділіннюся князями заберуть ліпші річі і будуть глядати нового щастя або разом вернуть на схід. Чекав Герсень на товаришів тиждень спокійно, і все іще глядав деяку кришинку злота. Але потім в часі зачав підозрівати, що сталося щось зле. Сам юж там ходив з Білом пред 2 роками, і хоч добрі погуляли, за тиждень били назад. Мають при собі добрі пістолети, Герсень тіж мав. То давало їм безпеку, щося могло стати. Ніч інше лемго зрадили і пішли з тяжким грошем гуляти в широкий світ. Але неможливе, щоб то зробив його вірний друг Біл.
Ні, то неможливе. Так, то міг зробити лим все понурий дзьов, котрий лим втовдися сміяв, як до котрий з них нашу більшу грудку. Товди його очі блищали, як драпіжного кота, котрий тримав міцно смачну здобич і знав, що то єсть лим його. І Герсень юж си уявив, як ночують над скалистим урвиском в затишній ямі, з плячого біла забила дзьов, а тіло мече в недоступну пропасть на пожертя паскудним пташискам з голима карками. Тяжко пережив Герсень тоту недобру пригоду, але ся не зламав. Лим змінився на тілько, že щораз частіше зачинав думати о поверненню до старого краю. Щораз снилося му рідне село, котрім, щоправда, не було злота, але жили там добрі люди, котрі тугнеска на далекій чужині мінилися найвекшим скарбом. Рада би душа до раю, але гріхи не пущають, повторяв часто Герсень ту мудру приповідку, бо не мав дост пінязи на поворот. Раз цьому приснило, že вертат пізно вночі од дівчате домів. Над кичером світив новий місяць, і срібним росом пахло сушене сіно. Як переходив коло покутного креста, який звали ту Спиридонів, зняв капелюшок і южся мав перекрестити, як деся взяв, тося взяв величезний хлописько в білій чугані і хропливим голосом повів: «Чом, смаркатий, не спиш дома, лем по півночі волочишся по селі і нарушаш мій спокій?» Вимахнувся на нього таким великим п'ястуком, як букове кия. Втовди Герсень барся здер і обуди. Чого приснався му тот покутний крест? Мислів Герсень. Це ж би ту на чужині чекалоня іще векше терпіння, не міг юж до рана спати, і повторив в мисли історію того хреста, котру в його селі знав кожний. А було то так. Спиридон зо своїм женом Мотрем вертали пізно вночі з другого села з якоїсь гостин. І його жена цілу дорогу тесала на його і так болячій голові от оковити колик заздрости про якису молоду вдову, že доней моргав, і як на статичного газду, ніяк тото при людях не пасувало. Йому самому було тепер, як витерезбів, неприємно, а ту іще дурна баба фафре і фафре, та то бися і псу омерзло тільки слухати, лем напівправди. Остерігав їй пару раз: «Мотрьо, перестань врешті дзванджати, бо тя вдарю». Але Мотря не вірила тому, бо отколи жили разом, іщеся таке не притрафило. Але Туся їй іще раз вирвало якесь барс зідливе слово, і Спиридонова рука сама полетіла на їй нещасну голову. Лим їй раз вдарив, писла як кролик, і южся веце не одозвав. Термосив, чухав снігом, але ніч не помог. Взяв її на руки, як малу дитину, і полетів до найближчої хижі просити о поміч. Стара газдиня лем посмотріла їй до шкляних очей, скоро їх заперла і зачала говорити: «Отче наш, забій душу». Аж тепер Спиридон вибухнув великим плачем. Так плакав,
почуло ціле село і співчувало, бо вшибки знали, що він то не зробив на рок. Співчув му і суддя, і сусіда, котрий вичитував му лагідний вирок. Як юж вернув з арешту, то сам наложив на себе покуту. Тяжко робив і постив цілими днями. Якся доховав гарди ялівки, продав їй в Устю Руським і замовив бортняна трираменний хрест, на котрім казав написати таке слово. В тім місці сталося велике нещастя. Я забив мою дорогу жену і маму наших дітей. Най мій Бог рости. А під сподом допису грішний Спиридон. Аж над раном Герсень кусь приснув, і приснилося му, що косить лучку зараз під хижом, а мама з няням стоять на порозі і кличуть його на снідання. Щораз частіше снилися му рідні сторони і твердо постановив, що як буде мав пінязі на дорогу домів, то юж нич не буде зволікав. Мав юж дост білих і кольорових розпусниць, від котрих смерділо туням парфумом. Но, або коли хто так і чув на Лимковині, що би за милость треба було платити грудком злота. Находив іще часом. Просочене нема деяке зернятко злота, але вшитко було замало, щоб вернути. Раз якось і так ся міцно розляло, що за 3 дни не виходив зо своєї буди. На 4-й день, як пішов обіздріти свою майну, то не міг вийти з дива, щося з ньом стало. Високий берег сунувся до потока, і тепер було ту невелике озерко з водопадом. Як вкопаний стояв на березі і тупо смотрив навколо. Остатня його надія приснула, здавалося, на все. Його бистрі очі літали по скалах, по воді і затрималися під водопадом, бо привиділося му, що штоси блищить білій пінь. Коли другий раз повторив тот блиск, був певний, що то не привидисько. Скочив до бурячої води і міцно зімав в жменю дост гідний самороду. Довго важив го в жмени і упевнявся, чи вистачить на дорогу. Вернув Герсень до свого села втовди, як його родичі копали компері за Ярушка. Юж перед святим Миколаєм ся оженив з гардом і багатим дівком. Люди, як то люди, поплітали по селі, же приніс з Гамерики дуже злота. Але правда була інакша. Они й знали лим його родичі, що правда на його пальці блищав злотий перстень, а в камізелі мав цибулястий дзигарок на злотім ланцюжку. Мав і в мішечку пару зерняток, але вони не вартали більше, як няньовий менший блиск. І була то його дорога пам'ята по горах С'єра-Невада. Жив Герсень довго, тішився своїм родином, сусідами, церквом і часто оповідав свої пригоди в корчмі, на вечірках і остерігав молодих, щоб похопливо не їхали в чужий світ, і додав: сядель добрі, а дома найліпше. Був добрим газдом і неєдно уліпшив і змінив в своїм селі. Так і на власній газдівці лим'єдно мав владу. Був скорий до битка, але люди го добрі знали і не давали йому до того поводу. Мер Герсень
пізну осінь свого життя, втовди, як юж треба, було одійти вічність. Коротко по великій війні Герсеньове плем'я страшна доля розметала широко по світі, і в селі остали лим небіжчики, хрестик і порожня церковця. Котрийсь день на цминтар прийшли нові газдови. З перликами в руках і побили на дрібне кавальці вшиткий хрест. Були то розумні люди на двох ногах, а не жадне там звірята з рогами і ратицями. Ей, же би то було 18 століття, коли то на Лемковині небіжчики час від часу ставали з гробів на добре і зле живущим, то хто як хто, але Герсень був їм не подарував. Встав би з тої темної ями і дусив би їх по єдному, як смердячі каліфорнійські блощиці. Але тося діяло в другій половині ХХ століття, віку високої культури і науки, і так і чуда ніхто юж не вірить. Нещасна доля розметала Герсеньове плем'я попід чужі плоти, на посміховисько ворожих нам людей, а культурний світ мовчав, як заклятий. І ніхто адже не кивнув пальцем в нашій обороні. Гнески на Герсеньовім гробі росне велика липа, котра го своїми міцними коренями поплела. Часним літом прийшла ту групка наших студентів. З корінням повирували непрошену ту тернину, скосили високу поприву, на єдну купу знесли кресне каміння, сіли відпочити в тіні цментарної липи. Над їх головами шуміли дикі бджоли, а тихий вітрик шелестів зеленим листям, котре своїм лемківським мовом оповідало їм ту коротку історію єдного свого життя. Квітуля. Якся кози розскакали, гей-я, гей, то ядловець поламали, гей-я, гей. Ой, кичера там за ділом, плаче дівча за фраїром. Лемківська жартовлива співаночка. Читав їм в своїм життю, а особливо в молодості, дуже книжок, в котрих головними героями були дикі звірята, лис Микита, бридке качатко, дільний рогач, чорна вовчиця і її син Барі, так і дуже інших. Читав їм у козацьких і татарських степових конях, як і о гамерицьких мустангах, котрі, засмакуючи волі на диких прериях, наново не хотілося дати поневолити чоловікові. Читав їм хоч що має зв'язок з природою, бо любив їм і люблю натуру під кожним взглядом. Отож, випадало би мені писати і о бабиній Квітулі, котру пас їм пару років. Писати, але добрі. На жаль, не можу то зробити, бо так, як медже людьми трафляються паршиві уці, так і худоба має своїх виродків, котрі негідно зватися скотину. Квітуля юж от телята була зобсута, бо баба їй так розпестили, що хоч потім була дорослим коровом, хотіла ліпше жерти від другого статку. А мусите ж знати, що не пасємлем саму Квітулю, але тузін огонів розмаїтої великости. Баба юж давно овдовіли і записали цілу газдівку мому няньові.
Але в списмасі, нотаріальний документ, вимовилися, že докля жиють єден огін встайний, на котрий вкажуть пальцем, буде їх власністю. Тим способом вибралися Квітулю іще телятам і барзі вовшитким догаджали. Баба не були юж зобов'язані до жадної роботи, і це то з нудів, це з призвичаїння, все ж то се смачне носили в відерку до стайні і підставляли Квітулі під морду. Няня з мамом смотріли на то дивацтво баби при спальці, ну бо молоко одне і так ішло до спільного горця, з котрого користала ціла родина. Лем'я, як пастух, був їм натім найбарже покривджений, бо Квітуля скварена на добре жертя, горділа звичайним лісовим пасвиском і несамовиті літала до чужої шкоди. Вистарчила лем хвиля неуваги, а моя Квітуля южся впакувала по бріг до дешийого вівса циконичу. Мав їм прото нераз великий клопіт, бо закля їм їй нашов, то да котрий сусід юж загнав їй до своєї стайні, ну а потім відомо, няню мусіли сусіда перепрошати, а й в якийсь спосіб то винагородити. Вечером не лим їм слухав їх острого казання, який то з мене кепський пастух, але і терпів їм своїм грішним тілом от їх твердої руки. Наївним дитячим молитвом просив Бога, żeby Квітулю шлях трафив, żeby на смерть здуло їй в чужім коничі, żeby трісла, як вавельський смок. Але Квітулі далеч не було, і лем смотрила кадися обертам, żeby пропасти, як злий дух. Часом скортіло вилізти на сосну і порахувати сорочата або воронята в гнізді. Часом забавив їмся мацицьким заячиком або колячим іжом. А мою Квітулю юж фраз деси взяв. Прив'язав їм і телембач, дзвонок. І знати що? Ніч не помогло. Знала зараза так хитро одійти від статку, що неж їмся спостеріг, то си ним юж дзеленкала далеко під лісом в чужих карпелях. Але як в швидкому приходить конець, так і на літаву Квітулю прийшов час. Зостала я лова, пересталася доїти, випаслася, як свиня, і буручала при жолобі, як daякий бичис. В котрийсь ярмачний день прив'язали Квітулю до воза і продали на м'ясо. А мі купили гарде убрання на Великдень. Був то, певно, найщасливіший день в моїм дитинстві. Млин над Мостишем. Трудно юж гнеска трафити до жерел того старого лемківського млина, котрий іще до половини 1947 року стояв міцно над річком Мостишем і робив услугу околичним гаста. Трудно юж гнески повісти, в котрім році був побудований, і як майстрові пустили його в рух. Іще в нещасну для лемків яр його велике колесо крутилося цілими днями. Лим в неділі і свята відпочивало нерухомо. Але і то не цілком так, бо в горяче недільне пополудня прилітували то маленькі діти, щобися похляпати ярковим водом і поколесати на колесі. На той час була то солідна забудова, зведена з грубих ялицьових тисаних кльоців, прикритих ґунтами.
Де-негде на старім сірім дасі біліли нові латки, вставлені в таке місця, де протікало. Був то доразний ремонт, бо в боїску стояло 60 кіп нових гонтів, поскладаних гардів в клітках. Під стріхом стодоли сушилися 3 колоди ялицьових дощок, призначених на ту саму ціль. Кожне слідуюче покоління газдів було свідоме того, що за свого газдування повинно хоч 3 раз одновити дах над своїм головом, тоді зруби будуть стояти віками. Забудова млина мала форму букви «П» з великим подвірцем посередині і з вигідним заїздом від дороги. Мешкання або загально звана хижа була поділена на такі частини. Хижа – кухня, комора, сіни, комірка, іздебка, світлиця і куната. Стодола, котра стояла по другій стороні подвірця, мала зас причілок пелевню, боїско, стайню, возовню. Часто була тіж дровітня доставлена до щиту. Обі тоти будови сполучував від заходу млин і творив єдин господарчо-промисловий корпус. От сторони річки до млина був прокопаний ярок, рів, в котрім були вставлені 2 дерев'яні шлюзи. При їх помочі млинар регулював стан води і працю млина. Ярок перелітував просто през пару садків млинарьових сусідів, котрі мали з него тоту вигоду, що не мусили копати студні або ходити по воду до мостиш. Добрим прикметом млина було і тото, що стояв близько скрижування 2 цісарок, котрі з півночі і заходу в 2 напрямах проводили на Венгри. Втоді на Лемковині праві же в кожній хижі був ручний млинець, а в межовоєнний час декотрі газдове пристосували їх до кінних кератів. А коли ходило о ліпшу муку, так званий питель, то домовим способом не далося їй зробити, і треба було користати з ліпшої техніки. Правдивий ренесанс пережив тот млин, як окупаційні власти поконфіскували або попльомбували вшитки млинці, а газдам дали так зване мелькарти, яке гонорував згаданий млин. Тот млин містився в найважнішім пункті села, бо зараз лемпрес дорогу стояла велика моськова корчма з розмаїтим іншим крамом. Був то тот сам Мосько, котрого в 1914 році царські козаки зв'язали за пейси разом з його братом Іцком і змусили їх скакати приз млинарів ярок. Потім в жарті Моськові остала пам'ятка на ціле життя. Була плямка меже чорним волоссям коло лівого уха. На правій стороні закрута стояла державна почта з єдним етатом, в котрій урядував наш Лемко Ваня. Був то його власний дім, як на тоти часи барс гардий, з 2 ганками. Зараз перед мостом, на так званих камінцях, стояла так само гарда хижа цигана Кузьми, котрому на околицю не було рівних в ковальській штуці. В Першу світову війну Кузьму тяжко поранило на Таліянськім фронті і прото мав куз коротшу єдну ногу. Але то не так дуже перешкоджало йому в роботі.
як інваліда воєнний, брав невельку пенсію і доробляв не молотком, але і смиком на лемківських весіллях. То він перший в селі купив собі в 1934 році велике радіо наголосне. В селі, крім згаданих об'єктів, була велика мурована почтова початкова школа. Так само мурований громадський дім, котрим був трієр до чищення сівного зерна. Находилося там ті ж пожарне знаряддя. Були в селі ті ж два тартаки – паровий і водяний, кооператива, оліярня, і до 1930 року лемб'єдна красна мурована церква. Потім поставлену ту другу, меншу, дерев'яну. От початку 30-х років існував рівно ж мужицький монастир отців студитів. Але вернийме до млина, котрий, може, не так інтересний, як його млинар Ілько. Як вшитки інші млини на Лемковині, так і Ільків не мав доброї оцінки меджи людьми, бо все ж то се нечисте діялося в нім. Проходячи вночі коло того млина, робилося вам якось терпко на тілі, і щоб опанувати страх, треба було хоч 3 рази перекстити. Не все впору співали ту когути, якось страшно гукали сови, або перед самим носом мигнули шкарадне мишперчгачі. Як часом нічним годинам дахто переїжджав тадель фурманком, то коні, здавалося, без жадної причини стрігли ухами і зловіщо форкали. Якби, не дай Боже, тот час урвалися вам ліси або вилетіли з рук, то коні понесли просто в пари. Страшило в тоти часи не лише коло млина, але і коло казкової грушки. Давно повісився на ній якийсь пик, як і на границі села коло Покутного Креста. Мася розумієте, що в шиткому винні були небіжчики, котрі за свого життя не жили згідно з законом Божим і по смерти робили розмаїти покости добрим людям. В тим припадку і млинарі належали до ошустів за несправедливу побирану мірку. Онець таки не мож було посуджати Ілька, бо був прикладним християнином і стисло дотримував 10 заповідей Божих, не вкрав нікому ніч, а не за грош. Добріся жило Ількове, барз добрі, покля село творило єдну згідливу громаду і не було поділене на 2 ворожі собі обози. Потім Ілько насмотрився на ріжні сцени, аж мов в очах темніло. Відів не єдно. Відів, як недавно згідливі сусіди гнезки на поле метали до себе камінням, преспліт грозили мотиками, або скаженом слином плювали собі до очі. Відів, як при церкві сильні хлопи билися кулаками про церковні дзвони, хоругви, святі ікони. Відів не єдно і наслухався досить людського мудрування. Але в своїй мовчазній вдачі ані не похваляв,
а не ганив жадних. Лем міряв справедливу мірку, перекладав паси на трансмисії млина і робив для вшитких єднако добрий питель. Що думав Ілько о тим вшиткім? Ніхто не міг збагнути. Найбарже заболіло Ілька тото, як видів в своїм млині, коли сусід сусідові дискретно розпоров тяжкий міх ножом, коли тот нюс го на плеча, і зернося сипало до подвірцевого болота. Чув тот час страшний проклін пошкодуваного і веселий регіт його ворогів. І втовди в Ільковій голові зродилася збавенна мисль. Отстати от вшитких і в своїй хижі створити власну, од нікого незалежну церкву. Скунати вишмарив вшитки бабські лахи, а з малюваної скрині зробив престіл, котрий оклеїв зеленим папирем. Мусів любити барс зелі, бо і цілу кунату прибрав тим самим кольором. Велию святого Йордану опівночі з пролуби свого ярку черпнув діничок свяченої ж води і покропив цілу свою святиню. Убрався в зелений священичий фейльон і співав во Йордані. Повідали люди, що Ілько попросив Моська, котрий часто в інтересах їздив по потрібній каплановій. Повідали люди, що Ілько попросив Моська, котрий часто в інтересах їздив по світі, і тот за добре гроші прив'юз му цілий реманент потрібний капланов. В кожну неділю постив до полудня, співав антифони, кондаки і вшутко тото, що співав священник, дяк і люди. Ялівцовим димом кадив дідові стіни і в великій набожності дякував Богу за хліб і сіль. Люди, як то люди, сміялися з нього, робили йому розмаїти збитки, а він їм швидко пробачив і молився за. Його жена на коліна просила, щоби перестав, не робив тот, але то ніч не помогло. О, герезії Ілька довідалися священники обох церков і старалися оттягнути Ілька від того святотатства. Але він не сперечався з ними, Ленгарді їх просив, щоби лишили його в спокою. Декотрі старі баби посуджали Ілька о найгірше, що підписав свою душу самому Бельзебубові, і радили вночі його млин поміняти здалека. То було практично неможливо, бо стояв він між двома великими мостами, над двома ріками, як дали творили єдну величезну воду. Так було, поки над Лемковином не засвистали перші кулі Другої світової війни, і окрутний Марс нашмарив людям свою релігію. Тот терор змусив їх думати реально о Лідійцях, о Свінцімі чи о далекім малознанім Сталінграді. Лемків, якби дахто напоїв водом з лети. Забили не лим тото, що вчора їли, але і тото оштося недавно сварив. Зас християнському любов'ю помагали собі в млині, на поле, забили о Ількових дивацтвах і співчували собі в родинних нещастях. Познавалися наново. Разом на вечорницях читали Откровення святого Іоанна або студіювали мітичні рукописи
пророчиці Сибіль. Але нігде не вичитали того, що як юж прийде спрагнений мир, то будуть вшитки вигнани з рідного села і розсіяни по чужих бездорожжях. Ой, не знали наші лемки, що то правдива вавилонська неволя, не знали і думали, що то ідилія буде тривати вічно. Не раз в нашій історії прилітували ту от калиси морови вітри, і по селах оставали лемколяричні цментарі. Не раз злидухи перевішали лемків на докотрих шибеничних верхах або сотками вивозили до Талергоф. Але старий русин був твердий, як карпатський тис, і одроджувався в новім поколінню, як присловлений фенікс з попелу. Потім зас жили собі в Божій благодаті, поклязли духи, не шмарили помеже них смердячу кість незгоди. А тим часом Друга світова війна тяглася в нескінченність, і Мостиша, як і інші річки на світі, несла в своїх каламутних водах Лемківське горе до спільного кривавого моря. Війна, війно, а життя своїм дорогом. І люди по своїй привичці мали і своє особисте життя. Молоді парібці, хоч і в поліційну годину, дальше опівночі переходили коло млина. Ну, бо прогвар молодому Бортакові до розума, щобися поночі нігда не влочив і спав на своїм пецу. Він в милоснім пожаданню перелетить опівночі не лим коло Ількового млина, але і перед самим носом фронтовому постові. Молодість має своє незаперечне право, бо лим раз в жить у ньому проквитами. І як же їй на старість не спомнути? І жили собі лемки в атмосфері чарів, ворожіння, як одвіки, покля апокаліптичний Армагеддон не прилучив лемковини до свого східного царства, і лемків роздув по світі, як марний порох, а велику їх часть отдав на тортури катам Явожна. Ой, доле, доле неласкава, чого ти окрутном ливківськом мачохом, чом не принесла лемкам, як другим народам волю? Чого? Швидких лемків, русинів, українців, православних, греко-католиків і інших з наших рядів вигнала з рідної землі на страшну, шовіністичну чужину. Раніцько в неділю 30 червня 1947 року вигнано Ілька з його родини. Вигнано село до Люблінської землі, в єднім з численних ту ПГРів, в котрім Ілька зроблено пастух. Правда, подібно і при коровах співав набожні псальми і був добрим пастирем державного стада. Але не вистарівся Ілько на чужім хлібі і вмер несподівані при повнінню службових обов'язків. Поховали Ілька на державний кошт, бо жадних гонорів, бо так ховали бандитів, а його душа ластівком вилетіла з болячого тіла, і як блискавиця, яка з'єднує небо з землю, золотом стрілом погнала на Лемковин до старого млина. Але не було тою ж гонтової стріхи, де могла би присісти, відпочити. Ту були лем страшні руїни. Полетіла на місце спочинку родичів
і дідів, але і ту не було юж зеленого барвінку, вітя, хрестів, ту росла лем, коляча, тернина, пекуча коприва, і де-не-де поєдинчий росохатий чортополох. Межи тима символями дикости паслися чиїси корови. Потім довго літала над рідними полями, лісами, над потоками і яругами, і аж перед самим вечером, коли сонце сідало за гору, перелетіла низько над спіненом мостишом, скрутила до давного яру, але і ярок засипано сміттям, і коли так блукалася, добрий і справедливий суддя змилосердився і взяв їй на свої небесне терема безземної покути. Епілог. От перших днів небитности Ілька в млині, зли духи такся осмілили, що страшили юж не лим вночі, але і по цілим дни. Дябли цавком явно в Ільковім пецу палили самогонку. День і ніч дудніли посади млина, і далеко чути було чортовий регіт і збішений танець встеклої польки, танець санчівських ляхів. Пекельне братство справляло свій банкет побіди зла над добро. А в швидкому завинив Ілько, бо взяв з особом на чужину свячену воду і кропило, і тривало то понад рік, до неділі святого пророка Ілеї. В тот день от самого рана над млином громадилися чорні хмари, а пополудни не то жиляло, але на землю сходили тяжкі од води хмари і страшним громом ричали Карпати. Невелька мостиша змінилася в великий потік. Дунай, тою ж не було. Ілька, щоб заставити воду шлюзом на ярку. Яркова вода так розобертала колесо, що оно в збішеній силі стягло млин з фундаментів і повлекло спіненом ріком до моря. Може, нашовго старий Нептун, і як рідкісний експонат, приховував його в своїм музеї. Лемківський читач без труду найде річку Мостишу і місце повищої дії, бо Мостиша, як і сам Ілько, суд правдивий. Мається розуміти, що млин розграбали і зруйнували люди, так як і більших наших історичних пам'яток. Можна лем про них спомнути пером. Не раз ходив єм до Ількового млина, знав єм Ілька добрий, мав єм ті ж нагоду відіти його святий. З перспективи років мимоволі насувається думка. Цей часом Ілько не був нашим лемківським сковородом, котрий в простій філософії отгородився високим муром рідної хижі од розсвареного села і створив свій світ, в яким чувся найліпше. Діогени родяться рідко, і, звичайно, суд прес сучасну цивілізацію вважане за диваки. Третій Абтайлюнг. Праця нагороджена виріжнінням в конкурсі «Слідами пам'яти», організованим прес Український архів. Варшава, 1992 рік. Вступ. Майже кожна людина у схилі свого життя верта думками в минуле.
перспективи років осуджає, чим причинилися до своїх успіхів: чесна праця, наука, або який зробила необережний крок, що зав'юв їй в сліпий кутик, з якого не раз важко вилізти. Але в нашім життю іще щось і таке, як доля, яка незалежна від нашої волі, несподівано бере в нас в свої обійми. І не раз довго збиткується над нами. Тоді, звичайно, говорим: така Божа воля. Іншого пояснення не знав. Трудно постаратися жити в мирі і благодаті і ніколи не попасти в незгоду хоч би з власними думками, бо, як знаємо, покуса гріха бива і за монастирськими мурами. Добрі дієся й уштовдий, як перестерігаме головне заповіти Боже. І не робиме своєму ближньому того, що нам не миле. Добрі дієся й уштовдий, як в країні нашого посеління панує мир, а гуманно-демократичні закони регулюють людські пристрасти і гарантують вшитким своїм горожанам рівне право без жадних привілеїв. Ім'я жадної ідеї не можемо герметично замикатися в собі і не брати під увагу святости нашого ближнього, якого відмінно погляд. Як знаємо, кожна війна, як би вона не була, за єдним проклятим словом «війна», бурить то все і наказує свої режимні закони, котрі перечать людській і Божій волі. По її закінченню простий нарід на колінах дякує Богові, що міняли його кулі, бомби, пожарища і з великим посвятом привертать країну до мирного життя. Кожна війна залишить в людській психіці непередбачені зміни, а особливо тим, що зморочилися обідом. Часто їх непродумані або фанатичні закони знов бурять спокій. Нарід, змучений литтям на їхні горячі голови земної води, отходить, коли він породжує нові конфлікти, часто зброю. І так воно од віків. Чим зміниться на краще, покаже будучність. Мої давні спогади були писані іще під час строгої цензури та от тих причин дуже обмежені. Гнеска пропоную мому незнакомому читачеві іще один уривок спомин мойого життя, писаний в часі, коли виразно тріщать окови тоталітарних систем, і родиться вільний демократичний світ. То спогад так званого баунденства, в якому працював я примусово 9 місяців 1942 року. Кіно «Багателя і уші». Призабилося мі юж, яка була зима на зламі 1941 а 42 року. Напевно, була сніжна і морозова, бо іншої не запам'ятав я в Карпатах. Але пам'ятам добрі, że спрягали зо Штефаном Габуром кіньми і возили на санях кльоци з околичних лісів на рівні коло Грибова. Кожний властитель коня був зобов'язаний вивести окреслену кубатуру дерева в році. Але не було то аж так докучливе, бо брали з особом добре меринді, фураж для коней,
і вечором вертали до теплої хижі, де наші добрі матері чекали нас з горячим вечерю. Весна прийшла в гори своїм одвічним порядком, і газдове несміло виходили в поле, зачинали ярувати. По затінених заходах білілися іще велике заміття снів. Але до сонця чорніли юж перші ворона загон. Пам'ятам, že в тот день юж од рана світило тепле сонце, а співаючи жайворони грудками падали на землю. Був то наш рекрутський день, день юнаків, народжених в 1922 році. Мається розуміти, що лікарська комісія узнала нас майже в 100% за здібних відбити службу будовляну. Кожний з нас отримав карту, в котрій було написано, що в разі незголошінняся в окресленім дни і годині наказане місце буде суворо караний згідно з воєнним правом. Повинні зме з особом взяти прибори до гоління, рушник, лишку, а врешту і убезпечить нас команда 3-го Аптайлюнгу в Криниці. Všetky тоти, що мали кенкарту з літером У, керувано до Криниці. Зась пригнітаючу більшість з літером П керувано до Аптайлюнгів Нового Санча. Не було припадку, щоб дехто з нас злегковажив тот наказ, і кожний думав, що за солідну роботу буде трактуваний по-людськи, і ані на мисль не прийшло нам, що йдемо в саму пащу воєнного потвора, котрий нема найменших скрупулів. З мого села Білцареве йшло нас лемп'яток, бо велика часть мого рочника була юж вивезена на примусові роботи до Німеччини. По дорозі прилучилися до нас хлопці з Вавки, Фльоринки, Полян і Бересть. На обсохлих полях ярували люди, в'йокали, гейкали, прукали, а срібне от кладиці от часу до часу поблискували в сонці. Перед близькими ярувальниками знімали з мене капелюхи і гурмом кричали: «Дай Боже щастя!» Самополудно стояли змеюш в трійках на бачність і голосно стверджували свою присутність. Поділено нас на 4 групи, і до кожної приділено форарбайтера. Нашим безпосереднім паном от того часу став шеф, котрого назву ту Тигрисом. Головним комендантом був лейтенант німецької армії Ервін Прайс, судецький німець, котрий добре бесідував по-чеськи. Я попав до 3-ї групи під розкази Лиса. Був то найбарже людський чоловік з цілої той банди. Коротку промову мав до нас інспектор Прайс, правдиве назвисько, і на остатку повів, що як дехто з нас має яке питання, най виступить. Нашовся єден наївний хлопець, котрий подав інспекторові якусь картку, і як потім довідали змися, було то посвідчення лікарське його родичів, що суд хоровити і їх син є потрібний на Газдівці.
Інспектор почервонів, як індик, подер картку, скоро наложив чорною рукавичкою, яку мав за поясом, і з цілої сили вдарив Василя поза уха. Бив го в страшній злості. Поклято дне впому під ноги, облятий кровцем. Потім іще на землі копав до него блищачими офіцерками, як до мішка полов. Покінці плюнув на лежачого і грозячим вшитким закляв паскудно. Я вас научим, українські свині, орнунку. Тарас з колеї взяв нас під своє командо Тигрис і довго товк нами по подвірці, вчив нібито ходити по військовому. І дерся притім, як біда в березі. Було мені яко тако зрозуміле слово український бандита і український хам, бо от початку нашої спільної історії польські шовіністи так нас понижали. Товде іще термін «przeklętego бандеровця» не був знаний, а пан шеф був натільки дурний, що не чув о жадних гайдамаках, мазепинцях чи петлюрівцях. Вшитки форарбайтери на чолі з шефом були поляками, а между ними не було ані одного, а между нами не було ані одного поляка. Поділено нас згідно зо стратегією окупанта. Перед вечером поприділяно нас по невеликих покоях, в котрих чекали нас желізні постелі, адже чисто застеле. Середином меже покоями був досить довгий коритар, а по обох його кінцях спільна виходка. Була то стара рудера над так само старим, хоч чинним іще кіном багателя. Пізно вечором підходили зме поєдинчо перед двері магазину, де приділяли нам юнацьке умандирування. Тоньки гранатові виліняли драхліни, часто полотани ріжного оттіння, од ружу до бронзу, білизну з колечками великости гороху. Дерев'янці з онучами і білий линяний берет з емблемом схрещеної лопати з джагану. От такої пори не вільно було мати на собі найменшого цивільного деталю. Наше давне убрання мали бути зв'язане, в тлумок і вложене під ліжко. Хтось перший, вдіваючи калісони, скричав: «Хлопці, та тут повно уші!» І направду в рубцях білизни чекали нас голодно, але живо уші. Постановили ми спати в своїх калісонах. Або голо, з віром же то якесь непорозуміння, і рано справася вияснить. Знали ми же, німці на цілий світ знане з чистости і, напевно, не дозволять нам втім ходити. Змучені дорогом і ікзи цирком, скоро ми поснули. Ненадовго. По півночі почули ми нове слово: «Побудка, виходиш на кожиташ!» Не було й школи думати, бо форарбайтери літали з киями по салях і контролювали, чи дахто не заспав.
«От ща не бидло!» – дерся Тигрис. І тримат в поготовлю сукатий кий. Хтось з нас скричав: «Пані шефі, вши!» «То повєзяв, вистомп!» Але ніхтося не руш. Довго ходив поперед нас і кождого міряв скаженим оком. Вдарив по писку щонайменше 10, аж го зболіла рука. Потім було чути: «Падні! Повстань! Падні! Повстань!» без кінця. «А ви, хами українські, мисліте же, прийшліся ту навчаси? Ми вас викончимо!» Мішались мися на узкім коридорі, як слезі в бочці, і смагали киями, де попало. «Помпа! Помпа! Помпа! Падні! Повстань! Падні!» І так добру годину знущалися над нами. Били, копали, доптали по нас, поки не змучилися саме до кінця. В присутності форарбайтерів мусили зме облечі ушили лахи, котрих ходили зме більше 2 тижнів. На щастя, були то уші не тифозні, і ніхто з нас не захворів, але тіло ціле було в пирщах. Прибивали ми в вільну хвилю іскатися, прати в земній воді, але ніч не помагало. Аж на 3-ю неділю, як пустили нас на перепустку, наші мами зварили тоту біду в лузі з дерев'яного попелу з кропом. Хоч до кінця не далося виграти з ними той війни, бо і постіль була в їх посіданню. Ніхто ніколи їй не зміняв. Не виграш з ними, коли немаш нато часу, коли ти зголодний і битий, то твоя неотступна нужда, твій вимір часу присуджений твоєм долю. Дерев'янці і яма. Дістав їм старі дерев'янці, котрі яко тако трималися іще куп. Але при надмірнім уживанню збутвіла шва, потріскала і просто злітувала між ніг. Унучі віргали з них, на ногах робилися міхіри, як немилосердно пекли. Перев'язував їм тото мотузками, але не дуже помагало. Направити їх ані не було коли, ані чим. По закінченій роботі здобув їмся на одвагу і запукав до канцелярії, в котрій урядував Тигрис. Почув їм коротке «Вейць», отворив їм двері і став приписово на бачність, приложив праву руку до берета, мельдую: «Пані шефе, мельдує послушні зже моє джевняки, не надаюся до дальшего ужитку і прошу о вим'яні». Нато він: «А ти, хаме український, мислиш же даме чи лякерки?» Прискочили до мене оба з борсуком і давай обкладати п'ястуками, де попало. Випхали за двері, дали порядного копа і підпхнули до отвореної ями. Було то маленьке приміщення, не більше як 2 на 2 метри, без вікна, з бетоновим підлогом, без якого-небудь предмета мебля. Присідав їм ту до рана, а рано без снідання погнали на карну роботу. Карна робота полягала на тим, що до полудня не вільно було випустити тачки з рук. До якої другої юнаки насипували повно піску або каміння. Тачки треба було пхати по м'якій землі кільканадцять метрів, де висипувалося їх завертість на означене місце. З порожніма летілося
б'єгем під лопати і так до полудня. Мовчав ємся в тих дерев'янцях до вечора в суботу, поки не пустили нас на 20-годинну перепустку. За містом шибки визувалися з того ганебного обуття, бо в місті не було вільно і босо йшли домів. Я мав близько 20 кілометрів. Неділю місцевий швець направив мій іхтоти солідно, що приходив їм в них до кінця служби. Патрія і причта. Тим тижнем наша група праві кожний день робила іншу роботу. Понеділок разом з першим і другим групом опатами орали зме чорну землю в Чорнім потоці, неска част криниці. Скільки гектарів доброї землі вивлащено газдів і в поспіху роблено ту міський яринний огород. Штука купання полягала на тим, що верхню скибу прикривалося спіднім, що значить глибоко на 2 опати. Кожний камінь спідньо, більший як біб, металося на кубки і в тачках возило на визначену доріжку. Юж за нами другі люди, цивілі, розмітували опатами торф, сіяли мінеральний навіс і вирівнювали верхню частину землі. Інші зас будували навколо солідний плід з дощок на 2,5 метра висок. Робота тяжка, без найменшої перерви на папіроса. Горячо і хочеться барс пити. Недалеко од нас в тілі верби булькат зо землі цілюща зимна щава, мінеральна вода. Нічия, Божа. Цивілі ходять тут часто, черпають горнятками, набирають до фляшок, але нам не вільно. Горяче сонце, здається, стоїть в місці, і Божий день тягнеся довго-довго. Робимо в самих червоних споденьках, і на плечах юж от пару дни маме міхіри. Вечером смаруємо їх камфіном або ропом. Під час роботи невільно бесідувати, хоч стиха чути, як хлопці проклинають свою долю. Вівторок носимо тяжко коши з углем до певниць, сутерен, комірок, в яких вілля, в яких пахне смачним кухню. Але ніхто не звідується нас, чи ми голодні, чи ми спрагнені. В середу і четвер на Чеській Татрі возиме дерево з вікови, телича, мушинки до поворозника. Тяжке двигання, але з малими перервами на доїзд. Шофер німець, а його помічник поляк з Тарнова. Звичайно, добрі люди. І не є між нами найменшого злого слова. Навіть наш лис бесідує в той час по-людськи. Певно, зато же нема на карку ані Прайса, ані Тигриса. П'ятницю товчемо разом з циганами на Телицьку дорогу камінь. Цигани вчать нас, як тримати молоток і в котре місце вдаряти камінь. Радять нам вишмарити сухе, штивне ручки з молотків, а вставити сурове, найліпше з терньового або черешньового дерева. Не будуть так боліти і пухнути руки. В суботу лис бере наслем шестох, запроваджать додому Яна Кепури, званим Патрія. То є одна з найкращих вілій в Криниці. Новий адміністратор, може й уж властитель, задумав перемеблювати Патрію на свій прусський стиль або на інший густ. Єдне меблі казав виносити на піддаша, а друге зносити до сутери. На їх місце виносили зме нове, котре стояли на заплечу.
Можливе, же були то антики сконфіскувані в панських палацах. Часом декотри винесені меблі вертали назад і так до вечера. Потилизмося, оббивали пальці по крутих сходах, і, напевно, не єдна наша українська уж впала на дороги Капурову килину. Пробач, славний артист, ми тому не винні. Де ти тепер, польський соловію? Чи вернеш гнет співати «Пам'яташ, Капрі, те виспе кохання» на Паркову гору? Напевне, вернеш. Бо де ж би забив Лемковину, Криницю і веселих фіакрів лемків, котрі чекали на тебе в місячну ніч під Злотим Рогом, Тихим Катікем на Яворині, і хто б знає, в яких ресторанах, де до рана бавив своїх гостей, що прийшли з освіта. Вернеш, напевно, бо то твоя навіки патрія, вітчизна, так як для нас вітчизном Лемковин. В неділю з самого рана заповіджено нам, що перед 9 годином підемо до костела. На бальконах трепали ми свої мундури з порохів, до пересади чистили дерев'янці, знали ми юж добрі свого шефа і боялись мися попасти з ним в колізі. В тім часі був лим єдин римо-католицький костел в Криниці. Не знам, чи наш шеф служив перед воїном в войску, але мусив служити, бо військову службу знав знакоміто. Бачність! Рівняй! Вправо зврут! Крокем! Марш! Марширували зме дептаком і тріскали деревом о асфальтовий дептак, аж голос одзивався в Парковій горі. Люди грубками йшли в тім самим напрямі, уступували з дороги і кивали головами з дива. Наш шеф в своїй ролі чувся, щонайменше доводцом Карпатської бригади. І голову нюс високо, аж по холену на горбаті плечі. Була то креатура під кожним взглядом мерзяча. Середньовисокий, на кривих кавалерських ногах, голова пропорціонально маленька на довгім гусячим карку з великим адамовим ябком, ніс довгий, вічно спочений з червоного кольору. Очі неокресленої барви, маленькі, іскрячі, як в молодого куцура, вимова писклива, іскава не вимовляла літери «Р». Єдним словом, істота без душі і розуму. Своїм входом до святині нарушили ми спокій літургії. Очі молящих людей звернулися в нашу сторону. Священник якби не видів нас і робив свою справу. Але коли вийшов на амбону, почули ми слова потіхи і надії. І в пінзілі погані юдецьких браці до п'єса Огнєстего на певна згубе, і przeszli wyznawcy żywego Boga przez ogień, płonący, zdrowi i cali, gdzieś czuwał nad nimi palec Boży. Nawet ich szaty czyste, białe, nie były splamione czadem smolistym. Nawet ich włosy nie byli przypalone, albowiem bez Jego woli nikomu z nas nie spadnie jeden włos z głowy. Błagam was, bracia, imię Chrystusa Pana i Najświętszej Panny Maryi, nie róbcie
swemu bliźniemu tego, co wam niemiłe. Nie odbierajcie im kawałka chleba, bo sami będziecie głodni. Nie biczujcie ich, bo sami będziecie biczowani. Nie wpędzajcie ich do pieców ognistych, bo sami będziecie do nich wpędzeni. Albowiem bliski już ten czas, że wszyscy staniemy przed Jego oblicze na sąd ostateczny. I sprawiedliwi rozwesele się, a grzesznicy będą straceni w ogniach piekielno na wielki wieków. Amen. Стулялися в рядах на самій середині святині з постриженими головами, як раби Римської імперії. Смолене горячим сонцем, зимним вітром, виморане голодом, тероризоване, як худоба в окрутнім ярмі, виглядали ми перед святошно убраними людьми, як голодранці родом з пекла. Люди смотріли на нас і на добрі одживлених і убраних наших оправців, декотри обтирали слези співчуття, бо серед них була не єдна мама, не єдна сестра, яка мала свого сина, брата, в баудинстві нового Санча. Таких обозів примусової праці було сотні, у цілім генеральнім губернаторстві. Того провідника, що повів зворушливе казання причту, видів їм іще пару раз, спацерував по керниці і цупкав під кутом бамбуковим паличком по тротуарі. Нараз перейшов коло нас затуманий, часом пристав на коротко, смотрів на нашу мордерчу роботу. На підставі тої обсервації, напевно, повів не єдно іще казання. У стилі били з нашим шефом. За цілу службу перший і останній раз. Тот один раз, напевно, був для нього поличком і не хотів другий наставляти. Каменолом і спів сморкачів. Тот розділ буде мені тяжко писати, бо дотичить наших гура-патріотів. Міг би його з поводженням оминути, або покликатися на будь-яку фікцію, як то часто роблять несовісні письменники, але не можуть. Здаю собі справу, що правду ніхто не причеркне пером, ані не змалює пензлем. Вона свята і гола, як новонароджена дитина. Не можу вичеркнути тот день з моєї пам'яті, бо то він пам'ятаться найбільше болючо. Була то наша вина. Юж давно замкнено каменолом на Парковій горі, зроблено то місце відпочинку, так для гостей, як для місцевих людей. Прекрасні стежки і алейки вилися ту, круто в тіни ялинового лісику, як рівно ж був ту сезоновий з'їзд на Санчат. Давно була ту зроблена шинова колій, вагоновий витяг на гору, яка під час окупації стояла нечинно в руїні. Старий невеликий каменолом от Телицької дороги поріс лісом, і кряками, і в якійсь мірі природа загоїла щербину, котру люди зробили з високим березі. Так було, поки окупаційні власти не постановили змодернізувати дорогу з Криниці до Телича і править цілу їй будову оперти на місцевім матеріалі. І зас затрясло Парковим гором од вибухів, зас
Дзвонила сталь, і чути було нервове накликування люди. Було парно. Заносилося в полудньовій стороні неба на бурю. От сторони мохначки почули зми спів якисої групи доростаючої молодежі. Докладно було чути рефрен той проклятої приз нас пісні. Смерть ляхам смерть. Прийшли попри нас, як зловіща мара, і пропали за закрутом лісної дороги. Втовдої наступило пекло. Наші поляки встеклися юж до решти, і в шитку свою злість одбивалися й на нас. В обідній час погнали, як псів през паркову гору, і, окладаючи киями, кричали: «Падній! Повстань! Падній! Повстань! Бігем! Марш!» Так було і назад з обіду до вечора. З Каменілому до Багателі 1,5–2 кілометри. По роботі на руках і колінах летіли ми, поганяни киями през великий подворець до водопою. Все о 7 годині вечором в купальних глазенок випущали до річки криничанки боровин, як і през день мочилися воєнні холярити. «Пійся, українські хами, німецьке гувно! Но, пійся!» – кричали до нас. Ми кричали з похиленими головами над брудним водом, але маєш розуміти, ніхто їй не пив. Шеф і форайбайтери в гумових обутях, а було по бурі, гвошли до води і зануряли нам голови, поки змися не дусили. Прайс стояв на березі задоволений і повторяв: «Моц браво, хлопці! Моц здраво!» Пред ним оскаржено нас за лінивство і партацьку роботу. Зрештом, інспектор був винятковим садистом і любив сам, а й при помочі тигриса, уряджати таки сцени. Перейшла коротка буря, але се не кінчило наше терпіння. По тим страшнім дни поснули ми скоро. Молоді люди скоро засипляють, але ненадовго. Зась побудка! І вшитко однова. Але тим разом не мали ми великого жалю до поляків, бо розуміли ми їх ображену думу народову. Хотілося нам лим поймати тих смаркачів, щоб добрі викарбувати їм гузиці. Їх вихователі разом з нашим тигрисом замкнути в єдній тюремній келії на пару років, щоб мали час переконуватися, котрий з них виліплений з ліпшої глини. Потім інциденті директор школи заборонив їм співати тоту пісню, а для нас було юж запізно. Ненависть взглядом нас дійшла зеніту. Дезертер і в'язень. Іще не отрясли змеся з єдної біди, як впала на нас друга. Не витримав єден з нас і здезертирував, а точніше не вернув з недільної припустки. Не пам'ятам його імена, а не з котрого бив села, але пам'ятам, що звався Яценик. І зас прокляте мордерче гнання в роботі і нове побиття. На третій день вечором шеф показав нам маленьке віконце під кухнем, в котрій видно було чоловіка, який тримався руками желізних град. «Jest to ojciec ukraińskiego bandyty, który zdezerterował. Jeżeli
w przeciągu 3 dni nie wróci jego syn, stary zostanie powieszony. Zapamiętajcie to sobie i nie próbujcie pójść w jego ślady. Prędzej czy później ten bandyta zostanie schwytany i również powieszony, закінчив шеф. За 3 дни в великій таємниці підходили ми під вікно і метали до середини деякий огризок. Старий Яценик тримався руками за крати і часто плакав. Повідав же, не дають му ніч їсти, босий в єдній сорочці, зарослий на тварі і нещасливий. По 3 днях, яким способом не знам, вивітрів з пивниці, і ніхто не чув, щося з ним стало. Зрештом, кому було таке в голові? Кожний думав лим о тим, żeby за всяку ціну зберегти своє життя і життя своєї родини. Щося стало з дезертером, не зна. Але, певно, през літо ховався в недоступних карпатських дебрях і стрінув подібного дезертера поляка, українця, жида, може, руського полоненого. Хто знає. Наші Карпати приймали вшитких і не звідувалися їх по націю. Напевне, був то месник окрутний, для котрого людська кров значила тільки, що розлята вода. На арені новітньої історії породився новий тип людського гвалтовника, палія, ризуна, не лише в сенсі індивідуальним, але, як в припадку Лемківщини, регулярними формаціями державної безпеки. Школа Святої Ядвіги і Блощиці. На початку серпня перенесено наш 3-й Арбайтлюнг до Нового Санча і заквартировано в школі Святої Ядвіги, що стоїть коло вулиці Ягільонської, напротив міського парку, званого Плянтами. В моїм покою, як і в інших, стояли 3-поверховні дерев'яні прича, застелені старими косами, під котрима били сінники з остертом на січку солому. Практично спалося на голих досках, бо січка розходилася на боки при кожнім руху тіла. Фактично були то мадийові ложа, повне ріжного хробатства з домінуючим перевагом смердячої Блощиці. По вшитким видно було, що коротко перед нами жили ту якісь люди, але яки? Ніхто не здавав собі такого питання. Могли то бути так юнаки, як ми, жиди, цигани, а може руські полонени, а може інші інтернувані примусово. До роботи ходили ми майже в цілості до колійових верстатів, а відпочивали в досить великім поміщенню. 40 юнаків лем на моїй сали. Жерли немилосердно Блощиці, і юнаки на нижніх причах були змушені спати на брісі, бо Блощиці часто влітували їм до уст, отворених під час сну. По досвідченнях з криницькими ушами юж ми не інтервенювали, бо то не мало найменшого сенсу. Не знам, від чого то залежало, це від погоди, це від якосого роїння,
бо в декотре ночі були мало агресивні. Зась інші атакували нас тисячами, ссали нашу кров і на короткий час засховалися в речаних закутинах. Бочки з осмолом і гвозди. В порівнянні до провінційного містечка Криниці, Новий Сонж був юж великим ареном окупаційного життя. Можна було ту віддіти воєнні транспорти, котрі тяжкими складами тяглися на схід, або працюючих в нашім сусідстві люди з різних карних лягрів. Наш третій Абтейлюнг робив переважно при земних роботах і взагалі при ріжних будовах. Мішали ми вапно з піском в великих скринях, носили цеглу на високе рештування, яке стояло при будівлях, розладовували вагони з тяжких матеріалів. Тім дню носили ми 12-метрової довгости стальові шини. Один чоловік на метр довжини і клали побіч насипу товарної стації. На бічних торах стояв вагон-платформа, повний чорних бочок з осмолом, без вкрилок. Двох німецьких вояків привело ту, може, 6 жидів і казали їм тоти бочки зняти на землю. Було горячо, і смола зверхи замінялася в рідну теч. Зрештом, бочки від частого уживання були цілком обобрані мазю. Не було ту рампи, а не іншого способу на розладунок, лим людські руки. Нещасні жиди якось то робили, але такся ціле завобрали, як небоске створіння. Вояки стояли збоку і реготалися до розпуку. Один з них навіть штикнув фото на милу пам'ятку. Противності до керниці мали з мету коротку перерву на снідання, котру регулярно виміяв верстатний гудок о 10-й годині. В тім короткім часі можна було з'їсти кавальчик черствого хліба, або, як хто волів, викурити папіроса. На єдно і друге не старчало часу. Сиділи ми вдвох на клітці грубих брусів і користали з короткою перервою. Попри нас близько переходив інспектор другого Абтейлюнгу Прокет і штоси спостеріг. Підійшов до клітки і вийняв з-помеджи наших ніг з клітки пакуночок, завинений в грубий папір з цементового мішка. Були то великий будівельний гвоздь, котрий сховав ту котрисий цивіль. А ми цілком о них не знали. Без найменшого слова Прокет вдарив з цілої сили Янціка з дубного пописку так зручно, що тот впав на землю і копав ногами. Потім вдарив мене раз, другий, але я все стояв на бачність, як стовп. Лишив на стовді, як з мого носа тріснула кров. Повшитким Янцікся з мене сміяв, чогом такий гупий, же йому стояв. Мене цілком Прокет не оглушив, повідав Янцик. Але я впав нароком,
бо знам же, вони так люблять, коли падаш, бо думають, же суд так міцний. Котрий з нас має рацію? Я їм зазначив, Санче мож було відійти ліпше окрутну війну, як в глухих провінціях. Одного разу рано, коли ми прийшли на стацію до роботи, виділи ми макабричну сцену колійової катастрофи, яка мала місце перед 2 годинами. То був транспорт мадярських вояків, котрі зо Східного фронту вертали на Урляб до свого краю. З Пташкова до Нового Санча, коли 15 кілометрів, але цілий час долину. Зараз за Пташковом отказали послуху гамульці. Причина невідома. Можливо, саботаж. Транспорт гнав як мара. З кам'йонки повідомили телефоном, Санч і желізнодорожники встигли іще переложити вайху і скерували транспорт на Сліпий Тор. Але на нім стояв ті ж паровіз з 2-особовим обслугом, яка не могла юж втечі. Таку децизію підпали на то, що спротивка тим самим Тором зближився до Сандецької стації транспорт війська від сторони Мушинки. І могло бути іще гірше. При вдарінню оба паровози станули дуба і перевернулися на різні сторони. Горіли. Може, 5-6 вагонів, виповнених людьми, створили велику купу злому, з котрого стікала кров. Далі вагони лежали, повивертане лемпару стояло вибитих позатор. Недалеко на скарні, де ми мали робити, сиділи щасливці, яких минула смерть. Курили папіроси, овивали бандажами пораніння і голосно вели бесіду. Тягарові машини возили щораз нових трупів і тяжко ранених. По пару днях не було ту ані сліду по великій катастрофі. Зас ішли транспорти в різні сторони, часто за співом, як на воєннім весіллю. І кожний вірив в свою щасливу звістку. Танець потвора і пекло. Дивні назви носять часом села, міста, але в тім припадку ходить о дільницю Нового Санча, котра дослівно звалася Пекло. Положена в північній частині міста, сутечі Дунайця, Новоївки і Камениці. Перед війном була то дільниця в більшості замешкана визнавцями Мойсеєвого закона. О низьких єднородинних домках. Війну засновано ту жидівське гетто і здушено на тім стосунково невеликім обшарі тисячі люди. Як дуже припадало їх на квадратний кілометр, знають, може, лем історики. Для жидів було то пекло. В правдивнім і в правдивім значенні. Тім часі змушано їх до найгірших робіт, а в маршу мусили співати все ту саму пісню. А пан Шнігли Риц не научил нас ніц, а наш Гітлер злоти научив нас роботи. Гнане, бите і голодне виповідали якось ото слова на потіху німецьких бруталів. Але не мало то ніч спільного з оспівом. Був то іще єден лямен жидівського народу перед біблійним скіном плачу. До кінця вірили, як вшитки люди, в якесь чудо.
але оно прийшло запізно для мільйонів. В погідний день, коли схилялося літо, працюючи при торах, на товаровій стації почули дивний шум, котрий приближався до нас від сторони міста. В коротці були ми свідками страшного образу, який не забуду до смерти. На цілій широтій улиці йшли згущеним товпом люди. Несли в руках валізки, мішки і розмаїти неокреслені предмети. Несли на руках мали діти, підтримували немічних старців, або несли на головах великі тоболи, пивні постелі. Напереді їхали кінно-вояки, по боках піші, котрі тримали на смиках псів вільчурів, шторвали в сторону товпу. Похід замикали зас кінни і нагаями поганяли допереду. Крик команди «Раушель! Хунде юген!» мішався з людським плачем і гавканням псів. Час від часу було чути стріли. Це то в повітря, це в людську товпу. На бочниці стояв порожній состав вагонів з широко отвореними воротами од нашої сторони. Добрі відділи ми підлоги критих вагонів, які були засипані чимси білим, можливе же вапном. Моментально військо зо зброєм, готово до стрілу, обступило цілу товпу. Перші вскакували до середини молоді хлопці і подавали свої руки. Рампи не було, старшим і молодшим. През голову других подавали мали діти і деякі тоболи. При акомпанементі страшної команди, людського плачу, гавкання псів і частих стрілів, людська товпа скоро маліла і до остатніх можливостей заповняли вагони. Не знам, але не тривало то довше, як 10 минут. Остатніх зметано тих, що валялися в пляцовім поросі. Це до задушених в окрутнім стиску, це може застрілених або задоптаних кінськими копитами. Заскреготіли запирани і плюмбувани ворота, і юж не чути було людського йойку. Лем спереду і зозаду страшно дихали димом два чорні паротяги. Потвори люди на конях гарцували по порожнілім пляцу свій подібний танець в такт тріскаючих буфорів і приразливих гудків. Аж втовди наш тигрися опам'ятав і здерся пискливо. «Чего се гапіться, хами з бунтування? Робісь, пшензей, бо і вас то чека!» Як се уявив будушність наш шеф, чорт його знає. Але в єднім ми були певні, що якби одного залежало, то на другий огін пішли би ним зненавиджені українці. Клювали ми за кільофами тверду землю, на тачках возили їй на нас. Потягу, видно, юж не чути був. Вився деси на бешкітських серпантинах в сторону Хабувки, скоро приближаючи до другого пекла о назві Освенцим. Може, за 2 тижні потім з Даріню наш шеф вибрав 20 юнаків і особисто повів до пекла робити там порядок, якся виразив, по паршивих жидах. Панувала то мертва тиша. Часом з Криївки мигнув здичавілий кіт,
шитки двері отворене, наростіж, декотрі вікна повибивано і повно всяде сміття. Чого ту не було? О, безвартісне лахміття, папері, документи, колодки з пасками до молитви, поламані дитячі забавки, великі родинні фотографії без рам, альбоми, записані шкільні зошити, поламані палиці і інвалідські щуглі, фрагменти меблів і дуже-дуже вдоптаних в землю знимок. Видно було на них щасливе людське лиця, а Агнеска вшитко то змітали, починаючи від страху, і від гори, і кінчаючи на пивниці. В кошах носили ми просто на вулицю і спалювали. Не нашлося ту найменшої ужиткової річі, бо перед нами бушували юж містецькі шабровники, котрі не дарували і дзюравому носникові. Тигрис часто пропадав на цілу годину, живо несподівані наскочити на нас з криком. Виразно за чимсь глядав. Це наше вдашто вартісне? Чорт його знає. Але раз закликав нас трьох і казав взяти з особом тяжкий молот і лом. Попровадив нас на стриг одного з будинків і казав розбити невеликий мурик, який одділяв стриг від вистаючого ганку, що находився над входовими дверми. Мурок був виразно свіжий і, як се оказало, складений лем на єдну цеглу. По кількох вдаріннях тяжким перликом розлетівся. В сховку був досить великий окутий куфер, замкнений на дві колодки, котрий казав збити молотом. Сам особисто отворив куфер і остовпів. Нашим очам показалися книги в дорогій оправі, з гебрейськими, нечительними для нас єрогліфами. На початку кус в них грюб, а потім повів сам до себе. Теж м'єлі, паршивце цоховась. Казав на куфер стягнути долу сходами і поставити коло огня. Нам приказав піти до своєї роботи. Стояв сам з книжками, переберав картку по картці і по колії метав огір. Певні сподівався найти в них доляри, а може інший скарб. І нашов го, бо, напевно, були то найдорожчі томи, може, з Санчівської синагоги, сакральної жидівської науки. Але його дурний розум на такі справи був закороткий. Робили ми ту близько 2 тижнів. Декотрі з нас були помічниками цивільних малярів, котрі білили вапном і крейдом вимитані покої. Занедовго поселено ту польських вигнанців з Познанського. І ще пару раз стрінули ми в Санчі невеличку групу жидів, яких залишено до робіт. Був юж тугий, сухий мороз, без снігу. А вони все іще укладали костку на Ягельонській улиці при влеті до Риму. Але не були то юж давні люди, лим їх тіни. Закутани в подерти лахмани, ледвося порушав. Яка була дальша їх доля, можнася легко домисліти. Єдним словом мож ствердити, що наша доля давала надію на ліпший час. Для них була лим єдна мученича смерть. Лим прото згнили компері і бунт. В кірниці кормили нас голодово, а тую ж цалком під псом. Певно, за то, що чорний ринок на живність був ту висрубуваний до остатніх можливостей. Форарбайтери на чолі з Тигрисом
і геном крали, що сядало, і виносили з кухні цілі скриньки мармуляди, маргарини, цукру, яєць, а ми сербали солене помий. Маєся розуміти, що були ми вшитки дотувані щедро при свої родини, іначе ніхто би не витримав більше, як 2 місяці. От самого початку нашим кухарем був юнак з Криниці, призвиськом Турок. В Криниці мав досить роботи, бо варив 3 рази денно. Ту зас приготовляв не лим снідання, що значить варив котел ярчаної кави, краяв на 16 частий хліб, котрий рідко смарував, бо не мав чим. Обід і вечерю їли ми близько верстатів, на так званих блонях, деся містила польова кухня предвоєнного, першого підгалянського полку. Ту кормили цілий санчівський баундист, то є понад 700 хлопів. Як повідали кухари, отримували з месарні 12 кілограмів праві самих костей, котрі на ковальськім ковадлі товкли молотом на дрібні куски і метали до 3 котлів. Переважно скрептали зме на дежурах, обідню пору. 20 мисок компері, кухари сікли на дрібну пастевну бураки разом з листям, або даку іншу траву, і жри й хаме. Навіть часом можеш піти по репету. Не відділи з меюшком пері, може, 2 тижні. Але раз ми прийшли на вечерю, а ту парують перед кухнем, на воротах згнили смердячи і в мундурках. Наш шеф заповів же не вільно брати веце, як 3 налепка. Підходили з мистятами в колійці під котел. Перший ішов Семен Маркович з Ощавника, а за ним Граб, здається, з Луцького. Оба взяли зупу, а на згнили кумпері анися не ввіздріли. За їх прикладом цілий наш 3-й Апталюнг не взяв ані 1 компер. Тигрився в стю. І навертав нас перед кухню іще 2 раз. В кулейці випивали з ми гарячу зупу і клали мисята на купу побіч комперів. «Ах, то так!» – здерся шеф і додав. «Бунт! Я вам зараз покаже українські хами, що значить бунт. Тройшерек, збюрка, бачність, право, зврут, керунок, дорога, марш!» Була то польова доріжка, повна болота по дощах, котрим ми ходили щодень, 700 хлопів там і назад. Іздили ньом і хлопські фурманки, і повибивали великі діри. Шеф і форарбайтери ішли краєм і командували: «Падній, повстань, кроком руш, падній, жабка свіч!» В деревенцях ту штуку не зробить жаден акробата, żeby не зарив носом дорогу. Падали зме єден на другого, а деся зробив великий затор, підскакували ближче і лоїли киями, як і все носили при собі. По якийсь часі вийшли зме на биту дорогу. Болото текло з нас стругами. А ту зас новий бунт. «Арбайтунг, в мейсу марш, співать!» – закричав шеф. Ніхто ніч. «В мейсу марш, співать!» Ніхто ніч. От перших днів мусили ми співати так до роботи, як і з роботи. В нашому репертуарі було кілька пісень таких, як «Ой на горі, там женці жнуть»,
під Краковом брама мурована, терням там доріжка іде, і жартобливу сороміцьку. А я бимся заложила ку-ку, і докотре інше. Був то наш спів не в часі і вимушений, але декотре цивілі твердили, що єсть можливий. Гнеска ту так направду хотіло намся плакати, щоб чули наші гори, нашу муку. Але молоді мужчини не плачуть, лемвиють душами і зубами скрегочуть. Наш тигрис се змішав і уж не знав, що дальше з нами робити. В кінці освідчив нам найгірше, що іде замельдувати о нашім бунті на гестапо, і втоді одозвався найрозсудливіший з них лис. Niech pan szef tego nie robi, proszę, bo nic nie wiadomo, co z tego może być. A wy, głupcy, nie przyciągajcie struny, bo się może urwać. Szmarył w naszą stronę. Niech szef wyda rozkaz jeszcze raz i wtedy niech już będzie, co ma być. Było już całkiem temno i nie widzieliśmy wyrazu twary тигриса, але якби czekał на то слова свого підвладного. Суть такої ситуації не раз на фронті, що мудре слово простого вояка значить більше, як дурний розказ генерала. «Бачність!» – почули ми за слова шефа. «Крокем руш! Співать!» Тихо хтось і зачав. Терньом, там доріжка йде. Помогли з мему потихи вшитки. Але то не був юж наш спів, був то сковид голодних і бичуваних псів, котрі в кожний момент готові розшарпати свого поганяча на дрібні куски. По дорозі вступили ми до Дунайця, і так в убраннях викупалися з болота з грубшого. По тим бунті тигрис якби злагоднів, хоч до кінця далеко му було до людськості. Доктор і червінка. Нашим доктором третього Аптайлюнгу був в той час передвоєнний санітаріуш першого підгалянського полку в Новім Санчі, сержант о назвиську Лоєк. Був то старий військовий зупак, до котрого ішлося в остатечності. Звичайно, бандажував окіліціння пальця або іншої частини тіла і виганяв такого марудера до роботи. На внутрішніх воротах не знався ніч, але в кожнім припадку дав хворому пити велику лишку рицинусу. Практично такий марудер був до його цілоденної диспозиції. Ганяв ним по вшитких кутах і вимисляв розмаїти збитки. Сипав на підлогу пісок і казав їй вимити на люстро. Метав на підлогу спалений патичок і казав делікатно взяти його на долонь, як найсвятіше сакрамент, і бігом занести до смітника. По такій візиті марудер 10-му заказував без конечної потреби там ходити. На червінку перший захворів цідило з Верховний, це з Верхінки. Веселий хлопець, котрий часто оповідав нам деякі жарти. Коли по місяці вернув зо шпиталя, то з гумором оповів нам о своїй візиті в того докторя. Запукав їм до двері. І досить довго чекам. Між їм почув лагідне «Вейдь!». Стаю на бачність і рапортую. Пане докторze, jestem chory. Co ci dolega, dziecino? Boli mnie brzuch i mam biegunki. O, biedna sieroto. Nie masz tu matuli, żeby cię pogłaskała po głowie, dała się napić cieplego mleczka od kozy
i wytarła si tyłek. Bardzo żaluję. Spocznij, dziecko. Co się tak przeżyć? Nie jestem generałem. Teraz pokaż Zisino swój brzuszek, a koszulki weź do zębów. Tak, tak, trzymaj mocno, żeby nie spadła. Cofнувся до мене пару кроків, приложив долонь над очі і смотрів на мій брів. Потім прискочив ближче і повів: а ту, п'ярунський марудеже, przecież dziury w brzuchu nie masz. Ale lekarstwo ci dam, bo jestem najlepszym doktorem na świecie. Наляв з фляшки велику лишку рецинусу і зас лагідно повів: випій, Зісіно, то лікарство, випій, то сі добре зробі. Але, пані докторже, одозвав їмся: мільч, бандито і робцо сі каже. Гивкнув їм тот неприємний плин, але неконтролюваний желудок зробив своє, трісло з дня, як скачки, і потекло по ногах. Усякась мерзьонце бедляку до ступ п'ярунув, б'єр, м'ятла і зам'ятай подвурко. Але юж їм не замітав, сідав їм виходку і терпів окрутний біль. По якийсь часі нашов м'яту доктор і са коротко звідав: може, крев? Так єсть, пані докторже. За 2 години прийшов до мене правдивий доктор і казав терміново достарчитиня до шпиталу. Протягом 2-3 днів з нашого аптайлюнгу забрано до шпиталя 16 юнаків. По місяцеві вшитки вернули до нас, ніхто з них не вмер. Хоч в тім самім часі, лин в моїм селі вмерло на тоту хворобу 6 людей, втім 3 молодих. За 8 неділь не пущали нас на перепустки і строго заборонили передачу з дому. Але наша родина робила то дальше в великій таємниці. Присплоти, мури, метали нам, хоч з болим сам хліб. Часто прияким було масло, сир або кавальчик сала. Часто ті ж були анонімні пакуночки, котрими ділились ми найбільше потребуючи. Наші форарбайтери юж скорше були перекуплені нашими родинами, монополювка або просто самогонком і смотріли на тот процедер без пальців. Практично боялись ми селем інспектора і шефа, але вони довго ніколи не стояли в єднім місці. Фура обрізків, фура соломи і блоха. От самого початку в куті нашого подвір'я стояла купа тонких тартачних обрізків, котрі служили кухарьові до підпалки. Наш промисловий шеф урядив собі з них веселу розривку. Часто на вечірній провірці находив найменше 2 юнаків, котрим під час дня одлетів гузі, бляшка від дерев'янців або перхала непрошита лата в мундурі. Єдер з покараних брав до руки довгий обрізок, а другий лігав на купу бріхом долину. На команду «Рембаджево!» билося колегу озаді. Виспеціалізувались мися в тій штуці скоро і брали з ми обрізок тонький, з осуками, котрийся легко і прудко ламав. І так на зміну. Звичайно, кінчилося то сміхом, хоч часом цалком не було до сміху. Часто такої толеранції не витримав шеф або борсук і особисто демонстрував, якся має рубати. Але найбільшу потіху мали з того німецькі вояки, котрі на поблизькім Тарасі пили пиво і курили папіроси. Занимали вони 4-й час школи на партері і мали свій вхід від улички, котром ми виходили і приходили з роботи. Над їх дверями була табличка з написом
Соннердінст. Над нашими фронтовими дверями ті ж була таблиця «Баудинст драй ап». Не знали зме, яку повнять службу, але додобували змеся, бо нераз вночі, як юж всяде було вигашене світло, чути було з їх сторони міровий крок 4 вояків, котрі тротуаром поперед наші вікна проводили межасовим єдного, часом 2 скутих цивілів. Коли світив місяць, обережно до котрий з нас підходив до вікна, із-за футрини відів кілько гнезки люди провадять на розвалку. Того часу дехто з нас рахував до 110, і рідко коли спізлився так, тот час, може, о 10 секунд. Деси, недалеко над Дунайцем, чути було пару коротких серій з автомата, і зас було тихо. Тоді рахували зме зас до 100, і то вояки вертали зас попід наші вікна, але юж без в'язні. Скручали вправо до нашої улички, скрипнула брама, а потім залягали нашу дільницю мертва тиша. Більша часть юнаків давно юж хропіла, і в своїх снах були, певно, деси брідні села, дівочих обіймах. Кожну суботу по роботі Гена розкладав при обрізках свій крам. Підписували з листу, а він давав нам пачки з махорковима або юнаковима. Були то папіроси найгіршого сорта, з домішком хмелю і іншого сміття. Тижньово наділяно 100 штук таких папіросів, яких рівновартість 5 злотих емісійного банку. Був то так званий юнацький жовт. Додатковим змором були бліхи на блоня. Звичайно, приходили з мету на обід в коротких споденьках і без сорочок, бо так ми переважно працювали. А ту на нас чекала блинщаця інвазія. Згорнеш з себе сотки, тисячі в атаку. Влазили до ух, падали до миски з ідлом. Щось це окропне. Шлях їх трафляв аж з першима морозами. Давно минуло ж літо, і село молотило зерно. Втовди якийсь хлоп привіз для нас фуру житньої в'язаної соломи. Звалив її просто на подвірці коло обрізків. Як змеся тішили нього, як мали діти навели, летіли зме вшитки зо своїми сінниками над Дунаєць і сипали на огонь ту стару смердяшу січку і напихали свіжу солому. Спання було м'якше, але блощиці жерли. І хибель викоролили аж по війні. Велике полювання. Папірос і надія. Так минула весна, літо, осінь, аж прийшла правдива зима. Цілий той час напросто нашого вікна на другій стороні улиці стояла велика мапа Росії аж по Урал. Часто підходив до неї якийсь цивіль і переставляв червоний прапорчик, що роздала на схід. Лем ніколи не рушав прапорця, котрий був впнятий коло найвикшого колечка з написом «Москов». Котрсього дня рано, як зме поставали, хтось із хлопців повів тихіцько: «Смотрите, мапи южнеє». Може, перший раз усміхнули змеся надії. Був то початок грудня 1942 року. Щораз частіше зимна сталь, ломи, шини, пекла нас огнем в руки, червоніли уха. Але в ноги було нам тепло. Прокляти дерев'янці літом, в зимі суд незаступний для бідного. Позволено нам врешті носити свої цивільні сведри і рукавиці.
Штораз хтось і шептав, že до Нового року нас розпустять. Так-то 23 грудня 1942 року пустили домів вшитких поляків на вісем денний урольок. Наш третій Абтайлюнг лишили як дежурний на той час. В саму велію польських свят взяв нас лис 20-х і попровадив дорогом в сторону Грибова. Дорога була обледжена, і дерев'янці барся ховскали. Ішли з ми краєм дороги аж до Мисткова. Ту догнав нас паром коней головний комендант сандецького баундисту, старший юшловик в ранзі майора. Мало коли з мего відділи і ближе не знали нея. Рідко коли приїжджав фіакром на будову, а юж цалком не виходив з-під буди, лим виставляв з ньої голову втовдий прайс або тигрис, летіли гуньому, ставали на бачність і трясли гачами. Так було, може, пару раз през літо. Фурмана мав поляка, гардого хлопця, котрий знав досить добрі по-німецьки і повнив службу в баундисті. Стайня і возовня були на терені нашої школи. Але тигрис, як і прайс, не мали до нього жодного права. Крім легкої фіакерки, розвозив по наших кухнях провіант і опал. Такий службу в баундисті споминав якнайліпше. Майор за своїм фурманом, тут не мав стрільби, занимали становисько, а ми тиральєром йшли през невеликі молодники і перелізки, вдаряючи киями по строму, кричали «Гу-гу-гу!». Чути було пару стрілів з дубельтівки, і по кількох годинах заграла трубка откликання. Стояли ми мокри від снігу на голім полі, а в нам зближався комендант і його фурман. Єден нюс в руці два зв'язані заяці, другий мав перешмареного през плечо рудого лиса. Поближу нас, на тій мистківській височині, став майор і довго смотрів на схід. Видно було добрі отталь наші рідні гори в зимовій красі. Що думав майор? Хто може знати? Може, наші гори пригадали його рідний Тироль, а може, мріяв, як то по війні буде паном Карпат і заполює на грубого звіря. А може, пригадалося йому, як в 1915 році в ранзі молодого кадета марширував під горлиці, а потім дали на схід. Хто може знати чужі думки? Наразі в карпатське дебря небезпечно було їм ходити, бо бушували там юж бандити, так як Яценик. Майор по часі підійшов до нас і без жадних церемоній повів нам потихи. Гай! І не дочинив. Гітлер. Стояли з ме на бачність, але махнув руком, що не треба. Виняв з мисливської торби пачку юно і кожного гостив єдним папіросом за словом «бітте». А ми брали і відповідали «данкішен». Нашому лисові дав цілу пачку, засалютував нашу сторону і повів «данкішен, юнген!» Одвернувся і пішов разом з фурманом в сторону хлопського подвір'я, де чекали його коні старанно накриті куцами. Не могли з ми вийти з дива. Же суд іще в тій війні люди, котрі зберегли своє чоловіченство. А ми мисліли, що чим вища ранга, то тим гірший чорт.
5 січня 1943 року пустили цілий наш третій Абтейлюнг домів на 8 днів у Рульок. По тим часі видали нам документи і скерування до різних юж цивільних робіт. До верстатів, надлісництв, дорогових зарядів, але найбільше мало наказу підняти роботу в Райху. Лим 3 дістали наказ працювати на своїх газдівствах, а рекламувала їх гміна. Чи то значить, що були зневільні? Де там? Тяжив на нас дали воєнний тягар, і ліпше зробили тоти, що іще товди пішли глядати свої долі на захід сонця. А ми наївно чекали їй від сходу. Рік 1942 тяжко зранив мою молоду душу, і язва з того часу не загоїлася до кінця. Довгі роки думав їм отім повісти публічно. Але аж тепер на старі роки прийшов мій час, котрім мріяв довго. Епілог. От тамтого часу проминуло już дуже років, і недовго комбатанти 3-го Абтейлюнгу будуть святкувати свій 50-літній ювілей. Дуже в нас іще в 1945 році згинуло під Островськом, Моравом і Прагом. Дуже юж моїх ровесників, юнаків предвчасно повмирали на ріжних цивілізаційних хвороти. Семана Марковича з Ощовника закаменювали з-за вугла добрі сусіди внет по вигнанню. Докотри, так Гриць Мерена, Василь Козір, Демко Мерена з Флоринки, Гурій з Солотвин доживають свій вік на заході Польщі. І то на них покликуюся, як на достовірних свідків, що мої слова судлим гірком правду. Чи жиє іще біскуп з Криниці, Адам як з Береста, Горощак і Воленщик з Білцареви, Порушник з Мухначки, Тиханський з Вікови, Барновський з Мушинки, Цідило з Верхомлі, Дядько з Полян, Палка з Вавки і дуже-дуже інші, котрі разом з Овном швидко то пережили. Не знам, взагалі, яка була їх дальша доля. А так ми собі обіцювали, що повинні будемося зустрічати на отпустці в Криниці або на ярмаках в Грибові, Новім Санчі чи в Лобові. Не знам рівно ж ніч о наших поганячах, але не раз так си думам, що так і підляки, як Тигрес, Борсу, Гена, у війні скоро скапували, що в траві пищить, і вибрали таку роботу, котра заздала їм до рук сукатий кий, яким дали ламали кости невинні люди. Напевно, до їх брудних груп попав не один український бандита, і його доля була цілком залежна від їх звірячого інстинкту. Але лис, напевно, не пішов їх слідом, бо не був садистом і волів, певно, обняти становисько керівника. Любив розказувати другим, і в докотрім ПГРі жив в вигодах, як предвоєнний економ. До таких становиськ юж цілком не пасував Щур, бо був правий анальфабетом, але газдом міг бити. І, певно, скористав з вигнання лемків, зняв докотру обсіяну і обсаджену порядну газдівку і деяк на ній партачив. Обжерився капустом з горохом, рвав не свої грушки і вилігувався на теплім пецу. На сельських зібраннях під небо вихваляв товариша Сталіна, президента Бірута і метав перуни під адресом Лаків. Напевно, ті ж єдин з перших записався до спілдзельні продукційної колхозу і жив, як пончик в маслі,
Для вшитких таких щурів на лемківській землі отворилося небо, отворився шпіхлір, повний чужого добра, лемзато же били польськими католиками. Такий добробут для вшиткого роду ледарів не був іще знаний в історії тисячоліття Річ Посполитої. Смак долі. Найперше до Михалова приїхало 17 родин з-за Буга. Зайняли вони, мається розуміти, найкращі господарки, положені близько себе коло битої дороги, но і найліпше поля. Решта домів стояло 2 роки пустком, і жаден порядний громадянин би се ту не оселив, хіба ж би його прив'язали за ногу до вугла. Ніч втім дивного, бо решта газдівок, розшмарених купками по великим лісистім хотарі, з барз підлом піщаном землем, була в руїні. Мешкальне колиси хижі і господарки забудування оголошено найперше з меблів і рільничих устаткувань. По них забирано вікна, двері, підлоги, повали і вшитко штолем становило деяку будівельну чи опалову вартість. Так-то з колиси по-німецьких газдівок сталися лем оплакана рештка. І втовди привезли ту 6, може 7 родин з Холмщини. А кільканадцять днів пізніше 30 родин з Фльоринки. То тяжко, барж тяжко, неможливо словами оповісти. Що наші люди втовди чули, думали і потихіцьки собі бесідували, щося в їх душах діяло. Прецін, кожний то знає, že як домового пса прив'яжеся до чужої буди, то на новім місці не буде їв довго, лем з підвитим хвостом буде скавчав і вив. Вільно люди називають то психічним стресом і наказуються з таким звірятам обходити барс делікатно і оказуватиму своє серце. А як прийняли нас ту в Михалові в 47-м люди розумні? Комуси, видно, залежало на тім, żeby до нашого болю доляти іще жовчу. Отже, не до того, же несправедливо огваряно нас, же розпущано о нас найнеправдоподібніші брехні, але офіційно на зобраннях перед нашим прибиттям до Михалова остерігано мешканців, же оселять ту напівдиких лемків, котрі то суть найгіршим племеном українського народу. І же то лемки в карпатських лісах грабували і мордували спокійних громадян. Ну і войсько їх виймало по лісах і за кару ту їх оселя. І ніж дивного же по таких зобраннях забужани однеслися до нас барс ворожу. Зрештом, гнеска ті ж деякі з них ставляться до нас подібно. І спали з сокирами під головом, день і ніч контролювали наш кожний крок, і били з нами, як то самі повідають, на воєнній стопі. Але ми отім довго ніч не знали і спали з ми спокійним сумлінням. Аж по якийсь часі забужани нам отим оповіли. Повідають вчені люди, що добродійством для чоловіка є процес забування прикрих подій, але суд прикрих справи, котрих чоловік не в силі забити і мусить з ними зайти до гробу. Присмотримося тому такому образкові в хижі
розпука. Жаль, помер хтось найближчий. Мати, няню, брат, сестра, дитина. Біль то природний, зв'язаний зо смертю, з неминучим. Так єсть на цілім світі. Так було і буде, покля існувати будуть люди. Але ми зазнали і неприроднього болю. Адже до труни забили юж остатній цвяк. Надишла хвилина отдати землиці тіло померлого, а ту не є де, бо нерозумні сусіди не пущають на цвинтар, бо померлий інакше бесідував, інакше однихся крестив. Хто був свідком таких сцен, хто сам таки пережив, не забуде того до гробової дошки. Же виникли таки болючі справи, не без вини ту католицьких, польських ксьонців. То они пильнували, щоб, не дай Боже, не забили зме откаль ми і хто ми. То они зо своїх амбвонів метали на нас перуни за отщеп'єнство, хератизм і схизму, пригадуючи своїм вірним гайдамаччину, а на лекціях релігії наші діти слухали висани з пальця наклепи на наш східний обряд. Ой, дивний тот світ, дивний. І хто би собі подумав колиси, же немилосердна доля вишмарить флоренчанів з їх прекрасного гірського села і змусить жити ту, де сосни роснуть в садах, олені ся пасуть на загороді, дикі свині копають компері, рої комарів гучать ціле літо коло уха. А літо не літо, і зима не зима. Світ для них якбися викупиртнув догори ногами. Як на іронію до того, коли ви йдете на коленицю в погідний день, можете відіти, як го сні, вершок найвищої гори в Карконошах, Снежку. А хибирлим зато, щоб іще барже заболіло вас серце за страшеними Карпатами. Що би було, кедби не рушали нікого з місця? Яка би гнеска була Флоренька, котру тільки віки будували їй родовити Лемк. При гнешній науці і техніці робили би там флоренчани чуда. Наш поет Павел Стефанівський так то виспівав в своїх поезіях. Панове, то болить, то барс зліва. І ту на нове місце флоренчани взялися за роботу. Ремонтували, як могли і чим могли. Призначені їм зруйнувані хижі і господарки забудування. Ходили до багатих газів на одробок, за хліб, компері, нанималися до роботи в лісах, щоб заробити пінязь, бо й ж такий світ, що без пінязя хліба ніт. Але нелем о хлібі флоренчани думали. Незадовго по приїзді заспівали вони в Михайлові своє «Господи, помилуй». Зорганізували церкву. Флоренчани мали вельке почуття гумору, так то ори назвали Пшемків столицям Лемків. Бо і там мешка дуже наших родин з Флоринка. Місце, де стоїть церква, назвали центром. Зас дальших пару хиж за лісиком – предмістям. А там, де була зруйнована цегельня – цегельням. Натомість тот у час села, де жили холмщаки, флоренчани назвали Україну. І ту ані капкися не помилили, бо то та назва як найбарже пасувала до люди, як же бися не сполячити, юж от 16 віку отпирали від себе єзуїтів.
Ну і врешті найдале отдалена од центра колонія, яку назвали юж чисто по-флоринськи – Куриївком. Флоринська Куриївка була високо в горах. То була дост велика поляна, на котрій стояли 3 хижі. Назвали її Куриївком для того, що якся зачала псути погода, то найперше закурилося на тамтій горі. Куриївка була для флоренчанів майже барометром, бо якся на ній закурило, то був знак, що треба з роботом поспішати, складати копи або втікати з сухим сіном чи зерном під дах. Особливе значення набрала Куриївка під час німецької окупації, бо не єдин чоловік, якого переслідувало окупаційне право, находив ту пристанок, хліб і воду. На Куриївці відпочивали польські офіцери, котрих потім флоренчани перепроваджали аж на Мадяри. Ту приходили совітські партизани і отримували від Юрка Дідовича, це Гриця Габури, лікарства, о котрі лемкося старали в околичних аптеках. Партизани приносили добрі новини до села, бо мали радия і знали, що ся діє в світі. Врешті туся переховав флоринський жид Салик Попель. То вінся дочекав кінця війни. Але вернімося до церковців Михайлові. Дивна то була церков, і ніхто бися не досмотрив хоч з маленької архітектурної подоби до той, котру флоренчани лишили в ріднім селі. Була в ній лем то та сама флоринська атмосфера, колися люди до нього зійшли. Ну і звання церков святого Михаїла, бо флоренчани свою церкву мусили лишити, але патрона свого взяли з особом, незнаний світ, і ніхто не міг їм го одобрати. До невеликого поміщення поміж скінами 2 газдів, Ваня Канючка і Ваня Дубця, бо то вони офірували часть своєї спільної хижі для урядження місця духових потреб мешканців Михайлова і околиць. Отже, до того малого поміщення зійшлися флоренчани і повіли: «Ту буде наша церков». І так все стало. І так єсть догнес. Єсть церков. Але як же церков без дзвонів? Де взяти хоч єдин, хоч невеличкий? Нашли на звалиску злом, поранений війном, як і вони постріляний в 5-му місці. Нашли і принесли. Завісили на 4 телефонічних стопах, під скіном. Ні, коло церкви, і назвали то місце дзвіницом. А маленьку комірчину, що просто сіни, де священник прятав свої ризи, Клебанієм. Хто був на першій отправі в тій церковці іще в 47-м, тот ніколи того не забуде. Не забуде і перших в тім селі 47-го різдвяних свят. Церковця не помістила і половину людей, що ся ту. З'їхали з околиці на всеношне, котре, як звичай каже, отправлялося вночі. Було то не лем врочисте, як завсе на Лемковині, всеношне. Було то штоси чародійне і неповторне, праві незрозуміле в гнешніх часах і таємниче, як зо Шекспіра виняте, як з Сенкевичового
Акваватіс перенесе. Лем же з катакомбів перших християн не доходив жаден шелест. Ніхто не знав, що там суд люди. Натомість з грубих мурів колишньої корчми, якбися вирвало підхоплене і поселене, стократно престих, що стояли на дворі, понесло в темну ніч, рознесло по силі через предмістя, Цегельню, Україну, Куріївку. Величавий з нами Бог, розуміте, язиці. Стояв тут Петро, Олованя, Гриць, на Миколая позирав, бо не відділися вони іще от Фльоринка. Стояли явожники, котрих більше, як по піврічним в'язненню звільнено от кари і вини, і котрі виглядали, як зняти з хреста. Як там було, на нашку? Слова молитви перепліталися з нетерплячим питанням, якби їх авторся бояв вже на нашко зазму щезнут, як в червці. Але на нашко лим раменами порушили, рекли лем. Защо? Бо дальше слова їм жаль з герта не здусив, і слези заляли очі. Грубі мури колишньої корчми з обох боків насякали лемківським теплом і запахом карпатської міри. Насякали нашим потом і східним словом. Минула перша зима. Хоч була вона незвичайно легка і ласкава, та для наших лемків була найтяжча завшитка. В яких умовах ми її прожили, ліпше не споминати. Бо і очім ту бесідувати, коли в хижі замість вигляди дошки, замість пеца будяки поленисько. Зато весна 48-го прийшла скоро. І юж в половині квітня можна було пасти худобу. Не було втовди жадних приморозків, і коли надийшли наші великодні свята 3 мая, то вшитко вам так квитло і росло, як гнезки даде початком червця. Великдень – хвилина повна надії на щось ліпше. День перемоги життя над смертю для скривджених, вигнаних, терплячих, понижених, огварених. Праздник над праздника. Стає день. Іщеся мало видно в Михалові, а юж люди виходять з лісів і несуть на плечах паски, а в руках кошики з усяким добром, на які тяжко працювали в найм. З далеких сіл їхають лемки фурманками, роверами, ідуть пішки. Жеби, Боже заваруй, а не єдна родина не була на Великдень без свячини. Посередині подвірця, яке належало 2 газдам, згромаджені люди коло невеликого хреста, поставленого на столі. Не є русских, а не українців, не є православних, а не уніятів. Сутлим люди, що бесідують єдним бесідом, котрим дорога традиція їх предків, котрі прийшли ту на свій Великдень, живися найти. Ідучи мовчазне в першій процесії коло церкви на чужій землі, як церкву можна назвати тот хрест серед подвір'я,
На самім переді іде повільним кроком найстарший Газда з Михалова. Несе в своїх мозолистих руках велику книжку. Притискать їй до зруділої гуні, а його беззуби уста шепчуть молитву, незнану нашим предкам. Боже, це видиш наші слези і наш біль, що є з нас так окрутні покарав, як ми од віків хвалили ім'я Твоє і возносили святі храми посеред гір. Чом єс позбавив нас святих міст, пересякнених потом наших предків? Чим ми гірші од других людей, як прецін виліпив єс нас з єдної глини? Де моя хижа деревляна, повна тепла і радости? Боже, де моя прекрасна святиня, околена широколистима яворами? Де там та херовимська музика трьох церковних дзвонів, в яку вслухалися не лими флоренчани, але люди з Вавки, Більцареви і Брунар? Де там тот Великдень, Боже, направду святий і повний радости, одгороджений од гіршого світа мережком синіх гір? Боже, Боже, ніч юж немам лимтоту Євангелію правди, котрім вірний і буду вірним аж до смерті. Так мій, Боже, допомож. На дзвіниці зачеберчав розбитий дзвін, його голос вдерся в розбиті людські душі, зачеберчав не з розпуком, а з надією. Радію в тот великий день, же сте вшитки прийшли до мене окаліченого. Як і ви, жеся не встидате, же сте окрадені в обдертих гунях з діровими керпцями. Тішуся, же сте продовжили моє існування, а я продовжу ваше. І ще дзвін не скінчив своєї бесіди скарги, як з людських серце вирвалося: Христос воскрес із мертвих. Позабили на хвилину знеможені люди о своїй недолі. Воскресна пісня піднесла їх понад горе. І мали би змися виречі той радостилим зато, же дахто нерозумний, хоч міцний, стрілять над нашими головами зо свого бича. Земличка зо сну збудилася, в трави, цвіти переймаївася, звір і птиця веселиться, миром Божим світ краситься, мир дав людям Бог з небес, мир. Żeby to слово набрало своєї вартость, żeby не було лем пустим чеберком, десятки мільйонів Богу духа винних людей отдало життя. Це не хотілося жити? Наприклад, тим 100 тисячам, що пішли на багнети на Дуклянськім перевалі і там юж навіки остали. Ой, іще як! Мир, покой, пак, фріден, кричать цілі народи. Дост війн, але іще тепер люди вертають з воєнної поневірки до своїх країн, цілують свої довго нетоптані пороги і виздвигають з руїн рідне гнізда. Але ми не мали той насолоди, той втіхи,
як вшитки інші. Але в тій хвилі люди ту згромаджені отим не думають, співають. Поклоняємося Твоєму тридневному воскресінню. При тих словах єдні падають на коліна, другі стоять, і зато то-та містерія виглядать іще краще. Здається, то ти люди, то гордий карпатський ліс, в яким вітер похилив лем декотри дерева, щоб свої вершки звернути до чистого неба. Розвиднілося, зійшло сонце. Священник Паски уж давно посвятив, а люди з освяченимся не спішать домів, як то було в Флоринці. Поставали в купочки, витаються іменом Христовим і радять. Ну, а на Словака глемкам ниць не гварять, і сидять си на своїм, як се належить. Требася було старати, щоб нас прилучили до Закарпаття. Хтося мав старати, як наші лідери іще перед війном заложили в Лабові комітет і ся старали, щоб нас з Лемковини переселили десь на Сибір. При палюнці співали: «Я Сибіру не боюся, Сибір теж руська земля». Ну, а де Рим, а де Крим воліли співати над Сибіром «Сонце сходить». Хлопці, не зівайте, бо їм ближчий був чубчик кучерявий, ніж славний на цілу Україну Кармалюк. А мій родина з Гамерики прислала Карпатську Русь. І єсть там написано, що нам поможуть, що ся будуть о нас старати, щоб нас вернули домів. І уж ся о нас постарають, як ся дотля старали. А помочи можуть, чом бо ніт. Добрі їм там за вельком млаком писати, бо далеко суд од нашої біди, і ви, приятелю, вірите іще газетам? Та я юж не вірю. Перед війном мали зме добру газету львівського Лемка, то їй не хотіли читати, редагували свою в криниці ті ж Лемка. І бортачили в ній нашу бесіду. Замість хижа писали дом, замість няня тато, замість улей уль. Повідають, що Ваня Гунянко переїхав з Гамерики до Росії. До якої там Росії? Пресін мешкать го Львові на Україні. Ей, званя то ті ж добра поплета. І добріся му там поплітало, як му ніхто ніч не гварив. Найби тут так сприбував. А ви откель, приятелю, та столиця, а ви з Ощавника, з Луцького, з Флоринки, Більцерової, з Осолотвин, з Буртного, Регітова, з. А не є там, приятелю, даде вільної хижі, бо нас 3 родини дуситься в єдній рудері. Йой, та не є, міся самому ліє на голову, ой баш. Гора з горомся не зійде. А ти откаль єсся взяв, Ваню? Не виділи з Мисяюш руський місяць, а докладні 2 роки. От фронту під Прагом. Ай, мене підшкулило, як їм перелітував якису уличку, аж не взяли потім на Єроплян і завезли до Тбілісі. Коли вилічили, пустили до Лабова. Та хоч скиття за твоє терпіння перевезли єропляном, і, може, єси попив грузинського вина, а як яся війна скінчила, то змаширував назад аж до Долин коло Станіславова, і аж по якисім часі казали мені ети домів. За що ми воювали? А це я знам. Хіба ж не за то, щоб потім нам дахто копнув ой, не за то. Волів чоловік поїхати з тамтима до Росії, а мислити, що тамся
Нашими людьми барс тішать, тамся сміють з нашої бесіди і хоцяк називають. Ну то що мами робити? А ніч позати. Лем пазурами і зубами мусимо триматися свого і вірити, що то та нужда мине і доколи юж. На правду мудрі люди подадуть нам свою руку і витягнуть нас з той пекельної топели. А до ратунку юж, маме. В тій-то церковці, хто одійде з нашої громади, не буде по нім ані сліду. Ой, та вам то іще півбіди, є вас гідні, зійдетеся, по-своєму побесідуєте, порадите єдин другому, поскаржитеся на недолю. Ну і найважніше – мати свого єгомося, котрий вам не єдній біді поможе, хоч би добрим словом. А наш, як відів, вже не буде мав з нас хісна, то лишив, як сироти, і пішов до міста отправляти по латині. Ей, żeby так його отець знав, кому буде служив його син, то би му зламаного грайцаря не дав на науку. Ой, не дав би. Ліпше би пішов до каменоломів робити, якся мав веречі своїх людей. Нема він в своїх грудях серця, лим камінь. Та то, видите, вшитко залежить від чоловіка. Бо наші єгомість ніч о нас не знали по веселінню, але юж по місяці нас ту нашли. А там тім горбку охрестили пару дітей, що ся юж ту народили, а єдно з них прийшло на світ в дорозі. Пак помогли нам випрятати то грішне місце, посвятили його, і юж зме мали свій кутик, де змеся могли виплакати перед Богом і саме перед собою. Най їм дасть Бог здоров'я, най їм дасть. Так і то були початки тодішні, нелегкі і плаксиві. Треба було обробити запущену землю і привернути її рідство, плідність, щоб жити, щоб існувати. Видирали михайлівчани по загоні довгорічним клоком ріллю, сіяли зроблений в чужих люди хліб, орали чим могли, бичатами, коровами, і обтирали щела під. Ой, тяжка то була початково та не своя земля, оплетена сітком перию і нерідко коренями диких гряків. Дорогам їхав чужий газда. В нього гарди, унровські коні, міцний кутий віз, а на нім пару мішків зерна. А до воза причеплений малюваний сін. І замість перейти коло чоловіка, як чоловік, і повісти «Щесть Боже», то він кричить: «Гей, Іване, тримай бики, бо процесія іде! Господи помилуй!» Тим немудрим жартом іще недовго дрочив людей там за Бугом на кресах, а тепер робить си кепки з нас, щоб нам іще більше обридити то тяжке життя. Світ ніч єся не змінив від своїх початків. А яку гіркоту приходилося нам гивтати, бо де чоловік не пішов, це то до уряду, до млина, до склепу, це на колей. Всяде чуло найгірше бредні о нашім українськім народі. Така то була втовди й мода, яку часто попирала преса, радіо, а пізніше і телевізія. Отаким і цілком добрий сусід бочився на чоловіка, а ми в його очах тратили авторитет, на який чесно, уцтиво і сумлінно працювали з довгі роки. В таких умовах виростало, дозрівало наше покоління.
І ніч дивного, що то вшиткося отбило на його психіці. І гнеска можна споткати таких, власне, людей, часто з освітом, котрі з нас вийшли, але виреклися свого, виреклися нас, що гірше, то ти бредні о нас, котрихся наслухали молодости, трактують як нашу історію. Але на нашу потіху таких не є дуже. Хоч ліпше би не було, щобися ніколи не народили, бо слави вони нам не приносять. І коли іде о Михайлів, то ніч подібного там не найдете. Молодеж, хоч іде на науку до міст, не забила дрібного слова і не нехтує старими лемківськими традиціями і звичаями. Де б стеся не зійшли з молодим михайлівчаном, то він не завстидиться забесідувати до вас по-лемківськи, а противно почувати себе гордим, що належить до того маленького суспільства. Бо то, як повідають михайлівчани, не штука бити таким, як вшитки, а штука бити собом. І то молодіж єсть собом. Минули довгі роки, і ти флоринчани, котрих пригнано ту до Михалова весь сніжиття, спостерігають юж за своїми внуками, як і ходять до ріжних шкіл, а декотрих їх юж покінчили. Але якся вшитки зійдуть на свята, ці на даяки весілля, то старим флоринчанам аж серце радує, що то їх внуки роснуть на люди, що знають чуже, а своє не забувають. Прийде доколи до Михалова на нашу велию Різдва Христового, а будете свідком того самого святочного настрою, що і в Флоринці був пред роками. Старий Газда говорить: «Отче наш», а вшитки до найменшої дитини за ним повторяють. Не кроїть він хліба ножом, а, як звичай каже, ламле го своїми спрацьованими руками і подає кождому, хто лим при столі сіде. На велию будете їсти 12 страв, от честку по киселицю з олієм. Не забувають там і о худобі, яку годують, а для неї по лишці ці окрушинці кожної страви откладають до ночі. По вечері Газда забере вшитки лишки і зв'язує їх по вереслу. А звідайтеся, чом так робить? То вам кожна дитина відповість. Жеби на другий рік зас вшитки дочекали святої вечері. Жеби ніхто од нас не одишов назавсе. Потім вшитки ходять коло стола і співають коляди. Ходять по соломі і сіні, як і розстеляють часто на дороги килими і меблі. Придьте доколи до Михалова на весілля, а не будете знати, наштося перше смотріти. Це на вродливі дружечки, це на вишивані блюзочки і горсети, на фартушки з фринзлями і віночки, котрих дружечки позбиране. Хотіли б сте вшитко нараз відійти, а тося вам не дасть. Придьте, а будете відійти дядівку комічно позбирану з ненормально великим бріхом, котра при людяхся сумітує, що то він, пан молодий, і таке пристроїв. Дядівка за всяку ціну хоче сісти на стіл коло молодого, щоб з ним іти під вінець. Маєся розуміти, що дружбови їй стримують, але то фраз не баба, міцний парубок, і ледве їй дають ради. В результаті дядівка прилюдно краде єдну або дві фляшки полюнки і втіче з ньом надвір. То заплата за добрі одограну роль. Спомнив їм тулем о єднім образку з багатих звичаїв лемківського весілля. Михайлові не є дому культури, це іншого відповіднього поміщення
де би можна було справляти весілля гучне, як то в нас гварили на ціле гори. Із тим михайлівчани свої порадили. Попросили вони Митра Гойдича, щоб їм отступив порожню і не дуже му потрібну стодолу. А як їй вирихтували, послухайте, як юж будете весільним гостем, то гвойте до той стодоли, як посмотріться доокола повшитки з кіна, то одразу забудете не лам о весіллю, але о цілім світі, бо будете стояти посередині села, а перед вами завшитких сторін, десь алем не обернете, буде фльоринка з її горами, потоками, полянами, хишками, яку вичарував педагог, магістр Михал Романя. Хтося там родив, і хоцкусь запам'ятав там ту красу природи, то незалежно від його волі, заб'є боляче в його грудях серце. Перед ним буде стояв довго весільний напиток, але він го не рушить, бо буде п'яний від зворушіння. Насамперед зачнете глядати своєї хижі, обернетеся навіть плечами до молодої пари, бо о цілім світі забудете і тихіцько повісти. О, єсть! Не будете чути грання гудаків, весільних співів, пропаде вам сперед очі весільна громада, і будете зором мандрувати по фльоринці, де стеся родили, а потім помаленьки познавали вшитки тайни того колиси барсбельського села. Будете відіти Держкову, де жив Осип Мерена, пригадати сой жена Дасі, його хижий вітрякся крутив, а там куз виже, притулений до Вовківської гори, стояли хижі Габурів, Пецухів і інших гастів. По другій стороні річки Білої стоїть корчма, що її звали під Облазом. А над Облазом Василів, де сте, може, ходили корови пасти і спотикалися з пастухами з Більцарева. Потім перейдете до Провалині, в котрій, як то оповідали вам дідове, мали свої печери збійники. Ви йдете на кечеру і суй загукати. А ваше дівча одозвися на Волощина. От там, як на долони видно притулену до холму Вавку, де сте ходили в місячні ночі на забави, де, можеся, сте згрішили з шаленом в любові вовчанком, але потім навіть на сповіди сте не признаєте, лим тоту милу серцю таємницю носити замкнену в найдальшім закутку своєї душі. А там, на заході небосхилу, синіє найвища гора Зелярка, що і поляки назвали Явоже, 886 метрів, під котром дримле стара Білцарева. Під Зелярком, недалеко Богуші, вродився Ярослав Троханівський. Дахто бипою вже разом з гушельками, і лим зачав ходити по рідній землі, як доля мачоха шмарила ним на західній землі. Але Зеляркою ж запам'ятав, снилася му довго, школи підріс. Женився, на світ прийшли діточки, а гори не давали му спокою ні день, ні вночі. Аж праснув шитким, родину взяв за руку, гушельку під пазуху і вернув до гір, щоб їм співати, бо і он йому співав. Водить Гнеска Славко свої і сусідові діточки на сцену, грають лемковині, а лемковина йому.
а вшитки спільно несуть спраглим людям духовну поживу. Медже ними і Славків брат Петро вродився юж на заході, але любов до Лемковини мав хибель защеплену в генах. Так його поетична душа погнала гоній, од ньой бере творчу наснагу. Вона не дає йому спати, а він їй оспівує в своїх причудову поезії. Тут під том гором зелярком на шкарлівці росло од віків родове дерево братів Горощаків, що так гарді співають в тій стодолі, ну і на концертах Лемковини. Тут під том гором зелярком дримле стара більцарева зо своїми черешньовими потоками і сливковими садами. А може, сте ходили помагати тамтим дівчатам сушити в давних сушарнях сливки, грушки, ябка? Може, сте співали в тиху осінню ніч? Може, Гнатко з Волощаківки зо своїм бандом грав вам на гушлях і басах, аж голос ішов по горах? Певно, сте били і в тій церковці святого Митра, а потім родина запросила вас на кермаш. Призділ і Мошкову вернетеся зас до Фльоринка, і з іголками побід журавцем ви йдете на закуття. По дорозі зараз над вельком муруваном школом по правій стороні цісарки, що летить до криниці. Менете мурувану хижу, тобто іще рідкість на Лемковині. З той хижі вийшов широко знаний серед нашими людьми учитель музики і співу, педагог Михал Дуда. Зачинав малий Михась свою життєву дорогу, як і кожний інший лемківський хлопчисько, на лані Сиглах, на Медведовім, пас худобу і так, як і його ровесники, пискав на вербових листках, на вільхових пищалках, пастушими людейки, але якосе інакше від інших хлопчаків. Прибирав їх по-своєму, якби їх наново творив. Чи здавав собі тот хлопчина справу з того же натура обдарувала його талантом? Засмакував потім Михал Дуда той самої долі, що і його краяни. Але іскра Божа – то дар превеликий. Помагала му передатися през гущу фальшивого світа, жеби Гнеска ту, на заході, в українськім ліцею мав хоч вчити наших дітей і внуків грати і співати наші співаночки. Хто з нас, старих, не пам'ятать, кілько завдячує в своїм життю свому учителеві. Не раз мали зме сподібність переконатися, же що навчив нас добрий вчитель, ніхто нам того юж не одобрав. Вчить наших дітей і внуків маестро з Фльоринки тих самих співанок, що і нас в 20-х, 30-х роках вчили в Фльоринці учителе Янчур, Сорока, а в Більцареві Гуцалюки, садок вишневий коло хати, реве та стогне Дніпр широкий. Думи мої, як умру, то поховайте безсмертного кобзаря, співаночки мої. Взяв би я бандуру, ой, верше мій, верше. Придьте, наприклад, на стрічу родичів з педагогами Лігницького ліцею, привітать вас хор учнів, яким диригує Михал Дуда. Прийдете до Кошаліна на наш фестиваль, там тіж стріне вас тот хор. Буде він в Зеленій Горі, в Гожові, в Рославлю, в Кракові,
а всядель диригувати ним буде маестро Дуда. Є в Лігниці при улиці Розенбергів костел Святої Діви Марії. На його скіні є вмурована таблиця з написом, що 90 років тому в тому костелі був великий син польського народу Станіслав Виспянський. Не так давно, бо 31 жовтня 1982 року були ми свідками єднання, яке мало місце в тій святині. Була то урочистість, зорганізована з ініціативи Комітету Польської Ради Екуменічної, а в тім дни святиню заповнили люди різних язиків, переконань, віросповідань. В тім дни то та прекрасна святиня гостила своїх братів і сестер во Христі східного обряду. Перед Великим Вівтарем релігійне містеріум проводило 5 православних священників. Єдин пастир Євангелицького, Авгсбурзького костела, єдин польського католицького. На очах соток люди обнимали друг друга, якби перепрошали себе за довгі віки непорозуміння, за заподіяни собі кривди, гніви, свари. Стояли тут протестанти, православні, уніякери, католики, і не єден з них думав, як таке єднання перенести за грубі мури того костела. Це то можливе, коли ведеться мистерія на фоні Великого Вівтаря, з високих хорів, якби з неба, доходить спів прекрасний, величавий. І же херовим. Достойно єсть, віруй, Отче наш, чародійне візантійське Кирії Лейсон, котре прийшло з Греції, і цілий ряд композицій, як дав нам перед віками Іоанн Золотоустий. А хто так чудово співає? То наші діти з різних закутків, котрі в українському ліцею в Лігниці нашли опіку Михайла Дуди. То він показав нашим сусідам, що маме багату музичну традицію, яка належить до надбань європейської і світової скарбниці. То він нам показав, як виколисане нами дитя музики з-під хиж наших випроводити так, щоб частком народуся став, щоб в серцях пам'ятати наших дітей і внуків, живим іскромся заняло і залишило навік. Як юж будете на закуттю і посмотрите на полудне, то се вам буде здавало, že даленеє юж пошто іти, бо сусідні гори так стоять близько себе, že ледво передереться тади цісарська дорога і бистра ріка Мостиш. Але ви добрі знате, že як лемкус підійдете в холодній тіни ялицевого лісу, то трафите до Полян, де зараз над траком в помалюванні на жовто хижі жив Осип Полянський. Можна було в нього напитися холодного грибовського пива і закусити краківську кобаску. То ту в тій сонячно-жовтій хижі вродився Осифовий син Ярослав, вродився під щасливим карпатським звіздом. То мати під стріхом полянського неба співала синові лемківські колисанки, а потім виправила до школи. На полянських убочах пас Славко корову, пас, як і інші хлопці, і співав з ними. Але найбарже чудували того ключі журавлів.
котрі на весну летіли в рідні сторони, співали весело, аж душа Славка раділа. А коли на осінь повертали і перелітували зас над його селом, так тужливо співали свої пісні, вже серце мліло. Не раз поблудили в карпатській безконечнім тумані, і Славко своїм співом провадив їх далеку дорогу. Любив бездомну перелітні птиці, бо їх і наша лемківська доля має подібний смак. Водить Гнеска маестро Полянський ключ журавлів, сідать з ними то в горах, то над морем, і спів. І співають так, же гори від гомоном відповідають, а світ затих від красом нашої пісні, зачудуванням, здивованим. Помаленьку, смакуючи власну долю, вернетеся коло річки Мостиші, зас на Закуття. Тім місці передереться Мостиша через лозини і весела, як молода челядниця, підскакуючи по каменях, влітать до Нускового трача. Там наріже з грубих кльоців, брусів, бельок, дощок, лад і попід берегами полетить просто до подвірця Ваня Лабовського, де намеле муки на розовий хліб, ярчуги для свинь, вівса на киселицю. Потім зас пожене прес Фльоринку, жебоюш в Ільковій млині обертати, як забавками, великими каміннями, трясти гачами, рушати ситами і робити питель на пироги, старанку, чир, начинку, цимастил. З Ількового млина вилетить спінена, як молода кляч по перших дні яри, перелетить попід верби і впаде до білої. В тім місці найліпше було і мати блищачі пструги, тріщачі оконі, баюсати гличі, або слизьки і зимно, як лед, слиж. Мостиша, як рідна фльоринська матір, мила, і купала в банюрах свої діти, мазурати лимчата, беркати, кучеряви, циганчата, пейсати жиденята, циркати ляшата, а веселе карпатське сонце своїми горячими променями ласкаво малювало їх вшитких на єдну подобу, на колір бронзи. Вшитко вам туся пригада. І добре, і зле, війна і спокійний час. Пригадаться вам фестин на луках коло Штефана Мирени, на котрім грали устянськ цигани, і весілля Гаврилове з білцарок, і отпуск на крижа, а потім страшна окупація. Як то німці розстріляли Василя Дубця, зато же читав радянську летючку. Розстріляли Гриця Вільчацького, зато же припроваджав польських офіцерів на Мадяри. Його брата розстріляли в перший день, як тулем прийшли. Розстріляли Антонія П'єха, ті ж за припровадження польських жовнірів на Мадяр. Палку зато же заколов своє пацятко, бо не мав що ж до горночка вложити. Гриця ключника розстріляли жато, же був вчений, і не хотів з ними співпрацювати. Лимштоси против ним повів. А там коло Кузьми Мирени, зас по першій війні світовій легіони Пілсудського забили кольбами Тимка Максимчака, же не хотів з ними їхати на Київ, бо він був пресін громадянин Фльоринської республіки, що і президентом вибрано Ярослава Качмарчика з Білцареви. Повідали же Тимко Максимчак, то був красний і міцний хоп.
Понижу Білої церкви, коло старої дерев'яної хижі, критої гонтами, ходить малий хлопець. Озера то на гори, то на сонце, котре сяюш піднесло з нічного сну. В єдній руці тримат кляпач, в другій наструганий кавальчик дровна. То Гриць пецу, ніч зато, же матиму часом жугре засмічану хижу трісками, то ніч же його забавки різьби часами згоріли, огні він дале струже. Нашлися в селі розумні люди, які ся познали на Грицовім таланті і намовили його вітця, żeby го отдати до шкіл. Але недовго ся тішив том науком, по котрій сой тут дуже обіцяв, бо приходить він. Під час окупації закуштував невільничої праці в Німеччині. Для рабів не було там місця на мистецтво, але Гриця штоси все пхало до різьбління. То штоси було сильніше від страху перед консеквенціями за непослух панам життя і смерти. І так в стаєнних ночах вирізбив Гриць з грушкового дерева себе верхом на коні. Через довгу окупацію різьба, як реліквія, залишилася при боці художника, і до днес стала з ним. По війні Грицові пощастило трафити до школи кінаря в Закопані, потім Академія мистецтва в Варшаві, вистави різьб, схвальні рецензії, визнання. Своїми сучасними різьбами, які виростають з ленківського кореня традиції, славить артиста Пецу грідну Флоринку на широкім світі. Зверніть тепер очі на Журавець, гору невеличку, каменисту, от котрої в дитинстві зачали сте познавати життя і любити гори. Свій край, рідну земличку, лемстеся, пустили маминого кабата, зараз стелетіли на Журавець і там бавилися, як в діда на колінах, а він терпів шитки ваші збитки. Журавець з помеже картавих кряків виставляв до світла своїм мохом оброснене камениска і вчив нас співати розмаїти співан о пастушій долі, о збійницькій сваволі і емігрантській недолі. Заспівайте з ним єдну з них. Журавець, журавець, гора невеличка, женивбимся з ганцем, та не дає мамичка. Не дає мамичка, не дає їй отець, піду в світ за очі, бо їм бідний хлопець. Журавцю, журавцю, горо камениста, може, маш залогу, дай мі на дорогу. Так ішли наші дідови за море до Гомерики, єдні се вертали, другі оставали там назавсе, і до кінця життя снилася їм Флоринка, і струнка, як 20-літня ялиця, ганця з-під журавця. Наконець засп підійте до своєї хижі, там на горбку, і тихо запукайте до своїх дверей. Але юж ніхто вам їх не отворить. Потім підскочите до вікна і будете п'ястуками товчи по віконній рамі, аж забренчать шиби. Пустиня, то я, Флоринчан, будете кричати. То моя хижа, то я, газда з того села. Але вас юж ніхто не буде чув. Ваш голос буде лим тільки значив, якби сте кричали в самім серці амазонського лісу. Привидиться вам, якся закурила куренівка. А флоринське небо вкрили чорні хмари на вашій тварі. На пригорбленім од роботи хірбеті почуєте застот страшний вітер, котрий над Флоринком колись задув і праснув нами, і нас розсіяв. І рука без вашої волі потягне зас по погарик з пекучим водом.
ви п'єте її, закрутиться вам в очах, і по вашим зморщенім лиці покотяться дві груби слези і впадуть на весільне пристера. Чмель, липець 1982. Байка. Присвячую моїм дорогим браттям. Мав отець 3 синів, і барся нема тішив, бо були то хлопці цікаві і веселі, а кожний з них проявляв свій індивідуальний талант. Найстарший барся добре вчив і любив малювати. Середущий при кожній роботі барс гарді співав, а в вільний час од роботи брав до руки гушлі або банджо і грав вшитко то, що лим чув на посвиску от пастухів або в неділю в церкві. Лим наймолодший не виказував подібних талантів, але зато мав найліпшу руку, як то повідають, до газдівки. Що взяв до рук, це чепіги, це косу, сокиру, тому то приходило барс легко, так, якби закінчив деяку рільничу школу. Раз гвечер, як кожний з хлопців занимався своїм улюбленим ремеслом, їх няньо приплив і задовоління повів до них так. Ти, найстарший, будеш доколи священником. Ти середущий будеш жаком, а ти, наймолодший, будеш газдом і моїм наступником. Така моя воля. Лем не знав старий газда, же під припецьком дримле для доля той щасливої родини і вшитко підслухує з заздрістю. Задобрі бися вам вело, якби було по-вашому, бо ту я мам найвеце до повіджіння. Найстарший син. На високім дерев'янім порозі старої лемківської хижі стоїть маленький кучерявий хлопчисько, убраний якось так дивачно не по-тутешньому і смотриться просто на високу гору дів. Його тріщати очка не можуть одорватися од вікових смереків і ялиць, котрі підпирають хмаристе небо, і здається, же вітер жене їх незнане. Привезли його відцове лемчера з далекої Америки, деся вродив, і ніч веце не відів, як брудне містечко Монесен, що лежить в Пенсильванії. Чудний, здається му, світ, до котрого приїхав. Так чудний, же полюбив го одразу, як рідну маму, котра дала му життя. Але його няню по короткім часі зас вернув за велику млаку. А маленький емігрант пішов з графітовим табличком і рисійком до школи, котра стояла зараз коло церкви. Куся встрашив, як вздрів свого учителя з блищачими окулярами на носі, з чорним невеличким борідком і лисим оголеном головом. Але юж по пару днях переконався, що то найбільший його приятель, котрого треба вшитким слухати. Минув рік, другий, п'ятий, і його учитель Михал Гуцалюк був думний зо свого учня і конечно хотів, щоби Василько, бо так і мав імено, вчився дальше, але юж в гімназії. Бесідував в тій справі з його мамом, а потім особисто написав лист до його вітця в Америці,
що хлопець здібний і конче треба післати його на дальшу науку. Його отець, як твердий Карпаторос, отписав шляхетному вчительові Барсгардій лист, що його син не буде паном, лемгаздом, і що не жичиться того, щоб його син доколи на його пецу будував Україну. А так направду, то най учитель пильнує си своїх дітей, а до його сина му нич. Як мусів подстивий учитель любити свого учня, коли і так і слова го не знеохотили, лем взяв Василька за руку і попровадив до нового санча перед екзаменаційну комісію. Але і учитель не був цілком самітний, бо поперла го во вшитких подіях Василькова мама, котра жичила му ліпшої долі, яку сама мала. Таким чином наш маленький герой дістався до руської бурси під опіку доброго вихователя, отця Кульчицького, котрий через 3-4 роки впроваджав його в аркани нелегкого студентського життя. По 10 роках його няню вернув з Америки і, видячи саме схвальні оцінки на свідоцтвах свого сина, погодився на дальшу його едукацію. Взяв його з повітової бурси і дав аж до далекого Тернополя на Поділлю, на станцію до своєї сестри, яка там проживала. Ту з виріжнінням скінчив 8-річну гімназію. Все в той день, як його студент приїжджав на вакації, запрягав коні, сідав на спружинове сідисько легкого воза, закурював улюблену кукурузянку, рід гамерицької файки, і, тріскаючи над конем з бича, гнав на колійову стацію, де чекав нераз довго на потяг. Студент вилітував з вагона, як з проци, підлітував до знайомих коней, цілував няньові спрацювану жилясту руку. «Ну, як ти?» «Ну, як ті іде наука?» – звідувався няньо. Причим підкручував свій кайзеровський баюса, прижмурляв великі чорні бирви. «Добрі, няню, добрі. Проняся не трапте, ваші гроші не будуть видані дармо». Вакаційним часом студент пас корови, грабав сіно, в'язав снопи зерна, метав з остайні гній і барс мало часу мав для себе. Його отець був грізний, як руський цар, працьовитий, як голландерський фермер, гордий, як Тарас Бульба, справедливий, як біблійний Соломон і добрий, як дикий карпатський овоч. То був чоловік, котрого могли створити лим чудові бескіди, а 20-річний побит на чужині загартував його, як сталь. Перед таким няням син мусів чути респект, бо кожне його слово – то чар незнаної іншим дітям Біблії. Часом студент виривався з хижі, але все за згодом няня, і з мішечком на плечах волочився по околичних горах, від Криницької Яворини до П'яніни і Татри. Часом ховався в тінь старої, дикої яблони і малював серцю близькі краєвиди або сусідів – Йогана, Сидоря, бородатого жида Маюра, чи жебрачку Анну Пояцю. А єдним разом намалював святого Миколая, котрого взяв священник і повісив в місцевій церковці. А потім, як тугий юж парубок з освідоцтвом зрілости, в кишені
пас няньові корови за верхом і думав, що дальше робити. Няньо часом несмілому підповідали, жобися вернув, откаль прийшов. Мама і бабця зас намовляли його, жеби поступив на теологію, бо там найлегше булося дістати і найменше коштувало. Ну і гарді би було мати ксендза в родині, але то не було до його смаку, бо сам мріяв у академії мистецтва і по ночах снилися му образи, малювана його руку. Така школа була в недалекім Кракові. Але навіть такий старий гамерикан, як його няньо, не міг си на то позволити, і було його неосягальне для карпатських русинів. Є прекрасний, сонячний, а зараз святошний день. Хлопці і дівчата гурмами вертають з отпусту Святого Крижа, а його няньо везе го там, откаль прив'юз, до Гамерики. У Студицького роблять пам'яткову знимку, остатню з родином. В сірим пороховнику і з малим валізочком студент сідать до вагона і махать на прощання своїм артистичним руком. Няньо, żeby не плакати, прикусує баюси і стараться усміхати. Хоче додати свому синові на далеку дорогу кус сили. Мама то мама. Не здусить в собі жалю, як няньо, і плаче голосно, а фартухом обтерать рясне слези. Зас його двох молодших братів стоїть на возі, і як молоді гунцвоти сміються, весело махають руками і кричать: будь здрав і пиш до нас листи!» Нью-Йорк, Пенсильванія, Вірджинія і кілька цікавих листів до родини, а навіть 5 талярів. А братям по 2 на русаля. Надходить війна. Осінній вікенд іде автобусом до Міссісіпі і з цікавістю смотрить приз вікно на новий незнаний краєвид. Коло нього стоїть дівча, котра, здається му, інша от вшитких, як і стрічав на своїй дорозі життя. Була дивна, загадково дивна, як місячна долина. В її очах, як то маляр досмотрівся кольору води Тихого океану, а в тілі чув запах дозрілого тропічного овочу. Встав і попросив її сісти на його місце. Єдним словом, залюбився в ній і по якисім часі повів їй отім, що чує. Але дівчина курила папіроси, а студент того не любив. «Як любиш мене, то не кур, бо я не курю», – повів їй. А дівчина шмарила під ноги папіроса. «Люблю тебе, як ніч інше на світі», – відповіла американка і пішла з ним до суду, де за 2 таляри дали їм шлюб. Її предки, шотландці, приїхали до Нового світу іще перед Гамерицьким революцією, і її кров була юж мішанином англиканів, ірландців, німців, іспанців, французів. Її родове дерево – Європа, лим присаджене на Гамерицьку землю. Тим часом Європа горіла страшним воєнним пожежом, і от Секвани по Волгу текли потоки людської крови, сліз і горя. Коли Перль-Гарбур від граду самурайських бомб топиться в Тихім океані, студент зостає забраний льотарієм до війська, котру президент Рузвельт вибрав своїм руком. Такий був звичай.
Спочатку в простім, а пізніше офіцерськім мундирі товче ним завірюха воєнна по морях і океанах. Потім по сухій землі від Парижа до Берліна. Довгі роки в різних фронтів писав листи до своєї любої Бетти. Знов мандрівка і гора Етна, крива вежа в Пізі, під Яком, разом з дорогом Женом, котра ту приїхала, щоб разом жити, роблять собі пам'яткову знимку. Рим, Токіо, гора Фіджі, Суель. В міжчасі воює в проклятій Кореанській війні, де його круче волосся перед часом малює сивий колір. Де б не був студент, то у вільний час поза обов'язками студіює малярство. Але диплом одержать по довгих роках, довгих мріях в Мерилянді, США. На Лемковині тирват понурий окупаційний день. Криваві бої проходять десь далеко на сході і заході. Лемняньо з мамом тужливо просять Бога. Питають, чи жиє їх первородний син. І втовдий, прес червений швейцарський хрест от студента приходить лист. Жию із здорів'єм. Посивілий няньо не стримав юж слез і дав їм пільгу. Жиє, жиє, мій коханий син, повторяв з честю. І як стояв в линяній сорочці і сукнянім сердаку, полетів в мороз і завірюху до сусідів Спиридона, Йогана і Сидоря, żeby поділитися з ними щасливим новином. Над ріком Сакраменто оселився син наш, юж магістр мистецтва, де по довгих роках військової мандрівки вчив білих, жовтих і чорних студентів штуки, малювання, різьби, кераміки, фотографії, покля не вийшов на пенсію. Але каліфорнійська рівнина не була відповідна для його творчості. І переходить жити на берег Тихого океану. Напротив його хижі видно верхи гори Монтеріо, пороснені великими секвоями, і так само, як на горі Дів, смереки підпирають своїми вершками каліфорнійське небо. Шумить Тихий океан, і сп'янені хвилі тріскають бризом о скали. Ту корморани окупують Кізю скалу, а меви з іншима водними птахами нуркують втопели за рибу. В устах чуєш смак соли моря і землі. Велика каліфорнійська вовірка гарцує в вершку високої секвої, а пистра сойка товче овоч ляврового дерева. Понад маленьку пропасть прокладена лава з 3 тонких дерев, а під нима журчить потік, який падать до маленького ставка, де граються на сонці кольорові риби. Посередині ставку маленький острівець, покритий квітучими кряками, з яких маленькі колібрі ссуть солодкий нектар. В таких-то умовах творить наш маляр свою галерею. Найдете в ній, крім краєвиду в Японії, Америці чи Кореї, вид з гори Зелярки, гору Дів, мій прадідо, церков моя, пастух і вівці і інші твори. Сідемо оба на лавочці під величезним, може більше як 1000-літнім, осмоленім пняком секвої, котра була стята хибель іще за часів російської ту колонізації, і бесідуємо о нашій найкращій завшиткого Лемковині.
а він мій повідать так. Як тот ліс і гори так люблю, що хочеться мій перед ними впасти на коліна, як в церкви на Лемковині, і молитися до Бога по-лемківськи, так як дня рідна мама навчила. На Мерцедес-авені жиє другий такий чоловік, як він, або подібний. Як німці зайняли Україну, то вивезли його з його рідної Вінниці далеко на захід, аж під французьку границю, де працював в зброєвій фабриці. По війні, як то дуже молодих, доля шмарила ним за океан. Туся оженив зо шмаглявим метиском, котра, о диво, ліпше бесідує по-українськи, як він по-англійськи. Провадить ту якийсь бізнес і пише поезії о своїй незабутній Україні. Його поезії нігде не друкують, і ніхто майже їх не читать. Пише, як повідать сам для себе. Вичувається в них туга до великих просторів степу, буйних чорноземів, рівнин, на яких ліниво течуть ріки. Часом раз або два на рік приходять до себе на руски свята маляр і поета, випивають маленького погарика, закусують канапком і споминають молодий рок. Перший показує образи Карпатських гір, другий читатьму на пам'ять свої думи про Україну. Дивно то люди, котрі, здається, жиють межі землем, а небом, а їх думки безтихо літають, як радійові хвилі, з одного краю світа на другий. Вінничанин є барз гордий зо свого українського назвиска, і на великій дошці, яка стоїть на двох стовпах перед його хижом, вигравірував великими позолоченими буквами свою гідність. Містер Юстим Варениця. А їх діти, то ж американи, для котрих Карпати – це Україна, суть так і далеке і зимне, як місяць. Середущий син. Привезли його відцове разом з найстаршим, але маленького, бо іще в пеленках. І треба повісти, же мали з ним великий клопіт, бо плакав цілими ночами, повідали, же в Америці плакав днями. І купали його юж бабця в якисих зіллях, змітували навроки, але ніч не помагало. Раз якоси прийшов дротар зо шляхтової, і мама просила його, żeby обіздрів дитину, що му бракує, що так наокругло вивискує, плаче. Дротар найперше сплюнув коло колиски, а потім обмацав його зо вшитких сторін і так повідать. Ваш хлопчик здрав, як риба, і нич му не бракує. Він лем так співать, а як підросне, то буде мати потіху з його голосу, бо буде співаком. І до правди, коли юж підріс, то співав так гарді, що аж ся сусіди дивували. Потім місцевий священник намовив його, щоби-ся вчив в нього дякувати. Радувалося серце вітцю, як в неділю високим тенором співав перший раз апостол. І зась священник намовляв няня, щоби післав сина до шкіл, де вчать співу і музики. Але отім не могло бити мови, бо няня ледво-ледво одного сина міг школити. В сусіднім селі був мужський монастир, в котрім кваліфікований монах вчив дяківки, музики і церковного співу. Ходив там вперто, і за 3 зими опанував досить добрі таємницю
нотового запису і в певнім сенсі фахового співу. Але война заспу крижувала мопляне і дали не мігся вчити. Юж женатим переходить жити на Україну, а там доля дала му до рук машину, котрим довгі роки їздив далекими дорогами широкої України. Тамтешні люди барс люблять Лемка співака і запрошають го на родинне торжества, żeby їм поспівав і попровадив релігійну потребу весіль ци хрестин, а навіть похорон. Має він нову гарду хижу, і як то се співат в єдній зо співанок, а в тій хаті всього є. На стіні вісять скрипки і його улюблений інструмент банджо, котрий в його руках зміняться в музичний концерт. Жеби сте чули, як заспіват «Летіло яблочко долом конарями» або «Взяв би я бандуру, то би по вас аж мороз пішов». Що за голос? Часом грає лем сам для себе верховину світку то наш, і втовди його лицем течуть слези. Хоч Поділля є єдним з найкращих закутків України, та не може забити гір. Про гори грає з таким жалем, що аж рвуться струни, і втоді завішать на скіну своє банджо. Потім довгі тижні боїться взяти його до рук. То, може, в певнім сенсі його нещасна муза, котра не довела його до сповнення? Напевно, сте цікаве, цей наймолодший син є газдом, як сой жичив їх отець. Так, газдує. Оре нивку та й тужить, бо в половині ХХ віку вигнаного з рідної землі. Це так хотіла проклята припецька доля. Ой, це так хотіла проклята припецька доля. Гостина. Слово до Лемківської ватри 83. Гори мої в яр зелене, білив тріскучий мороз. Гори мої, ранковим серпанком сповити, тихо, як спляча дитина в колисці, і грізне, розреготане диявольськими перунами в час бурі. Гори мої чарівні, малюване найкращими барвами осени, осіяне полудньовим сонцем, заплакане в осіннім дойджу, гори мої під синім предвечірнім небом, гори мої таємничі під розіскренима звіздами ясно ночі. Не є такої сили зачарувані мої гори, котрі би вирвала вас з моєї душі і мого серця. Не є до вас, о гори, злої дороги, котру бим не перейшов. Не є дляня років, а не часу такого, котрий би вас затер з моєї пам'яти. Бо не є на землі векшого скарбу, за який бим вас замінив. Бо ви, рідне мой, за вами баную, не їм вас. Гостина. Слово до Лемківської ватри 83. Гори мої в яр зелене, білив тріскучий мороз. Гори мої, ранковим серпанком сповити,
тихий, як спляча дітина в колисці, і грізне, розреготане диявольськими перунами в час бурі. Гори мої чарівні, малюване найкращими барвами осени, осіяне полудньовим сонцем, заплакане в осіннім дойджу. Гори мої під синім предвечірнім небом, гори мої таємничі під розіскреними звіздами ясної ночі. Не є такої сили, зачаруване мої гори, котра би вирвала вас з моєї душі і мого серця. Не є до вас, о гори, злої дороги, котру бим не перейшов. Не є дляня років, а не часу такого, котрий би вас затер в моїй пам'яти. Бо не є на землі векшого скарбу, за який бим вас змінив. Бо ви, рідне мої, за вами баную, же їм вас опустити мусів і втратив не з власної волі. За вами з дня на день, що хвилину гину. Гмерам помаленьки, але були таки, що жити без вас, гори мої, єдине ніяк не могли. От тали, де я гнеска жию, то не так аж далеко до місця, демся вродив і прожив щасливо добре чверть віку. Як сойсяду на потяг перед заходом сонця, то юж раніцько сходяче сонце привитать м'я весело на рідній Лемковині. Так є гнеска, але втовдий, як нас везли транспортом 47-м примусово в незнане, то аж 8 довгих дней і ночі. Втовдий самі відділо барс далеко. Оповідав мі наш Лемко, що його сусіда Афія ляментувала в вагоні на цілий голос. Боже, Боже, де вони нас так далеко везуть? Хіба ж гнет буде море і конець світа? Як їм запам'ятав світ, оповідав мі тот Лемко, то разом з ним і Афію. Часто, як ми вертали зо школи змерзнени, то кликала до нас до своєї чистенької хижі, щоби змися загріли, і гостила нас сушеними сливками і грушками. Любила барздіти, бо своїх Бог і не дав. Їй мужа занедовго по весіллю взяли на австрійську війну, щобися бив з такима, як і він, за найяснішого цісаря. З війни не верне. Афія не була іще стара, лим, як то в нас колись було, не ходила нігде зо села, хибаль від часу до часу на ярмак до Грибова. Афія барс тяжко пережила примусову розлуку з рідними горами. І юж ніколи до кінця своїх дней не перестала за ними банувати. Годинами трималася за голову і штоси потихіцьки шептала сама до себе. Їй великі чорні, щораз частіше слези були подібні до 2 віконцят, по котрих смужками стікать дощ осінню сльоту. Прийшло аж до того, що недавно газдиня ходила від хижі до хижі за хлібом. Не жебрала. Боже заваруй. Лем, же добрі люди знали, що голодна, то їй вгощали. Ніхто ся ням ближе не інтересував і не знав, чи сита, чи хвора,
і чомся не бере за даяку роботу. Але того не було довго, бо ані до року ту на новім місці не дожила, але вмерла так потихіцьки, якби не терпіла на жаден біль. А люди повідали, що ся залянкорила за горами, і серце їй трісло. Аж втовди зробилося голосно о Афії. Родила ціла парохія з костелом на челі, що то за таким чимси, як Афія зробити, і де то загребти. Так довго родили, що аж треба було, щоб право до того пальці замачало і сакраментально орекло, що Афію треба поховати там, де ся хоронить гмерлих людей. Лем же Афією ж було вшитко єдно, це їй загреблють, як здохлу куру, це поховають, як гмерлу людину. Лежала й уж спокійні за 3 дни на лаві, як зосхнена тріска, але мухи коло ней бринчали. Напевно, з'єдналася зо своїм Богом, в котрого міцно вірила ціле своє нелегке життя. Боже, як ту високо, як ту весело в порівнянні з том проклятом презлемків рівнином, на котру лиха доля за незнане гріхи нас розшмарила. Там, просто за ріком ропом, зеленіє збійницька полянка і водить чоловіка в задуму. Чомся так зове? За ним горбате кизіє ребро, і заз гора ротунда, достойна і незбаглива, як святиня перших християн в сиву Кирило-Методіянську давнину. Очі переходять на Качеру і затримуються на Яворині Конечнянській, котра синіє на фоні чистенького неба, якби предвічний маляр увічнив їй ту на боскім фірмаменті. За плечами шумить, бесідує з лагідським вітром смираковий ліс. І черчить, грає невеликий врізаний в бріг ліса потічок. В тім місці, де тепер як зачаруваний стою, в тій байковій сценарії коло Чарної, недалеко устя Руського на Горличчині, наші лемки, котрі жиють в горах, задумали в серпньові дни розпалити першу лемківську вату і на велику духову гостину запросити вшитких тих, котрим цнеся за горами, чистим воздухом, вшитких спраглих духової поживи і вшитких, котрі суднам лемкам жичливі. Чиїса тепла рука оперлася на моїх плечах і вирвала м'я з задуми. Почув єм знайомий голос. «Витамитя, приятелю, в рідних горах!» «О, то Фецьо гоч!» отулив м'я своїм недоступним дідівським чуганням, от котрої залітував приємний запах, і почув єм мого діда, якби був дома на своїм пецу. «Як вамся ту видить?» – звідується Фецьо і руком показує довкола, бо вздрів, же і яся обзерам на вшитки сторон. «Гей, та то кермиш! До нічого іншого не можу тото порівнати. Великий кермиш, і стрінеме тут дуже своїх і наших спільних знайомих. Я вам ту іщику з роботи, а ви розгостеся, незадовго подадуть першу страву і, напевно, самі не будете. О, там іде юж Нестер чи Піга.
Фецьо Кузяк. Витайте нам, пане Нестер. Певно, ялівкася вам юж отелила, бо виджу же, жена вас пустила з хижи на ватру. Зажартував Гоч і пішов в сторону, де Славко Троханівський збирав докупи свою лемковину. Витайте, пане Семен, і Нестер сердечнося розсміяв. Видите, повідав Нестер, коли м я пустив з обіймів. Витайте, пане Семен, і Нестер сердечнося розсміяв. Видите, повідав Нестер, коли м я пустив з обіймів, хоч би мав бабу до пеца припоном прив'язати, то і так на ватру бим прийшов, отповів жартом на жарт Чепіга. А ялівка направдуся отелила і мала аж двоє телят – теличку і бичка. Як вам ся їхало, пане Семене? Змінив тему розмову. Дороги зме не мали такої вигідної, як ваш кум Ілько, що сой храпів в якисій кушетці, коли їхав на 8-й Оескетівський до Сопоту. Але при Божій помочі доїхали зме щасливо на рідну землю. Лем же змучило нас. Коли зме з потягу висіли, то якби зме піше обийшли отпуст в Люцині на Словаках, як так бувало перед війною. То ви не сам приїхали? Зацікавився Нестер. А ні, з женом їм приїхав. Хоч мій, що правда, баба не грозила кочергом, як їм повів, же хоч би перуни били, то піду на тоту ватру в гори. Але, як повідать мурянка, баба вшитки єднаки, в Нью-Йорку, Москві і Будаках. То і моя жуграла, же не пильную газдів, колимся волочу по концертах, фестивалях і ватрах. Але з бабом, пане Нестор, треба бесідувати, же так повім, барс дипломатично. І жеби не знам, як то моровий хлоп осягне свою ціль. Як їм і зачав об'ясняти, яку користь дає духова гостина, і же чоловік не лим самим хлібом жиє, то в голові геть її заколотилося штоси. Так що зімала м'я під пазуху і пішли з месой в згоді обоє на наше велике свято, на нашу лемківську ватру. А газдівки хто пильнує? Тягнув далі Нестер. На газдівці заступили нас наші добрі діти, котрі навіть зреклися в часів над морем. А їхали зме з озмінним щастям. Раз на єдній, то зас на двох ногах. Бо спритна, вигімнастикувана молодеж, żeby як стеся старали, то вас упередить і сперед носа позаймат місця. До того перехід позаставляють мішисками, і то такими, як за моїх часів дегтяри з білянки носили. Так старому не остає ніч іншого, як стояти тихіцько помежи тима мішками наплечниками на єдній нозі. Кус чоловіка злість бере, колися смотриш, як молоді, здорові люди вигідно сидять, грають в карти при акомпанементі гітари або безстидно цілують і туляться до себе. Але зас, як сой чоловік подумать, že і вони доколи будуть старі і ся втовдий дос настоять, то ногам кус легше ся робить. Було, як було. Юж раніцько доїхали зме до своєї родини в Климківці, де зме се, як то кум Ілько оповідав,
охрестянили, і кус odpoczyли, і юж з мету на нашім великім кермеші. Обійшли ми поле бівакове, по котрім, як гриби, подойдже на наших очах виростали нові і нові шатра. Затримались мися при шатрі з червоним хрестом. І так з жарту попросили ми дівчатко, котре при столику дежурувало, о лікарство на серце. «О, найліпшим лікарством для вас, – відповіло дівчатко, – буде ватра!» І вшитки змися розсміяли. От сторони устя іще ідуть шнурочком з наплечникима на хребетах молоді дівчата і хлопці. А на паркінговім пляцу щораз більше авт. Петро з парібками зносять катульки на ватровий оген, що їх кіньми прив'юз єден чарнян. Але звалив їх далеко, бо ближе не далося кіньми під'їхати. Володислав Грабан, ініціатор ватри, витат гості, а молоде дівча провадить реєстрацію. Хто з якої місцевості приїхав. Підходимо до місця, де за хвилину заблисне оген ватри. Перед Лемковином, яка стоїть на найбільшій естраді, бо на рідній землі, в сценерії зелених смереків і синіх гір, їй диригент Ярослав Троханівський, схвильований, підносить гушлі, дотикать смиком струн, і задзвонили дзвони в наших душах. Одозвалися перші акорди, підхоплені хором і підселені русинковим словом. На Лемковині в ріднім краю. І понюс вітер Славкову співанку по потоках, париях, долинах наших гір. Заясніло сонцем огнисько, овіяло нас пахучим димом, опроманило нас родинним теплом, а през мікрофони оголосили же: Лемківська ватра 83 відкрита. Зачалася триденна духова гостина. На ватру їхали ми през Климківку. Там високо на горі, понад селом, котре ма бити заляне водом, росне, як підливаний в вазоні квіток, римокатолицька святиня. За нашу греко-католицьку церкву, котру треба було розобрати і зас поставити на місце, де вода їй не займе, за нашу церкву римо-католицька парохія дістала, як повідають місцеві люди, понад 20 мільйонів злотих відшкодування. З тим же церква мала бути наново в своїй брилі отворена, з деталями рідкісної східної архітектури. А що ми відділи поміж сітком арештувань? Росне звиклий костел західного стилю. Був їм перед роками юж з заходу в своїй греко-католицькій церкві, в котрій ня хрестили, до котрої їм ходив довгий рок і подивляв наших предків, же так якраз мистецтво для нас залишило. Оповідала моя бабця, що за їй молодих років на нову церкву одмалювали. Оповідала, що артистів-малярів спровадили аж з Кракова, і ціло літо по колейці носили їм істи, а на покриття коштів малювання кожний багатший газда мусив продати вельки бики, а бідніший – щонайменше коров. І що з того малювання? Штося лишило з поту моїх предків, що їм вздрів, як їм гвошу до моєї церковці.
То ще ніч, що на 3 банях християнська рука спотворила хрести, символ терпіння, символ спасіння християнської душі, пообрізувала 3 рамено, вишмарила півмісяць, символ перемоги християнства над магометанами. То ніч же церква святого Димитрія перехрестили на костел святого Станіслава. Але як я мгвошив до своєї святині і вздрів, že з чудового іконостасу не остало ані сліду, а образи фрески святого Кирила і Мефтодія, 3 святителів, натуральної великости замалювано білим фарбом, že на церковнім небі замість великого панорамного образу хрещення Руси біліє пустка, то що се гомі переламав. Відів їм тулем страшно порожню, яка постала на місце знищеного мистецтва. Отчув їм ганебно здоптане моє єстество і кривавий піт моїх предків, а мого лемківського бога йож ту не було. Наші предки, що в невідомих історичних обставинах були змушені прийняти унію, пресінці вимовили перед Римом, що заховають свій східний обряд, і тодішній папа римський прибив на то печатку. А гнезки не найдете там в моїй церковці найменшої пам'ятки. Навіть версету молитви, написаного кирилицю. Остала лим єдина Матір Божа, котра гнезки на рукаві має білу опаску, бо незграбна чиїса рука запапрала скорочення кириличних знаків, що означали назву той ікони. А може, доколи станеться престоту опаску чудотворном, як тамта зо шрамом на лиці. Це сте виділи Матір Божу з білим опаском на рукаві? Чудеса діють на наших очах. А ви, браття українці з далекої Канади, на другий раз добрі подумайте, кому признати медаль і грошову нагороду. Подумайте, це часом за ваші тяжко зароблені гроші не купили нерозумні християни фарбу і не замалювали наших спільних святих? Нагороду дайте бідним людям, на сироти, дайте на школи, найся наші діти вчать рідного, дайте на потреби наших артистичних колективів, котрих співають і танцюють ваші брати і сестри з Лемковини, Ослав'янів, Черемоша, Верховини, Полонини, Журавлів, Водограїв. Але ніколи не дайте юж на порожнисту цеглу, яком заступлюють дерев'яні скіни в церкви, бо то буде обернене проти нашого спільного вікового існування. Минув тиждень, а я не міг далі взяти перо до руки, лим шептав за автором слів «Прошу, благай». Це нас дахто чує, це варто, це краще, це опишу нашу гостину в горах так, як їм початково задумав, коли мої мисли все мусять бити мішанком радости і смутку. Спробуйте, єднак, вернути до тих радісних хвиль, котрі пережили зме на Лемківській ватрі 83. На початку присмотримося конкурсовій історії і географії Лемківщини. І не думайте, що то була така собі забава.
Треба було міцно рушити головом, щоб відповісти хоч би на таке питання. Хто то був Амброзій Колач і на чим полягала його діяльність на Лемківщині? В котрім століттю і в яких роках створено унію в Мукачеві і яка була їй ціль? Хто то був отець Духнович і яким придомком го названо? Кади перебігала західна границя Галицької Руси в 13 століттю? На якій височині над рівнем моря знаходиться Дуклянський перевал і так далі. Треба було ті ж назвати 5 або 10 лемківських місцевостей на букву С або на К і таке інше. Кожний учасник того конкурсу витягав як льос своє питання і відповідав перед журі в складі Петра Трохановського, Владислава Грабана і Федора Гоча. Мушу повісти, що були вони для нас університетсько поважні і не толерували нікого за найменший підшепт, уневажняли відповідь і однимали пункти. Найвеце зобрав їх на 30 можливих лікар з Варшави, діяч охорони пам'яток церковного дерев'яного мистецтва Богдан Мартинюк, і здобув першу нагороду. Хоч він не Лемко, але історію і географію Лемківщини знає краще, як не єден з нас родовитих лемків. Потім вичитано несподівано для мене самого і моє назвисько, і вручено мій гарді ручно виготувану грамоту за друге місце в тім конкурсі. І френзляту макету зображення святого Юрія з написом «Лемківська ватра 83». Третю нагороду отримав член Лемковини з Хоцянова, інженер Ярослав Горощак. Так ємся засмотрів на грамоту і задумав над нагородом, що єм не чув, хто отримав дальше виріжніння. Прибачте, що так ся стало, але задумав ємся над єдним. Радів єм, що наша молодіж горнеся до свого. Приклади мав їм перед собом на ватрі. Але і барс чоловікові гнеска жаль, же не вшитки, же суд меджи нами і так і лемки, котрі не беруть жадної участи в нашім культурнім життю. Лем ховають свою голову в пісок, це теплу дачию пазуху, і зато судлем сверблячком на чужім тілі. Пам'ять о них скоро заросне буряном, і остануть вони як встидливий елемент нашої історії. То барс смутне, хоч справдиве, а чого синичся отім не бесідує. Żeby то явисько, а воно нас безпосередньо дотичить, було сповите деяким таємним табу. До огниска дошмарили нових дров. Затріщало, задиміло, і іскри полетіли аж до неба. Ватряне гостилися дале. Моя натура юж така, чого си єст, że jak не мам ніч до роботи, то сой потихіцьки співав. І втовди, żeby сой скоротити дорогу на Лемковину, то їм тіж так співав. Але отім потім. Бо то, що іншого, як чоловік сам для себе співать, або навіть на весіллю, де вшитки суд, по погарику і не звертають уваги, якся дашто збортачить. А що іншого, самому єдному, перед великим громадом, де ваш спів оцінює журі і публіка, як то мало місце на конкурсі співу на Лемківській ватрі. Галина Бубернак, молоде дівча з Тимову коло Любіна,
то сей навіть виспівала місце в Лемковині. Як їм спомнув в вагоні, коли їм їхав на ватру, то сей потихіцьки співав так, як хоч що, аж зишло мі на феців репертуар. Повічте мі, куме, Гнате. Аже не було ту ніякого кума, а не Гната, то мі ся уложило. Повічте мі, добрі люди. І так слово по слові їм складав, і ніж потяг приїхав до Явожна, то їм зліпив невельку співанку. Же так повім записав їм їй на коліні. Ну, як їмся зийшов з Фецьом, то йому то дав. Не був то деякий поетичний твір, бо де ж напишете дашто подстивий, як вам дахто топче по пальцях, але як їй потім почув з Фецьовим виконанню, то юж самі не відділо же так, як осяке. А то було так. На конкурсовім співанню хтось запропонував, żeby заспівати собі поза конкурсом, так як на люзі, для самої приємності співання. Як їм відів вже другим тоти вокальні пописи ідуть, то і мене скортіло хоч прес хвильку бити солістом. Але хвалитися не є чим, бо то юж не тоти роки і не тот голос. По моїм виступі на ватряну сцену вийшов Фецьо Годж. А як знати, його голос міць і крас, як колись перед воїном голос флоренського дзвону. Но бо Фецьо щоден оддихать зиндранівським повітрям, не курить, але часом соєдну невельку гивтне. І я, гнескися, не як з ним, не можу зрівнати, хоч колись в горах був їм здорів, як пінясь. Але цивілізація західних земель зробила з ня, як то в нас повідали, купу дзяда, а тулем хавкам, як риба вишмарена з потока. Як юж Фецьо приспівав кума Гната, а по каждім куплеті били з мему браво, аж голос одзивав на Збійницькій поляні, то наконець зробив мі милу несподіванку. Бо де ж бимся сподівав, же возьме і заспівать мою співанку, записану в вагоні. А він витяг з-під чуги мою зужвану картку, наложив окуляри і на ту саму мелодію зачав співати створену мном пісню. Взяв сой гусобі перше з краю дівчатисько, а не притуляв го до себе, як то гнеска в моді, але тримав го на одлеглість хлопського віктя, так як в моїй молодості трималося партнерку в танці, і прицупкував навколо ватри, і лем собі знаним способом розвеселяв згромаджених ватрянів, котрі, як величезний міцний хор, повторяли рефрен кожного куплету. І, як то кум Ілько повідав, було барс файно. А як Фесю скінчив і вклонився публіці, то довго-довго не втихали оплеск. То те слова записане аж тепер в потязі, юж давно лежать мі каменям на серці. Для тих, котрі не били на ватрі і не чули, як мій приятель їх співав, і ще раз повторям. Повічте, мі добрі люди, що з того дашто буде, як будемося сварити, бездорожами ходити. Брате Лемку, любий друже, не ход тадель, кадель чуже, не лізь в гречки, не лізь в проса, лем сой пильнуй свого носа. Коли хочеш собом бити, мусиш з людьми в парі іти і читати наше слово, триматися
гонорово. Шмарьме псикам кіст незгоди, дость юж сварок і пародій, і не робме з себе сміху для ворогів на потіху. Болем єдну матір маме, і нікому їй не даме, не міняме за чужину нашу рідну Лемковину. Якби продовженням, лем не планувано, бо ніхто не знав, що я запишу, а фецю отспіват мої слова. Були мурянчани поетови слова. Наступна духова страва подана нам шитким на тій небуденній гостині, то власне поетичне слово Петра Мурянка. По конкурсі співу і вокальних пописах зробилося тихо-тихіцько. Лем легенький вітрик на вершках ялиць і смереків виграват секундує Петровій поезії. Горить ватра високим пломенем, якби хотіла іще барже розігріти, і так юж горяче верси поезії. На сосновій лавці сідить їх автор і перечитує, переспівує рядок за рядком, малює словом образи в уяві тих, що го слухають, як заворожене, змушать їх схилом свого таланту, żeby співали разом з його душом, żeby разом з ньом плакали. Нагороджуваний за кожний образ, за твір вірний Лемковині, дякують му горячими оплесками, що вилітують з-під самого серця. Петро з лиця поважний, жартом реагує на жарт, репліком на репліку і не лізе, як то повідають, до кишені за словом. В перервах межи віршами нав'язується поміж автором і слухачами невимушена розмова. Запам'ятав їм лим фрагменти, але і вони для читача можуть бути цікаві. Прикладово, откель бере Гнеска до своїх віршів давне, мало спотиканий архаїзм, відповів, що його тестьова має їх барс великий запас. А на питання, откельця взяла його велика любов до Лемковини, колися вродив на західних землях, Петро відповідав, від цього задумали мене в горах, а коли їм зачав познавати світ, то ми о них довго і терпеливо оповідали. Для мене був то екзотичний, чарівний край, і такий юж остав назавсе. Бесіда Петра Мурянки з учасниками ватри була не лише цікава в артистичне переживання, була і корисна не для одного затраченого Лемка, бо його артистичні твори суть прикладом, як увагу ма слово, виповіджене, написане материнським бесідом. Воно само до нас не прийде, і жебися ним свобідно послугувати, треба наполегливося вчити, щоб духово не бідніти, не уставати в пошуках свого родоводу, свого «я». Ніколи не можна повісти. Юж дост. Спомнув Петро і добродійності, як унесе і наша газета. Бідкався прото, же суд ті ж медже Лемками і таки, котрі повідають, же то не їх газета, котрися смотрять на наше слово, як на даяку червону плахту, закликав особливо молодіж, щоб їй читала. В бесіді з прихильниками поезії спомнув і о моїй скромній особі, що єм був його близьким сусідом на Лігницькій рівнині і же не єдного йому підповів. Дякую ті, Петре, за милу для мене пам'ять. Не знам, це іще пам'яташ,
Але де ж би забив, як єс прийшов до мене в літній вакаційний вечір і прочитав єзмі свої, може, перший верш. Коли єс скінчив, том тя поцілував і повів: Петре, ти будеш доколи нашим лемківським Гомером. Я тих слів не виповів на вітер. Дав ті Бог непересічний талант, і ти своїми мурянчиними трудами побільшуєш го стократно. Чув їм же, гнед вийде твоя збірка поезій в перекладі на польську мову. І ж гнески тя прошу, хоч о єден примірник. Минят юж другий день нашої гостини. До ватри дошмарили нових дров, на ватровому столі нова страва, під образами-малюнками молодих учасників конкурсу сідать лемківський етнограф і поета Павло Стефанівський з Білянки. Замість вжиці в руці тримать мікрофон. Сидить всередині людської ротунди і бесідує о тім, що було, як жили наші предки, откалися ту в горах взяли, о їх звичаях і культурі, о тім, що нам вони в спадку лишили. Своїм спокійним голосом, добірним лемківським бесідом веде нас від століття до століття, від села до села, від хижі до хижі. Разом з ним позарами, як майстри в 16 століттю будують церкву. Артисти-іконописці малюють ікони, котрі і гнеска можемо подивляти і милувати нема зір. Іншим разом зазме на весіллю, видиме, як позбирана в народний одяг молода пара і весільна дружина ідуть до святині, як грають цигани-гудаці. То Павло Стефанівський, як один з перших, забесідував по-свому, публічно, коли іншися бояли. То він єдин з перших одчув потребу збирати нас докупи, збирати і сохраняти вшитко, що остало по наших прадідах. То він звідав нас вершом: «Це помниш, Лемку?» Коли їм вертав з нічлігу на місце ватри, то їм з автобуса висів на пристанку, щося іде на Чарн. Прийшов їм до Києва, автентична назва присілка меже Чарном а Устям, і затримав їм авто з великим бочком молока. Шофер позволив мі сісти побіч себе в кабіні. Повів йому «Дзень добрий», і веце з мене бесідували. Аж коло нашої ватри повів йому «Житу висідам», а він втоді й повідав: «Поцо пан там іде, там самі Лемков'є?» «І я ним єстем, з крві і кості», – відповів їм. А шофер нато витяг руку і юж по-лемківськи запесідував: «Я Лемко з Кункови, везу молоко на Снітницькій молочарні, а по роботі тішту прийду». Розсміялись мися з того оба, же аж такої дипломатії треба було, щоб мися нашли в своїм лемківстві. Мурини, індіяни, а навіть наші цигани не мають з тим клопотів, бо пан поміг їм і помалював одмінними кольорами, а ми, це помниш, Лемку? Лемку, як тя познати, же є з Лемко? Шкода, же сотворитель пожалував для нас деякої одмінної фарби, бо якби ми були помалювані, то вдивися жаден Лемко не одрюк від свого. Це помниш, Лемку, декламує на закінчення
свій поетичний твір Павло Стефанівський. А згромаджена ту публіка, жеби сяму оддячити за цікаву прелекцію і вшитко, що для нас зробив, отспівала му наше прекрасне многоє літа. А це може бити для нього більша подяка од нас, лемків, як жичення довгих років життя, добрім здрав'ю. Роззерамся доокола це невздрю мого шофера, мого найденого лемка, але люди єсть моц і не вшитких можу обняти зором. Зато виджу дуже знайомих, з котрима чоловік барж сердешніся витат. О, там пан Чепіга стоїть разом з Петром Шафраном, а за нима гет аж на самім кінці лему голову видно мій сват Андрій Белиця Стильов. Здавало міся, же з неба впав, бо ничєм отім не знав, же ту буде. Що ту бесідувати? Були ту люди, як ємся довідав з реєстру з 87 місцевостей з цілої Польщі. От Криниці і Перемишля до Шпротаву, Зелену гору, от Бліхнярки і Розділя по Кошалін і Сем'ятич. В реєстрі були записані лемтоти учасники ватри, котрі на біваку розбивали шатра, а тих, що ночували по околичних селах, і тих, що приходили лем на частину свята, було дуже, а дуже більше. Шкода же їм ту не відів пана Вірха, дописи котрого любить читати барс моя жена. Ну і я сам. Придьте доколи меджи нас, буде нам іще приємніше. Шкода, ті ж жиємся пізно довідав о єднім молодім парібку, ті ж мадзеляні лем не знам откаль. Може, те син Георгія з Чертіжного, з котрим в 1946 році споткалися при кітлі воєнної кухні в Дойчлісі, тепер Лісниця, коло Вроцлав'я. І ледво зме ждали, жеби нас пустили домів. То, може, з тих мадзелянів, бо о інших їм не чув, що наше спільне генеалогічне дерево росло колиси міцно там, в Чертіжнім, де гнескалем вовки виють. Як міняню оповідали, то наші спільні предки були славними майстрами і правдоподібно на підвалинах Квятонської церкви є напис «Сей храм сооружили во славу Божію браття Мадзеляна». Це заховався тот напис до гнешніх днів, не знаю, але вартало би справдити. Барс цікавим був вибір лемка року. Але то, що брали участь в голосуванню, а було оно тайне, трактували то цілком поважно. Нахилялися єден до других, шептали потихи, і ся можна було додумати, агітували єдне других за своїм кандидатом. По комісійнім обрахуванню голосів урочисто ознайомлено жалемком року зостав Ярослав Труханівський. Не думайте, сой же Славко не мав контркандидатів. Ніч подібного, бо на лемка року кандидувало нас 10. Але він нас вшитких поклав на лопатки своїм авторитетом, популярністю, якомся тішить меджи людьми. То найбільший доказ того, že лемковина, котрим керує, подобається вшитким, старим і молодим. Мило зворушений Славко з руком на сцени клявся нам і дякував за таке виріжніння, а ми з мему співали величаве многоє літа.
Спомнути треба хоч словом, že на святочний стів Лемківської ватри 83 подано іще так страви, як конкурс поетичної творчості і конкурс малюнків. Адепти поетичної штуки читали свої верші, написані під час ватри, а творці малюнків зробили зо своїх шедеврів виставку також зараз на великій таблиці поміж шатрами. А ватра горіла весело, юж і третій день. Що єдне ватряне одишли, то друге приходили. Коло святого огня цілий час було людно. Докотри варили кріп на чай, на довгих патиках пекли ковбаси, а були і таки, що і компері пекли. Ой, як міони пахли, але їм своїх не мав, а просити не смів. Відів їм розрадуване молоде лиця, і вельке задовоління з того житу прийшли. В їх пам'яти на все остануть тоти 3 дни, до котрих будуть вертати думками, може, і ціле життя. Юж ніхто їх не стримат від того, żeby не прийти тузас за рік, за 10. Żeby доцінити так вельку подію, яком була наша ватра, то треба вернути думками в тамти юж історичне і трагедіям наповнене роки, роки Афії, в котрих даяки з нас стратили надію на своє існування. Хто би втоді й подумав, že ту високо в горах заблисне наша ватра, оточена садками лемківських і не лемківських, але прихильних нам сердець. Тою ж виросло нове покоління, котре перейняло материнську мову, плекать рідну культуру, але котре в нових умовах вносить в тот процес нові духові вартості. Позволю тусой спарафразувати слова нашого генія, великого Шевченка. Наша мова, наша пісня нігда не загине. Виросло нове покоління на шевченківськім заповіті, котре одчувать свою вартість і зна своє місце серед люд. І з ним, цися кому хоче, цініть, требася рахувати. Може минуть роки, і зас на тім місці, а може і де-інде буде горіти лемківська ватра. Може будуть організувати конкурси історії і географії Лемковини, і дехто може витягне льос з питанням: хто запалив першу ватру? Лемківську ватру 83 в чарі. Красні дякую організаторам, Женя до того уповажнили. Же дали мій огньовий знич, довгу ліскову паличку, примаєну ялівцьовими галузками і басанками, а тим самим зробили мій великий гонір. Повинен їм був вам, дорогі приятеле, одразу подякувати, повісти пару слів о теплім огню, символю життя, при котрім гріли зме не лем наші тіла, але більш от všetкого наші душі. Не повів їм ниць, бо штоси таке, як п'ястук, стануло мій в гиртане і одняло мову. Положив їм знич коло ватри і скоро цофнувся за люди під смереки, żeby ніхто не видів, як плаче старий Лемко. Шмель, 28 серпня
1983 року. Тиха вода. Природа гамерицького континенту є якби молодша і більш дика від старої подстивої Європи, в котрій юж праві не є одлюдя, теренів не використаних рільничо, пралісів, пустинь, окропечних румовиськ, скальних, це погнишній ден великих неурегулюваних водних розлив. Ту іще довго не буде той потреби, як в Європі, в котрій людина вириває землю, але як ходить о Ніагару, а особливо їй водоспад, то цілком друга справа. У обличчю той потужної стихії людина стає безрадном і мимоволі мусить узнати свою залежність. То водне диво природа створила пред мільйонами років, і найсмільша людська мисль не може ту ніч додати, а не уняти. Навіть гнешня нуклеарна доба нема ту ніч доповідження. Найвище може їй знищити. Юж в 1885 році водоспад Ніагара узнано за пам'ятник природи. І в тим році обходить воно ювілей своєї столітньої нетикальності. За тут короткий час газдові Ніагари по обох її берегах побудували десятки миль довгих доріг і мостів, побудували сотки готелів, мотелів, щоб туриста, котрий ту прийде, міг відпочити і вигідні провести той час незвичайних емоцій. Днешня людина робить вшитко, що може, щоб якнайближче посмотріти тото рідкісне явище природи. Це може самого Бога. По близьких скалях повертіли глибокі студні, в котрих елеватори, ліфти спущають людей до підніжжя водоспаду, щоб люди могли подивляти зблизька його надзвичайну красу. На острих схилах над берегами водоспаду побудували високі вежі, і так само елеватори несуть люди якби ближе хмар, де то в люксусовім ресторані при мороженім або малій каві можна оглядати їй панораму і прилегли околиці. Саме ресторани помаленькися обертають на свої оси і мається odчуття, що сидите в європляні, котрий нігде не летить. Великі моторові бовти, човна підвозять туристів під сам водоспад. З долини, може, 150-200 метрів до водоспаду води. Так близько, як то є можливе для безпеки людського життя. Але так близько, щоб, як то по-польськи ся повідать, odчути дрещик страху. Нераз люди з слабими нервами, переважно жени, пищать, верещать, накликують водія до повороту. Човно зберать на свій поклад зо 100 людей. Єдно зо 150, бо тот тинок туристики обслугує 4 таки човна по гамерицькій стороні. Люди позбирали непромокальні плащі з каптурами, бо ту при найкращій погоді окропечний шторм з дощем і вітром. Якся смотрите з долини, то ведите другу веселку до гори, а коли з гори на водоспад, то ту саму другу ведите долину.
Все вона змінять свою позицію, залежно від сонця і вашого місця, де ся знаходите. Нічну пору кольорові рефлектори надають Ніагарі неповторний образ. Деякі люди, переважно молоді, сідають на гелікоптери і якийсь цей час літають собі безпечно над тим спіненим водяним пеклом. Ціна цілком приступна, бо лим 27 талярів від пари. По обох сторонах високих забезпечених берегів тисячі туристів годинами заворожено смотрять на тото неспотикане чудо природи. Отходять і зася вертають. Деякі з них складають руки, як до молитви, перед себе на груди, на голову, і кликають на коліна, і шептом або криком виказують своє здивування. На фоні того водяного дива роблять собі знимки, фільми, живи потім в затишній своїй хижі, зас по-свому молитися до нього. Можете тут почути різні мови світа, віддіти різні його раси, народні одяги, лим правдивих поклонників Ніагари, індіанців, юж ту праві неє. І зато чогоси ту бракує до цілості. Правда, же в парку поставлено пам'ятник індіанському войовникові, музеї їх давньої культури, але то швидко куз запізно. Але то відомо вшитким тактика кожного варвара, котрий найперше знищить слабого, а причину все найде, а потім перед світом показує гуманність, хоч і то переважно для бізнесу. Так ся стало тіж з індіанською культурою. Час прикрив грубим таємницям неєдну їх святість, втім і культ до Ніагари, котрій напевно віддавали честь, бо і гнески не є на світі такого цивілізованого грішника, який був обличчю того маєстату природи, не почув себе барс маленьким хробачком. Щоденно приїжджають ту новоженці, жеби, як повідають, романтично пережити свій перший медовий місяць. На Луна-Іслянд, що по-нашому означать місячний острів, індіанці справляли свої весілля. О чим інформує невеличка таблиця. Приходять розмаїти писателі, поети, і кожний по-свому стараться отворити тот южне існуючий мітичний обряд, найчастіше далекий від правди і грубо намащений літературним клеєм. Цікаве, якби в декотрий день нашовся на тим острові наш улюблений поета Петро Мурянко, а в життю вшитко можливе, якби то він закодував єгипетськими знаками, сумерійськими пташками і болячим лемківським душом, відів з перспективи Ніагара тото індіанське весілля. Вірю, že повстала би іще єдна його поема, яка би не мала собі рівної. Пресін індіанці і ми, лемки, то люди з подібним вдачу. Безпосередня стичність з природом, найдовше захований примітивізм і його пізніші наслідки. Єдно єсть певне, že індіанське весілля ту, на місячнім острові, то ніч інше, як лемківське весілля в Карпатах. В будь-котрі м'ясниці. Шум Ніагари – то шум карпатських лісів. Черкіт потічків чи спів пташків – то голос церковних дзвонів, голос рідної пісні і музики, то рідне слово від сільського благословіння, промови і молитви весільного старости, косиці і топірці,
дружбів, плетені віночки дружок, вишивані горсети, фартушки, сердаки, та спросини, заручини, шлюб, зачепини, старостини, дружбини, поправини і придани. То перший цілунок мужа і жени перед нелегким, а часто тяжким життям. Так і індіанське, як і наше лемківське весілля, було створене основно під диктандо чудової природи, поза вшиткими філософічними міфами. Відкрив вам очі на короткий час от того спіненого Гадесу і лечу мислям аж геть-геть далеко на мою Лемковину. Лечу, якби на крилах. Як їм довгі роки робив, то з дикого заходу мого вигнання. Лечу просто до білянки на тот місячний острівець, що го створили на рівно ж страшних і спінених порогах лемківської діаспори, так і не встрашені наші люди, як Павел Стефанівський, Федір Гоч, Ярослав і Петро Троханівський, і другі їх прихильники. Юж чую, як співать наша Лемковина, гори наші гори, Карпати. Ніхто не зна, кілько ви в нас вертати. Чую, як найліпша солістка Марія Трохановська співать тиха вода, тече по Бескіді. Контраст. Де мати тиху воду на горбатім Бескіді? Але то мусить бути правда, скоро створена таку гарду співанку. Зрештом, кілько-то місця треба для закоханої пари в місячну ярню ніч. Для них і маленька млачка, що в ній жаби кункають, буде найкращим закутком світа. Пісня, звичайно, родиться в тим місці, де ся пережило щасливий час або трагедію. Тиха вода. Так можна назвати і потужну Ніагару, бо як лимся вродить з Гамерицьких і Канадських озер, то вам так плине потихіцьки, що ся чоловікові здає, стане і заміниться зас в озеро. Але, може, кілометр, може, два перед головним спадом будеться з той дрімоти і зачинать свій несамовитий танець. Скаче по незрахуваних скалах і порогах, як найкраща танечниця на оперній сцені, щоб їй міг подивляти цілий світ. Понад 50-метровій тони кус помарудить, żeby зас лінивося влече аж до моря. Правдиві то до озера Онтаріо, а потім, юж як ріка святого Лаврентія, до моря. Спінену Ніагару можна порівняти і до нашої карпатської зими. Піна і піна, сніг і сніг, божого світа не видно, лим вітер дуднить в комині, а десь за пецом польний коник цикать на своїх гушельках. Букові дирва весело тріскають в пецу і дають благословенне тепло. Старий дідо оповідать внукові байки о медведях, вовках, о далекій Гамериці, де то в якисих майнах люди видобувають такий чорний камінь, що ся так добрі палить, як букова дирва. Чудесія. Діду, і то правда?
Правда, дитино, правда. І твій отець там тяжко робить, діду. А наш армив бися не бояв вовків? Спий юж, дитино, спий. Заран опоїм ти байку о наших славних лемківських збійниках, що мали печери в заваланисках. Спий. Якся прислати до Ніагари, то вона і співать свою пісню вічності. То крас пісня. Але не така гарда, як пісня нашої Лемковини. Ніагару вистачить почути раз в життю, а Лемковину хотіло бися слухати щоденно, жити в її піснях і вмерти. То цалком що інше, то наше я. Посмотритися на Ніагару приходили і коронувані голови, і, певно, в якийсь спосіб придалося їм тото в односинах до своїх підданих. Агнеска повинна ту приходити тоти, що трясуть світом, і в глибокій задумі шмарити в понурені Агари свій символічний пінясь, що простолюддю означать покору. Биса покута. Сам не знам, чого акурат той ночі приснилася мі зелярка. Кет прес цілий день з моїм приятелем і мали зме риби в озері Онтаріо, і так їм був заінтересований том розривком, що ане на мисль мі не прийшла моя рідна Лемковина. Що могло в глибокім сні перенести ня аж на сам вершок той гори, то ж ніяк не можу сой пояснити. Але о єднім ємся переконав, що чим єм дальше од рідної землі, то тим краще виджу їй в снах. Єсть така приповідка, котра повідать же: вовка до ліса все тягне. І лимтоти слова можуть оправдати хронічну тугу за втраченима чудовима Карпата. Безперечно, суд на світі так і саме гарде гори, а дехто твердить, що іще краще. Я того не повім, але якся чоловік в них не родив і не виховав, не може мати вони того символу, котрому на ім'я любов. Дехто повість, що то непотрібний баласт для сучасної людини, котра повинна приймати життя так, як його диктує гнешній цивілізований світ. Може, то і добре для чоловіка без душі, або інакше матеріалісти, котрий в погоні за земськими благами затрачать свою найкращу прикмету людськости. Повна вартість нашого життя єсть лим в товдий, якся жиє в ріднім краю, і разом з ним зноситься його долю і недолю. Чужина зас, хоч би найліпше ся вам там вело, остане лим на все покутом, котра нема над вами совісти. Але все іще найдуться люди, котрі того не розуміють, і часто з доброї волі поповняють над собою насильство, чого потім до кінця життя жалують. Чужину може добрі відітелем туриста, науковець, літератор чи поета, котрий перебиває ту часово і має надію повороту в рідний край.
Без той надії праві вшитки люди чуються понижене і терплять на тяжку хвороту, котрій імено туга. Отож, то та туга єсть глибоко закодувана в психіці кожного вигнанця і добровільного емігранта, і мимо його волі проявляться часто в снах, котрі аж до болю переслідують людину. Снилася мі зелярка. Дармо би сте глядали на мапі звання той гори, бо в польськомовних туристичних виданнях фігурує як Явоже. Це така була їй правдива назва. За моєї молодости вшитки навколишні мешканці звали їй по-давному Зелярка. Приведу ту ситуацію з пізньої осени 1914 року, як до нашого села прийшла перша патруль російського війська і вимагали від Війта Яцка Габури, щоб їм дав провідника на гору Явоже. Але Війт ніколи не чув о такій горі і повів, що такої гори в нас не є. Офіцер, котрий мав перед собою мапу, вдарив Війта по лиці, що не хоче здрадити австрійську таємницю. Кілько тою ж раз снилася мі то та гора. От 1947 року. Тою ж не пам'ята. Але знам живеться раз, як прожитих років на чужині. Звичайна гора, як поздовжена окропечна копа сіна, літом зелена, осінням і зимом кус, поруділа з великими плахтами білих поля. З їй втовди лисого вершка, бо тепер вшитки поляни засаджені лісом. Добрі видно було далеко на сході муровану церкву в ізбах, а на полудне синів довгий хирбет Криницької Яворин. На заході зас, як на долони видно було Новий Санч, і далеко кус на полудньовий захід блищали контури скалистих Татрів. На півночі під самим їй порогом дримало старинне містечко Грибів. З його непропорціонально величавим ринком, костелом, і зараз в його сусідстві, якби в його тіни, красувалася трибанна церковця східного обряду. Видно було отталь дуже так лимківських, як і ляцьких сіл, розположених по долинах і горах того мальовничого регіону. Може, зато полюбив їм тоту гору, що юж в дитинстві наш учитель Михайло Гуцалюк водив нас ту на сам вершок на прогульку і справляли з мету не забити гаївки. А може, зато, що як їм юж підріс, то возив їм отталь тяжкі букові дерева. А може, прото, що пас їм ту корову і збагнув вшитки таємниці той чудової гори. Знав я, що в Чорнім лісі єсть царство малин, черниць, але гриба ту не найдеш. Зато в Дубовій долині по дощах збирай їх, кілько занесеш. Знав їм, де мають свої нори, лиси, борсуки. Знав їм, в котрих дуплях водяться жовни, пугачі, вивірки. Це інші лісові мешканці. Я знав. Адже о диких пчолах високо в очку старої ялиці. Гасив їм спрагу в криштальнім джерелі на бичій покуті.
Що то, повідали старі люди, же то їй буде часто пив, мусить одійти на чужину. Ну і так все стало. Остав лем сон. Одміна. По другій стороні моєї улиці стояв охайний домик, за котрим красувався невеличкий огород, в яким можна було дізріти добру газдівську руку. От улиці ріс невисокий живопліт, все дбайливо пристрижений на кант, а за ним квітник. Він до самої зими тішив око розмаїтим квітям. Газда того прибутку, старший юж чоловік, цілими днями все штоси шпортав коло свого невеликого обистя або самітно пересиджував на складанім креслі в тіни густого плятана. По вшиткім видно було, że любить порядок і чистоту, чого не можна повісти о вшитких американцях. Але найбарже його домик одружнявся від інших в велию Різдва Христового. Юж на 2 тижні перед тим святом декорував свою хижу так замисні, що ніхто в цілім містечку му не дорівняв. Фронтова стіна і парадний ганок зеленіли від свіжої гатини лозунгів, вінці і штучного квітя. Аж сямінило в очах од різних кольорів звізд, пташків, звіряток і інших плястикових блискоток, що при освітлінню рівно ж кольоровим світлом жарівочок творило якусь фантастику не тутешнього походжіння. Раз звідав ємся конечняна, котрий мешка ту іще сперед війни і знає праві вшитко навколо, що то за єден тот загадочний чоловік, а він мій так го окреслив. То якийсь поляк, бо по-польськи досить добрі бесідує, але така вам одміна, що з никимся не приязнить, лем сам ту сідить, як пустельник. Барзня кортіло побесідувати з тим чоловіком, тим більше, що міг їм порозумітися з ним по-польськи. Раз занюс їм лист до поблизької скриньки, і як їм вертав, то він, як звичайно, сідив в тіни плятана. Поздоровив їм го по-польськи і чемнося звідав, це можу присісти коло нього на хвильку. Без надумування виразив згоду і завели зме приятельську бесіду. І ж зараз на початку зорієнтував їмся, що його родинний язик не може бути польський, бо послугувався ним не цалком та як треба. Сам він повів, що не є поляком, лем литовцем, але ходив до польської школи, ну і потім довго служив в польськім войску, бо війна застала його в чині служби. Отповів мі дост радо свої воєнні пригоди. Хоч барс в скорочінню, але мене найбарже заінтересував кінцевий епізод з його воєнного пережиття. Під Тобруком прийшов до нашої компанії дивний вояк. Зачав оповідання. Повідав, що єст русином деси аж з Карпат. Одріжнявся од нас, вшитких тим, що вільний час від служби, як інші грали в карти або оповідали історійки о дівчатах, то він зашивався далі в кут
винимав з наплечника грубий брульйон і штоси з ним в нім писав. Штоси на него раз хтоси повів, že to така одміна. І так юж постало. В тот час човгали змися в мордерчім огни ворога під гору кляштор Монте-Касіно. А він так доня повідат. Гарду музику, гнеска маме. Треба буде тото описати. Лемтото виповів, його гвер вилетів му з рук, покопав кус ногами, махнув руком і вснув навік. А так юж близько було до кінця війн. Окреслив мій, як виглядав, хоч імено і назвисько не пам'ятав. Минули довгі роки. Зрештом, в компанії звали його шитки одміно. Аж в своїм мешканню зачало міштоси свитати в пригмиленій часом пам'яти, že і в нашім селі іще перед війном когось звали одміном. Та то Автанаса Малиняка з Нестерівки, того, що пропав в воєнній заверусі без сліду. Знало отім ціле село, že як ходив до школи, то ся барз добрі вчив, але потім, як юж підріс, то цалком не рокував на доброго газду, бо хто таки відів, żeby цілими годинами грати на гушлях, як деякий циганисько, а там в полі тівко роботи. Або і тото, že вдомася не приливало, а він спроваджав аж до Львова якісь книжки і газети з якисої просвіти. Читав тото цілими ночами, спалював надаремно дорогу Камфін. То не по-газдівськи, говорили його сусіди. Ну і прозвали його одміном. Як його взяли до війська в 1938 році, то декотрі люди повідали, že то добре для такого, бо там навчать го розуму і сяму одохце тих книжок і казет. На когося подав. Причін його отець тіж Автанас був барж добрим газдом, а бідачиська забило на Глинянськім фронті, Талиянськім фронті. То вшитко прото, že мав відцівський пригроз. Міняли рок. Війна ся юж давно скінчила, а його мати Олена до кінця свого життя оплакувала двох Автанасів – мужа і сина. Повідали, že Мотря з-під верха довго банувала за Автанасом, але по роках і вона забила і віддалася аж на третє село. Тото оповідання присвячую пам'яти моїх дорогих односельчан з села Білцарева і фронтовим товаришам, котрі віддали своє життя в війську польським і Червоній армії, і ніхто їх не спомне, крім найближчих. В війську польським загинув без вісти Автанас Малиняк, син Автанаса, роджений в 1916 році. В Червоній армії загинули в 1945 році Володимир Даляк, 23 роки, син Володимира. Отець Володимир загинув в Першій світовій війні. Василь Куземчак, 20 років, син Ореста. Діонізій Федорчак, 22 роки, син Григорія. Іван Галькович, 18 років, син Івана. Григорій Воленчак, 19 років, син Ярослава. Володимир Олісневич, 22 роки, син
Штефан. Вічна їм пам'ять. Лемківська симфонія. На милу пам'ять дорогому брату Михайлові присвячую. Проминуть довгий рок, а тудинка на Поділлю нічся не змінить. Довгі віки була легковажена през науку, хоч бідні люди мали в ній ратунок з поводу непросутності ту лісів, і аж недавно признано їй гонорову назву «Заповідник природи». От давен-давно знали їй вартість бузьки, котрі численно множилися на солом'яних стріхах. Байдуже нато же часто і гнізда горіли від чужих підпалювачів. Наперекір долі будували нове, цалком так, як і тутешні люди. Часом прийшов ту вечером чоловік, сполошив дикі качки і в зеркальце очерету шмарив невід. Рано, раніцько, коли іще люди в селі спали, винимав з пастки даяку рибу, і дітиська сербали смачну юшку і доїдали кулешу. Довгі роки, і лемраз в році приходило тут ціле село. Хто жив, і лем мав здоров'я. Приходили ту не за календарном датом, а втовди, як морозний східний вітер, склозня скув околичне трясовища і глубінь без очеретної води надійним грубим ледом. Неслися втовди по горбах веселі жарти і пісні, а висока троща закінчена косицями падала під ноги женців. В'язана пшеничними повереслами шеруділи на санках, возах, а деколи і на міцних людських плечах, і ставала в високих кагати коло ліп'янок. Покривано в ньому декотри дахи, городжено плоти, але найбільше палено в великих пецах маленьких хижок. Морозова метелиця цілу зиму в тудинці справляла свої дожинки, і лем поодинокі стебла свистали на вітрі зимову музику. В хижах люди ламали довгу трощу на маленькі кавальчики і палили ньом в пецах. Варили бульбу, кулешу, гречану кашу і пекли не лем пахучий хліб, але й великий коровай. В їй теплі справляли вечорниці, хрестини, весілля, хстини і співали о ній співанки. Старий лемківський газда лем в єдній линяній сорочці сідив серед хижі на стільчику, обложений з овшитких сторін кінським колхозовим упряжом, і перетягав през парцянку довгу конопну драту. Стара його газдиня плела на дрітах грубі вовняні шкарпетки і в мовчанню якоби на когоси чекала. Може, юж Гнеска прийде, повіла бабця до свого діда, бо ся мі снив той ночі такий маційський, і я обувала го до кирпчиків. А повідають, якся сниє обуття, то до хижі прийде подорожній. І ще добрі того не вирекла, як заскрипіли криви двері, і до хижі
вошло двоє чужинців з Морозовим Хмарком. Був то наймолодший син з дост вельком їх внучком. 15 років треба було їм ждати на звичайний зимовий день. Радісне було різдвяне свято для родини в тім році. Середущий їх син, що жив зараз по-сусідськи, прийшов зо своїм родином, з банджом під пахом. Позасідали вшитки за стіл, застелений соломом. Старий газда засвітив грубу воскову свічку, і вшитки разом, настоячи, як недавно на Лемковині, заспівали коляду. Ой, дивна, дивна руська родина, як до вечері сіда, кожде веселе, мов та дитина. Себо Христос рождає, Різдво Христове сіли витати. Радуйся, радуй, Божая мати, радуйся, радуйся. Потім випили по погарику виборовий, що приніс їй гіст з Польщі, закусили полазником, з честком і заспівали. Ой, видить Бог, що мир погибає, Архангела Гавриїла у мир посилає. Возвістити в Назареті Бог родився у вертепі. Тріє царі несуть Христу дар. Округле банджо музикувало чудово і доповняло родинний мішаний хор. Бракувало їм до повного щастя лим найстаршого сина. Але його руком намалювана святочна карточка була з нима, зап'ята над їх головами в кутику страдальної ікони, котру привезли з особом з Карпат. Карточку прислав юж 2 роки тому з Гамерики. І з того приводу були ті щасливі, що аж 2 синів з 3 було на війні, і жаден з них не пропав. Минули зас довгий рок. І туденька нічся не зміняла. Лем люди побудували презню в найужчім місці новий бетоновий міст, в котрім мріяли довгі роки сельські люди. В літній погідний ранок мостом перелетів запорожець і затримався за мостом на краю асфальтової дороги, там, де давно люди викупували в березі велику яму на будову своїх ліп'янок. Висів з нього середнього віку мужчина, виняв з багажника рибальське приладдя, наложив на гачок дощовницю, зашмарив в люстро туденьки і загмер з дива. Висока зелена троща, колисана легійським вітриком, грала причудну симфонію, котру міг лим почути гідний внук Бортнянського або Лисенка. Люди в морозний день обтирають рукавицями спочене чела, жартують, співають, але особливо вирізняться високий, аксамітний тенор Лемка-співака. Я до леса не піду без сокири, древко рубац не буду без дівчини. Я нарубам на фуру, моя мила на другу яворини. На старім містку туденьки буксує не менше старий, сфатигуваний воєнний джіп, а його шофер мече під колеса наручо трощу і співать. Як я сой заспівав на враним конику, заплакала мила, як брала богодичку. На горбастим широкім полі гучить великий комбайн під тихим подільським небом. І
тонами сиплеся злота пшениця до елеватора, закурений, як коминяр комбайніста, наперекір дійсності співати. Овес, овес, овес зелений, хто тя буде овес косив, як я буду шаблю носив? Овес, овес, овес зелений. В закипченій димом кузьмі мускулярні жилясті руки валять тяжким молотом в затупіле вістря тяжкого леміша. Іскри летять на боки, а він співає. Чиє ж то полечко не оране? Старий і нароблений южлемко пасе корову і телятко на беріжку туденьки, бренькат перко по струнах банджа, мало молодшого, як він сам. Його старечий голос, зажертий сквозняками, трясеся як трепота перед сокиром, і хоч сумно і тихо, все іще співа. Він без співу не уявлять сой життя, бо не було його гобі, то потреба його музикальної душі, як хліб, як тяжка робота. Як зачав співати, то іще не барз добрі бесідував од малого, і співат закляжиє. Співав в хижі, в школі, церкві, на весіллях, самітньо на вершку високій горі, в машині на безмежній степовій дорозі і на сумнім осінний час бурачнім полі. Залежно від віку змінявся його репертуар, а все вплив на нього мала природа – сонце, роса, вітер і буря. Гнезка по дудинці стелиться осінній туман. Заповідь зими, і лемтуденька почула сумний, загмельний проминанням акорд. Я сой бача, барз юж старий, певно, не дожию до яри, не будуть мі зозулечки кукац на тим моїм кошарі. Горі, той овечки, горі долинами, я сой бачий стара, не годен за вами. Гей, дзина, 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 дай дом. Гей, дзина, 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 дай дом. Композитор був очарований легендом тудинки, забив о рибі, котра впала офіром його неуваги із гачком, в пищку довго ся мучила, ним вмерла. Початково креслив ноти на опакуванню з папіросів, потім полетів до Запорожця і на порожній партитурі творив Лемківську симфонію. Жалісні і веселі співаночки так пасували в цілість, як здоровий лемківський парубок до найкращої подоляночки. Музичнім студію довго шліфував найдений скарб, потрафляв рефрени, а про чвертноти дер цілу ноту готового матеріалу, аж в кінці замкнув оригінал, чистий, як квітка з полонини. Лемківська симфонія дебютувала в Тернополі і скоро полетіла на найвищі трибуни Київського музичного студія, а оттамаль в широкий світ музики. Відень не чув такої красоти від часів Штрауса. Римські і паризькі опери Лемківську симфонію влучили до своїх репертуарів. Але для Варшави і Берліна мала вона іще векше значення. Була символом людської згоди і любови, котру більше юж не ранено. Правда і легенда про статую Святої Анни. Мої баба Марина походили з села Чертіжне,
котре було за семом гором близько Баниці і Ріпок. Часто своїм внукам оповідали про щасливе дитинство, веселе дівча або про якусь криву вербу, коло котрої все штоси страшило. Запам'ятав їм, медже іншим, їх оповідання про статую, вони говорили фігуру святої Анни, що стояла під Псарьовом, медже Снітницьком, а Баницем коло самої дороги. Разня баба взяли з особом на кермиш до Чертіжного і барз їмся тішив, že іду в такий далекий світ. Ходив їм до другої кляси. Їхали з ми паром коней і сиділи зозаду на вигіднім солом'янім околоті, міцно зв'язаним перевеслом. Снігу іще не було, і віз підскакував по замерзненій груді. Як зме проїжджали коло фігури, то баба оповідали мі таку їй історію. Давно тому, так давно, що ані мої дідо Семен не пам'ятали. В тім місці стояв млин, в котрім газдувало двоє молодих людей. Вона була місцева, а він походив деси з мадярів. Барся їм добрі жило, покля дябол не скусив го на якису фраїрку з Чирної. Барся прото обоє сварили, котрисої ночі млинар вхопив сокиру і забив свою жену. А їй тіло згрюб над самим ріком біло. Люди дальше приходили до млина і часто ся звідували млинаря, деся поділа його газдиня. Млинар кожному єднако відповідав. В неділю пішла до родини в Біличній і не вернула. Мусили їй вовці з'їсти. Люди співчували в нещастю, і ніхто ані не подумав, що могло бути інакше. Той зими були велькі сніги, і як юж нагло надишло тепло, то біла змінилася в окропечну бестію і несла в своїх коломутних водах не лим дерева витягнене з корінням, але понесла і тяжкий млинарів гріх, який вишмарила на беріжок в брунаря. Люди познали млинарку з розрубаном головом і дали знати, де треба. Суд засудив злочинця на тяжкий досмертний арешт. Пару років гризлого сумління, аж котрисого дня в річницю той трагедії взявся і повісив. В порожнім млині недовго газдували щури, потім по ночах гукали пугачі, товклися лісові куни, пищали мишпергачі, а старий млин з року на рік зближився до руїн. Забобонні люди повідали, що млиняр покутується в млині, бо виділи, як пущав або замикав на ярку шлюзи, або носив на плечах коло млина тяжкий млинський камінь. Іншим разом чули, як сварився з млинарком. В тих час в Баниці жили досить бідні дві сестри. Молодша вдова, а старша кус незарадна. Як прийшло літо, старша брала торбу і йшла в світ за прошеним хлібом. А коли настала осінь, вертала до сестр. Єдного разу, як так вертала з освіта, то під самим селом заслабла і остала на нічліг в порожнім млині. Обатулилася
гудрами і влізла ногами до великого перкарського пеца, а під голову постелила жебрачий тлумок. Опівночі отворилися двері. До хижі вошло дуже гарді прибраних панів, котрим красні грала музика. Панове один за другим підходили до пеца, і барс красні просили: «Ганцю, ходь з нами гуляти, ходь! Даме ті нові цюжемки жовте, гадвабні сукні, пінязі дуже, лем з нами гуляти ход, паням великом ти будеш». Але Ганця добрі знала, як ето панове, і лим заєдно під челюстями руком робила знак крести. Над раном заспівав когут, десяту взяв, і вшитко щезло, пропало. А Ганця закінчила свою довгу жебрачу дорогу. Німся розвіднило, в гори прийшла вчасна осінь, і ляло зимним сльотом, а пастушкові, що близько пасли корови, поховалися під похилену стріху млина. Котрийсь із них кукнув приз вікно до середини і вздрів, що в пецу штоси лежить. Наробили грявку, так що прилетіли селяни і познали, що то їх Ганця. Поховали її по-християнськи, але от того часу зачали баничани гмирати, як мухи. Була то страшна епідемія холери. Старий юж Єгомось поховали праві половину села, і остатні гмерли перед святом Анну. Холера як нагло прийшла, так нагло пропала. І люди узнали то за чудо. В горячих молитвах дякували їй за спасіння, а по роках в тім місці поставили фігуру. Так закінчили мої баба правду о міфі, о тим пам'ятнику, а коні скрутили з дороги до узької алейки на великий подворець їх брата Сильвестра, котрий запросив на кермеш святого Михала. Останній раз видів їм тоту камінну різьбу святої Анни в 1946 році. Товде стояла міцно на фундаменті під гором Псарів. Може, дехто з тамтих сіл знає іншу версію тої легенди, яка дальша була їй доля. Доповніння. Минулого літа отримав їм лист від дальшої родички Ольги Іляш, котра вчить українські діти в Києві. А то їй слово. Довгі роки вертала я думками до рідної хижі в Білцаревій, котру прийшлося покинути в дитинстві. І от в дуже горяче європейське літо била я там направду. Одразу пізнала свою муровану хижу під беріжком, котрий колись здався мій набагато вищий. Тільки ж не є колоній грубезної липи, дещо я маленька так любила бути в її тіни і слухати музики бджіл із няньової пасіки. Подивилася на вікна рідної школи, в котрій за 3 літа вчилася штуки писання та читання. Кільканадцять кроків камінним путиком, і я вже коло своєї церковці, в якій мене хрестили і вчили Божого Слова. Була закрита. Я клякнула під її високим муром та щиро дякувала провидінню, що сповнилися мої сни і довгі мрії. Побігла на річку, остовпіла з дива. Тяжко, тільки маленька краплина води в Дніпрі, а в моїй уяві жила довга, як спінена гуцульська бистриця,
Босоніж пройшла камінцями, і все відроджувалося в пам'яті. Знову пасла я білі гуси і купалася в теплих баюрах. Бачила і твою хижу, і знов не могла повірити, чому така маленька. На твоїй гірці немає вже рядів молодих щепів, тільки поодинокі овочеві каліки засвідчують, що колись був тут добрий лемківський газда. Подивилася на діл, поля, яруги, потоки, обтирала слези дивного відчуття радості і болю. Слід сказати, що не була я там сама, а з рідним братом Ігорем Дідовичем, який живе близько Львова. А так і з двоюрідними браттями Мадзелянами, що живуть біля Гожова. Всі разом ми поїхали до Чертіжного, де то була колиска наших численних родів. Як знаєш, там вже немає живої душі, пуща. Тільки на одному дереві висить дощина, яку недавно прибив якийсь Мадзелян з написом. Ту до 1947 року стояла церква святого архістратига Михаїла. Продерлись ми через кущі там, де спочили навіки наші предки. Якимсь чудом стоїть там одинокий камінний хрест, і досить виразно можна відчитати. Тут спочив світлої пам'яті Семен Михнєвич, вічна йому пам'ять. То наш прадід мені по матері, а тобі по татові. Вирубали колючу тернину, очистили біля хреста, щоб на його могилу по довгих роках знов заглянуло сонце. Може, поважне слова допоможуть тим, котрі легковажать пам'ять своїх предків. Може, на зруйнованій Лемковині найдуть хоч розтрісканий камінь своїх прадідів. На його шану. Ватереліт, весна, 1995 рік. А як ваші внуки? Юж од гнезки так єсть на тім світі, що дідови люблять прихвалятися своїми внуками. Як то вони мудре, здорові, або же подібне до них, як дві кроплі води. Замолоду, коли гнали на здогін за сучасним добром, менше уваги присвячували своїм дітям. А коли прийшов час і не мали ніяких обов'язків, швидко любов віддають внукам. Часом задуже їх розпущають. Але так загально, то барс важний родинний зв'язок, котрий має неабияке значення формуванню доброго характеру молодої людини. Гнезки то одвічне родинне право дуже змінило, бо наше молоде покоління видить то інакше і волить, щоб дідови жили собі осібно і не мішалися до способу виховання їх дітей. Зато сидять собі так сельські емерити, часто за своїм старечим смутком на лиці в просторих газдівських хижах, а їх дорогі внуки, десь там в місті ховаються в жлобках, ходять до шкіл і бавляться в гуркоті новітнього життя. Горячим літом сельський день запахнув сушеним сіном.
І де-не-де при стодолах душачим тоном гучали дмухави, котрі причинилися до того, що їй ж не треба було тільки рук до роботи, а молоді люди втікали до міст. В тіні старої липи на лавочці сиділо двох сельських емеритів і споминали собі деякі важніші події зо свого життя. Аж зійшло їм на родинні справи, а в кожного були вони інакші. Дідові жили від себе досить далеко, і за останніх 40 років рідко колися спотикали. Колись і давно, там в горах, були близькими сусідами. Сиділи в одній шкільній лаві, разом пасли корови на горі Діл, потім парубками дружбили на весіллях, адже на фронті були в одній роті. По війні швидко вивернуло горі ногами, і так одного доля шмарила на Долишній Шльонськ, другого на землю Любську. Довго ніч про себе не знали, аж котрисого року спіткалися на весіллю своїх другів з Познанщини. Потім стрінула їх лемківська ватра в чарні, і в той час приобіцяли собі, що коли діждуть емеретури, то будуться взаємно одвіджувати. Гнескою ж користають заслуженого відпочинку, бесідують о тим, овім, о нечим, аж один з них зачав о своїх внуках. Як то добрі савчат в школі, як і суд мудрий на свій вік, і як люблять свого діда. Колиси, зачав перший, приїхав до нас автом син, що жиє в місті, і так-то повідати. Знате що, няню, буду вас просив, щоб сте поїхали зо мною і припильнували наші діти, бо ми обоє виберемося на весілля і не хотіли би ми брати їх з особом, бо то клопіт. Там, чом би ні, говорю. Та дома не мам ніч до роботи, лем заваджам мамі, бо вона все іще щось спорше коло обійстя, а по-друге, потішуся своїми внуками, найня ліпше запам'ятають. Як їм був юж з ними сам в хижі, то досить довгий час були барз гречні, і один перед другим задавали мені розмаїти питання. Дідусю, оповічте нам дашто о горах, бо няньо і мама все не мають часу і деколи дашто спомнуть про них. Це вони дуже векші від той гірки в нашім парку. Ну, і оповідав їм так з годину. Але як то діти. Скорося їм то знудило і просилися, живим пішов з ними на подворець, на котрім весело бавилися їх приятелі, діти сусідів. Лемзми переступили хижній поріг, а вони юж цюкають по містецькому, якби ніколи не чули рідної бесіди. Дядек, пойдеш з нами на льоди? Дідьо tej nocy będzie spał з нами. Знати, приятелю, Женя барз заскочила тота переміна, бо таке тото іще дрібне, як каша, а юж кутана в шитки способи. Не прорече вам на дворі по-свому за ніч. Зато вхижилим по-нашому бесідують. Менше бавилися в купці піску, а найстарший мій внук зо своїм однолітком-сусідом сіли коло мене на лавці і політикували о шкільних справах. Потім ні з того, ні з ового колега мого внука задав му таке питання. А ти już umiesz na pamięć, wierzy w Boga?
А тот, не дуже думаючи, замість відповісти «так» або «ні», відповів питанням на питання. «А ти умієш, царю небесний?» Його колега, якби з почуттям вини, відповів тихо «же не зна». Погласкав їм обох по головах і похвалив їм же суд добрими приятелями і повів їм, жебися все гарді бавили і дали били приятелям. Потім взяв їм швидких разом до поблизького віконця, навлоски льоди і зафундував кожному по великій порції. «Ну, а як і ваші внуки?» – звідався перший дідо другого. Тодле махнув жалісно руком і тихо відповів. «Дай мій Бог простить, хоч мам внуків і гардих, і здорових, немамся чим похвалити». Закурив нервово папіроса, витяг з кишені хусточку і обтер з лиця дві гірки старечі слез. Вікенд. Задзвонив телефон, і я нервово підніс слухавку. Не терплю того апарату в хижі, котрий, хоч часом конечний, часто випроваджує дня з рівноваги, і мам охоту тріснути ним у землю. Не можу погодити з тим, що денекотрі люди, користаючи з того, що не мусяться смотріти свому слухачові в очі, зануждають його своїми довгими монологами. Найчастіше на таку тему, котра вас цілком не обходить. Часто дзвонять розмаїті агенції і пропонують свій товар, свої услуги, банки, туристичні підприємства, а навіть церковні активісти, які пропонують вам спасіння в своїм фанатизмі. Але тим разом було інакше. «Алло, Сем!» – почуєм веселий голос мого приятеля Джима, котриня так зове і ніч нато не пораджу. То тую ж роджений Лемко і зжитий з тутешніми дивацтвами. Зрештом, барз добрий чоловік, з котрим от душого часуся приясню. «Алло, вам! Що мислиш в тот вікенд робити?» «Як то що?» – відповів йому здивовано. «В суботу цілий день обоє будемо в телевізорі обзирати байки для дітей, розривку і спорт, а в неділю зрана, як прикладні християни, підемо до церкви, а потім з нашими добрими сусідами посідаємо в огороді і по вікенді». «Та я знам», – відповів мій приятель, «що не мати своєї кари, авто, і зато пропоную разом з нами сядаде переїхати. Є гаряче літо, і на тут вікенд заповідають beautiful погоду. Пропонують розмаїти місцевості над морем і озерами, але я найбільше ціню гірську природу. І думам, що і вам гори найближче серцю. Що до церкви, то я якийсь християнин, бо знам, що без Бога, а не до порога, зато по дорозі вступимо до котрої се помолити. І хто би не пристав на таку пропозицію, як в місті така горячка, доходить 100 стопнів Фаренгейта, а в повітрі така вільгітність, що мається відчуття, що тот клімат, то є одна велика паровня. В суботу рано летіли з ми новіцьким шевролетом просто на полудне, і по якийсь часі перед нашими очима засиніли поздовжно і досить високі хребети Кекстильських гір. Гори, чиї б вони були, як магнес притігат кожного Лемка, котрий хоч скустюк запам'ятав красу рідних Бескідів. Притягати і тото молоде лемківське покоління, котре хоч вродилося на чужині, отримало від своїх родичів духовний спадок, любов до Лемкови.
І ту, хоч в чужих горах, каждий лемко глядать очами своїх верхів, убочі, потоків, урвиськ, ліса чи камінного хаосу. Така то юж наша лемківська душа, і ниж юж нато не порадив. Дослідники культури, соціологи чи історики назвуть то, звичайно, ностальгія. Але для простого лемка то не вистачить то та ностальгія, то просто страшний біль, незнаний людям, які не втратили рідного закутка землі. Мій приятель Джим юж скорше на телефон замовив для нас нічліги, і коли ми дост налазили по гірських вертепах, то вечором заїхали на гірську поляну, де стояло пару притульних домиків. Назву їх кемпінг. Рано збудуємося завчасу, бо гірське повітря дає добрий відпочинок. Вистачить 5-6 годин спання. Вилету іще тихо, ніхтося не крутив, лем старший юж чоловік в великім ковбойськім капелюху збирав на подвірці папериска, котрі негречно квартиранти розметали, де попало. Підійшов їм перед входову браму і перечитав напис на великій візитовій таблиці. Сайбонгальо, менеджер містер Джон Тиханський. Треба собі уявити моє заінтересування з такого припадку, тим більше же Тиханським під час окупації 1942 році був їм в примусовому обозі праці в Криниці і Новім Санчі. Походив він з вікову, без жодного вступу підійшов їм до того чоловіка і поздоровив. Дай Боже добрий день. О, дай Боже здоров'я, відповів цілком звичайні, якби то було по дорозі до поворозника. Не був то, що правда, тот Тиханський, з котрим я ділив недолю в обозі, але з той самої родини, яка праві цілим племеном замешкала вікову до висеління. До скорій бесіді оповів мій свій життєпис і з великим жалем споминав своє рідне село. На західних землях гмерав їм стуги за горами і з плачем писав до Америки, щоб братня ту спровадив. В 1965 році залишив їм понурий долишній Шльонськ і цілим родином наново зачав їм жити в тих горах. Але то не таке гори, як наш. І не мати ту ані єдної порядної ялиці, лемтаки, хоцяки, крячиска. Не є ту ані грибів, ані ягід, ані порядної трави, щоби худоба могла пасти, лем в долинах суд, як і так фарми. Саме гори, хоч зелене, пороснене непридатним лісом, і скорше би чоловік в них мер з голоду, як нашов даяку пожив. Дома мав їм крас ліс, коло самої дороги на Тилич. А там то поле за потічком, що, повідате, єсть на нім бівакове поле, ті ж було моє. Тот хрест, що стоїть по правій руці, як ся іде на Тилич, поставив мій дідо, ті ж Тиханський. Післав їм там відповідним людям куст талярів, щоб тоту нашу пам'ятку обновили і обгородили новим плотом. Хоч мі ту матеріально і добрі, нічого не бракує, не мам духового спокою, і зараз бим тото вшитко шмарив і вернув до рідної вікови, щоб ми вернули мою давню газдівку, таку, з якої не вигнали, і щоб віддали здоптану гідність лемківського газда. Що мі з того, що мам ту багатство, як Божого світа не виджу, лем тот робочий керат, до котрого запряг'ємся сам добровільно. Так, а то та Америка для кожного першого
покоління. І діти, котрися ту породять, суддю ж в своїм життю і дивуються вітцям, же тужать за якисима там біднима горами. Зараз за невеликим лісиком видно було шпилясту церковну вежу, з якої долітувало ритмічне биття дзвона, скликуючого своїх вірних на недільну молитву. Мій приятель Джим, у святочному вистроєний, запропонував піше перейти до той чирч і віддати Богу, що його. За церквом на великім асфальтовім паркінгу було повно авт, а перед церквом групка люди гребла дзьонка, тандиті, розложені на кількох столах. Мали базарейки і вельки річне базари, то типічний бізнес правив шитких ту церков, котрі не суд никим фінансуваний і судлем на своїм розрахунку. Можна ту цалком туньо купити різні ужиткові річі, таке тисяч єдна дрібничка. Виграти кус або програти дуже пінязі на розмаїтих азартових приладах. На церковній скині великими буквами така інформація. Католицька церква Святого Якова. В церкві, звичайно, люди моляться з книжечками в руках, перебирали ружанці або гарді співали з ксензом рефрен зо Святого Письма. Ну і, мається розуміти, домінували ту голосні органи. Звичайно, християнська святиня. І не було б, втім, ніч дивного, якби ксенз під час казання не сів собі в вигідному фотелі і без ніякої струхи закурив собі файку. Так, файку з кривим цибухом і з великим смаком пущав колечка диму в сторону аудиторії. Мій приятель Джим злинківщав його проповідь і потихи до уха мій шептав. Так щасливі номери виграли, так атаки парохіяни. В бінчо, грав пінязь. А дохід за останній тиждень був задовольняючий. Пропоную тоти пінязі перезначити на таку ціль. І так далі. Під час святої комунії, причастя, тоту прислугу виконувала молода жена без накриття голови. Зрештом, барс зручно виручала флегматичного ксьондза, котрого ту кличуть фадер, отець. Ціла тота містерія тривала не довше, як півгодини. Як ми вийшли юж надвір, то повів їм до мого приятеля критичну увагу під адресом той церкви. А він мій так повів. Ой, Сем, який ти іще стародавній і не знаєш нашої Гамерики, з її найкращої сторони. Та то ніч дивного, що ксенз під час казання курить цей файку. То його особиста справа. Вінся так заховує в церкві, як і в себе вдома, і цілком не твердить, що він є чимсь ліпший від інших грішних людей. Прицерковна гра в бінчо та є дуже доходу, який часто ділиться через люди бідних, скривджених недолям. Нечті ж втім дивного, що баби причащають і внед домагаються того, щоб служити при алтарі. Бо чого можуть бути поліцменами, послами, міністрами чи прем'єрами, то чом би не мали бути ксензами? Можуть, Сем. І ще ти дуже бракує до того, щоб був правдивим демократом. Потім обзріли ми карколомну спиначку альпіністів на високу камінну скіну, ну і пописи молодих пільотів на планерах над гірськими пропастями. Був то звичайний вікенд горячого 1987 року. Русаля в Лемкопарку
і пчоли. Не знам добрі історії Лемкопарку і вшитких клопотів, котрим мусили перейти тоти люди, які купили для нашого суспільства такий дорогоцінний хотар землі паркового характеру, з добрі загосподарованим забудовом. Знам лем тільки, що творці той ідеї керувалися добрим смаком і знанням лемківської душі. Є то прекрасний закуток гамерицької землі в сусідстві невеликого місточка о екзотичній назві Монро в стейті Нью-Йорк. Лемкопарк має і то до себе, що його характер зближений до тихого лемківського села, віддаленого від киплячої, шаленої цивілізації. Щораз більше люди зачинають доціняти прикмети натуралізму і втікати з зачаджених міст, ходзлем на так званий вікенд, на лоно натури. А Лемкопарк має вшитко, щоб здорово і приємні провести вільний час на свіжім повітрю. Можна організувати тут всякого роду імпрези, почавши од русаль, през фестивалі ватри, а скінчити пізноосіннім кермешем, на котрим найліпше смакує баранина з Рожна. Коли їм переходив по доріжках і стежках Лемкопарку червцьову неділю минулого року, хотілося мені співати співанку Івана Русенка «На Лемковині в ріднім краю шумлять смереки і ялиці». Чув їм шум вітру і запах живиці, чув їм спів пташків, і відів їм веселий, гарцюючи вибірки, і таке хоч що інше, лем'єдної зозульки ту не чути. Але то Америка. Помимо прекрасної погоди, люди не є ту аж так дуже. Домінують старші панове і пані. Молодежі бач малий процент. Цікавий дня тот процес і прошу о поясненню мого приятеля, котрий є ту постоянним бивальцем юж от довгих років. Ей, же би сте відділи кілька людей ту приходило пару років тому. Та ту не було де ани ябка шмарити. Гнеска не є ту ани єдної четвертої. І то переважно ми, старі дзяди, повів мій приятель, якось смутно і додав. Не знам, чи сте чули, že управа Лемкопарку поважно думають о продажі. І певно так ся стане. Чи перше, чи пізніше. Щораз менші люди. Молодіжся американізує, а ми старі отходиме. Ну і не є кому то попирати, а то пресін великий кошт то вшитко утримати. Зробилося мені якось і жаль, щоби такий маєток пішов на ніч. Прийшли мені на мисль мої родичі, котрі проживали в тім місці доздовго, а особливо мій няньо Василь, котрий працював тут тяжко за 20 років і не єдну цеголку заплатив на Лемкосоюз. В 30-м році, як приїхав з Америки домів, то привіз новий куфер тодішньої лемківської літератури. Моя бабця, а його мама Марина, як то відділа, то так повіла, же ся ти, сину, хотіло вести таку тягар тівкий світ. Хотілося, мамо, хотіло. То для моїх хлопців най читають. І читались. Була то наша перша література. Лемко, Ваня Гунянки, вшитки ручники лемківського календаря. Прийшов мені на мисль наш селянин і близький сусід Ярослав Кобан, котрий був великим активістом Лемкосоюза і, напевнося, немало причинив до купління Лемкопарку. І зато почувався до обов'язку, як спадкоємця,
підняти ту і свій голос. Дахто мій повість, що я тулем гостем і не мам до того права. То правда. Не мам ту на все ся лишати, і зато думам о тамтих лемках, що в старім краю, о своїх дітах і внуках, котрі не мають деся сходити. Ей, же би ми мали такий об'єкт там даде в Карпатах, хоч би 5 раз менший і бідніший, то бо зовшитких закутів Польщу приходили лемки цілувати, замітати і садити дерева і квітя. Співали би ту причудні лемковина, і горіла би весела ватра. І зато прошу вас, дорогі браття, лемки, як юж тепер продали Стелемко-парк, офіруйте Куспінязі на таку священну ціль, бо ми, споневирани долем, хіба й найбільше на таку поміч заслугуємо. А це вашим дітям не придав бися добрий лемківський заїзд там дагде в Карпатах. Могли би там їздити наші діти і внуки, і подивляти в музеях давної пам'ятки своїх предків. Подумайте над тим розсудно, а наша історія вам того не забуде. Мусимо вшитки спільно погодитися з тим, що світопогляд так ту в Гамериці, як і там в старім краю, юж за нашої пам'яти змінився не до познання. Ратуючи свою дійсність, наші передові діячі створили в Польщі організацію УСКТ. І під її проводом світ о нас ся довідав, що не тільки існуємо, але розвиваємо нашу лемківську культуру. Маємо добру тижньову газету «Наше слово», в котрій ми, лемки, маємо свою сторінку, описуємо свої смутки і радости. Вертаючи до Лемко-парку, а особливо до річного свята Русаль, то мушу признати, що почував їмся добрі, так як і всядель там, де судьмої дороги і найближче серцю браття Лемк. Дуже би писати о тім краснім погіднім дни, о цікавих людях, передовшитким о святочнім настрою лемківського русаля. Откриття довершив менеджер Лемко-парку Адам'як. Вступне слово до громади повів редактор Карпатської Руси Олександр Восток, енергічна молода людина. Гардом українським мовом, прикрашеном лемківським діалектом, привітав всіх тих гостей, зворушливо привітав 4 дорослих гостів з України. Були то високої кляси професіоналісти співу і музики, котрі дарували нам ту вшитким не лише ряд народних українських пісень, але і в'язанки лемківських співаночок, котрі в їх виконанню звучали чарівно. Великим феноменом в тій сценерії оказався наш незаступлений Федір Гоч, член соліста Лемковин. То наша лемківська гордість, наш лемківський дуб, як го окреслив редактор нашого слова Роман Галан. Вітайте, браття Лемки, як самате, цисте здрави, що повісте. Тима словами, як традиція каже, витат нас Фецьо при кожній нагоді, це як староста на весіллю, це на ватрі, і всяде делем має можливість гостити между нашими людьми, убраний в традиційний лемківський одяг. Своїм поставом і мудрим, простим словом був подібний до індіянського вождя, котрий на смерть і життя боронив своє племено перед навалом білих колонізаторів пред Вашингтонській Гамериці. І ту мали ми приємність почути його голос в одвічній співанці «Повічте мій, куме, Гнате».
Не хотів би своїм оповіданням збудити в його жені найменшу підозру або, юж, Боже заваруй, заздрість, як повім ту правду, že крім міцних утисків, грому оплесків, найбарже Феця цілували тоти чудачні підстрижені жени і вималювані, як даяки, дяблиці. Трудно мі було, втім, веселім настрою підійти до Феця, щоби привітати. Але по якисім часі наші очіся споткали. Стискали змися і цілували, як рідне браття, котрися барз довго не відділи. Потім Фецю показав мі своє заквартирування і посвятив кус свого часу. Але не ото-то ходить. Лем о пчоли, так, пчоли, котрі весело шуміли в куті двох стін, в безпечній високості над нашими головами. Трагічну історію той пчольної родини оповів нам наш приятель і старий американець. То пчоли гніздилися в закамарку той стіни, може, юж з 15 років. Нікому не заважають. Жиють, і не було іще припадку, щоби до кого покусали. Може, дахто ся і кус боїть, як ся роять, бо втовдий вилітує їх велька хмара. Гудять весело якийсь час і сідають вельком чорним бородом на поблизького смерека. Там кус отпочнуть і зас розсипуються в рій і летять в незнане глядати деякої дуплі в дереві, або так, як і ту деякої діри в стіні. Так було роками. Аж тамтого року, в ярній день, задумали тоти пчоли знищити. Чого, сам не знав. Спроводили якисого спеца, заплатили йому $50 за його операцію. Скроплював їх якисом хімікалієм праві цілий день. Падали на землю тисячами, як герої мітичної Спарти на провалі Термопілі. І здавалося, že юж поник. Лем по пару штук бзичали довший час. А смоттеле, як зас гарді і весело літають. Декотрі люди подібні суд до медведів, люблять смачний медок, але не люблять творців того здорового нектару. То пчоли суд ту не перешкодом, а приоздобом і належиться їм гонорове обивательство Лемкопарку. Належиться їм охорона зо сторони чоловіка, а не знищення. Ціле щастя, що пчоли, так як і люди, люблять своє рідне гніздо і не так легко дадуться викурити свому ворогові. Баржся з того тішу, že зас оджили тоти біднятка. Такся тішу, як і з того, že моя родина вернулася з заходу до рідного села і пишуть мій листи, že чуються щасливо. Я, як любитель той пожиточної мухи, говорить наш приятель, радив би заложити на короткий час на вилет тих пчів крату на трутнів, бо як досвідчений пасічник зауважив їм, že намножилося кус задужитих дармоїдів і гамують великий труд працюючих робітниць. Потім оповідання о пчолах пожигнали змися з милим товариством, а Фецьовий помахав їм руком юж з авта і повів їм до зобачення в Карпатах, в рідних Лемківських горах. Крива грушка. Як на свою біду, крива грушка в тим році барс обродила. Їй дородні овочі висіли густими гронами на покручених галузях, і з дня на день щораз барже рум'яніли і тяжіли до землі. Але котрису ніч перед самим Спасом
Їй багатий плід взяв перевагу, і коріння не витримало того тягару. Старе дерево лягло помалу на зелену траву огорода. Так овочі дерева нераз іще довго хирліють і продовжують свою вегетацію, як прикута до постелі притяглом хворобам декотра людина. Втім, небарс в великім ярді огорода росла лемсама з овочових дерев, в найбарже сонечним і гоноровім місці, бо пруч ньой по кутах росли так і інші строми, як смерек, береза, морва, ну і такий банановець, котрий причудні заквитав аж початком червця. Všetky тоти дерева були ту посаджені щонайменше піввіку тому, і видно було на них дбайливу руку властителя. Властителем того огорода, як і прекрасної хижі, єсть американець польського походження, барз багата і чесна людина, може навіть кандидат на мільйонера, містер Ед. Так він, як і його жена Гелена, досить іще добрі бесідують по-польськи і провадять бізнес самі, особисто. Суд і босами той знаної фірми, і на рівні зо своїми робітниками працюють поті чела. Зараз рано, як ся то стало, припровадив зо своїх верстатів 4 робітників і трактор. Повів до них. То саме Слава повів по-польськи до одного з них, котрий не розумів англійського. «Ти ту, где есть мой бизнес, мой отец меч фарма, меч крова, конь и дужо коза. Ту грушка садить мой отец. Я быть мала и пьес мала. Грушка есть низко овоц. Я любить грушка и пьес любить грушка. Грушка сладка и пьес скакать на 2 нога и рвать грушка. И лезть з нього до буда, есть и се облизывать. Далем грушка високо и пьес не достає. Я лязлем на грушки рвать и прив'язилась шнурик ниже. П'єс знов скакать на 2 нога и рвать грушка. Я се bardzo смять. До dziś lubi ten pies. Он умер давно, и ojciec zdech. Та грушка, вона przypomina szczęśliwe dziecko i kochany ojciec. Вона мусить знов стать так, як стала, квітнуть на вьосне, родить і жить. В ній жиє дух мего коханого ойця. Але його жена Гелена смотрілася на світ цілком іначе, і то скоментувала. «Мой менш, то фуяра, на цьому та грушка? Заплаті за то роботи $100, страцоний марні дорогі час, пеньонц, 4 роботника, трактор, десятки фіатов дорогих лін, слупи железне. По co? Я chciałam kazać gruszka pociąć i wyrzucić na garbić. To by kosztowało tylko $20. Przecież ta gruszka i tak u nas nikt nie jest, bo ona jest zatruta. Smok od bardzo ruchliwo strit, ale ona się uparł, że gruszka sadzić jego ojciec. Ja tego nie rozumiem. Але добре розумів тото чоловік, котрий призирався на тото вшитко збоку.
Встратив він свою відцовщизну, і юж їй весе нігде в світі не нашу. Що сниться білцареві? Дриме стара білцарева в Санчівськім Бескіді, дриме, як дримала 1000 років тому, і сняться їй рідні діти, розметани по цілім світі. Сняться в місячну ніч весели, щасливо, закохане, задурманене цвітущими садами, сп'яніли бальзамом ялицьових лісів. Видить їх в яскравім сході сонця, гейкаючих на крутих путиках, видить їх на меджах, стежках з блищачими косами на рамени, або зас в понурій, ярній приморозок, похилених над плугом свого рідного загона. Видить їх в зимі і в літі, при поміркуваній роботі, без надмірного поспіху, без грішної захланності. Добре, побожні діти, котрі з іменом Господнім зачинають і кінчать свій труд. Діти чудової гірської природи, різьбленої ярогами, потічками, позначеною доріжками, стежками і джерельцями з чудовим цілющим водом. Білцарева село, маленьке Лемківське царство, зовшитких сторін обгороджене зеленими верхами гір, од віків духово приналежене до Київської Руси в слові і письмі. На протязі довгих віків змінялися панові Білцареви і остаточно назвали її Бінчарова. Але то не мало найменшого значення на її історію, бо церковні метрики до кінця писали чорно на білім, родився в Білцареві. Її сусіди, а з часом саме селяни в поточній мові звали їй Бонцарова. Але не були би з милимками, якби декотре словося не перекручало на своє копито. Так було давно, так є і гнес. Але найважніше, що національно Більцарева була нескорена до кінця. Шумить Білцарева верхами, шумить і плаче зливами, черчить камінню, рве високі береги, зносить лавки, мости і топить свій превеликий жаль в далекім морі. Вітровим почтом дістає листи своїх дітей, так з заходу, як і сходу, котрі пишуть: «Нам, окропешні, цнеся, нам за тобом, вдень і вночі плачемо за твоїм теплом. Це чуєш нас, мамо? Жаль мучить душу, серце тріскать з болю, гинеме. Мамо, мамо, веди митя в кожну минуту таку прекрасну, добру, рідну, а коли юж гмреме на чужині, душом легіцьким полетиме в твої обійми. Тяжко жити на чужині. І зас білцарівські верхи куряться чорним грозом, зас б'ють перуни, рвуться хмари, град молотить урожаї, чистий допуст Божий. А наш кат не видить наших слів, не чує благання, мовчить, як єгипетська мумія, і перечить Божій волі. Давно Білцарева не мала тільки згризот зо своїми дітьми, бо родилися ту і гмирали. Били з ньом вічно, як небо зо землю. Та аж потім, не так давно, открився новий світ, до котрого ішли гурмами співаючи: «Будь здрава, землице, будь здрава, мамичко, будь здрава, сестричко, іду зараблять
пінясь. І заробляли в тяжкім труді зелені доляри, котрі посилали родині до старого краю. Перші зарібкові емігранти майже вшитки повернули до рідного села, котре було для них найдорожчим скарбом. Поїхали в чугах і керпцях, вернули в модерних ковтах і блищачих шусах. Женилися, будували нові хижі, а на гостинах співали: «Добрі в Гамериці, як іде робота». Але не вшитки нашли там квіт папороти і навіки остали в чужій землиці. Сильвестр Васькарин згорів в коплячім желізі, як патичок. Його молода жена Марина достала за нього кус пінязи, отдалася другий раз і забила. Так юж єсть в цілім світі, же де дерево рубають, там тріски падають. Дуже горя пережила Білцарева, як карти наруковець дочиста вимели їй з молодих, здорових хлопів і розметали по фронтах Першої світової війни. Не згинуло більцаранів барздуже, болем осмох, а решта щасливо вернула по довгих роках поневірки. Вертали з Харкова, Томська, Флоренції, Риму, Пешту, і хто зна откаль. Вертали інваліди, вертали убієнне в церковнім парастасі, вертали вшитки, бо мали де вертати, мали свою Білцаре. Вперше по воєнним ясниці в селі було 20 весіль. Отдавалося 20 старих дівок, котрі чекали довгі роки на своїх суджен. Скоро забули про смуток, родилися діти, зас дзвонили над селом новокуплені дзвони. О, звичайна людська доля. Зас весело дудніла майорова корчма вечорами, і лем закопчені їй скіни писали дивні воєнні пригоди більцарівських гастів. Мали що оповідати і старі дідови, котрі нігде не були, але війна і так нашла їх на власнім пецу. Оповідали свої пережиття на вечірках, бо зас при небіжчику в запаху воскових свічок, як то пізно в осени 14-го рочку, як лимся розвиднило, зачали стріляти канони з ділу на гору і верх, а отамель до ділу. Кулі мінялися над селом, а люди, поховані в пивницях, тремтіли зо страху. Цілий божий день пускали гвери, терчали машин гвери, рвалися шрапнелі, топилися в людськім тілі острі багнети. Швидко втихло, якся доця б стемніло. Москали висуфалися під горлиці, а Білцарева зас була австрійська. Рано войско вигнало селян глядати на полях і в лісі тяжко ранених і забитих, котрі було барздуже. Ранених возили биками і коровами до криниці. Коні перед тим зареквірувано, а забитих на Куземчакову луку, близько церкви. Нарахували їх 123 і поховали в спільному гробі з військами, військовими гонорами. Офіцерів ховали в Флоренці. На весну
1915 році руські пленні під надзором австріяків збудували з тесаного каменя круглий мур височини до 2 метрів, закінчений кус ширшима плитами. От полудня зробили 3 широкі сходи, желізну входову браму з 2 колюмнами, закінчену 2 кулями. По самій середині поставили великий дубовий хрест з мосяжним табличком, на котрій в німецькій мові були такі слова: «Тут спочивають 123 австрійських і російських вояків. Вічний їм спокій». При хресті посадили плачучу вербу, котра до нашого вигнання осягнула зеніт красоти і затіняла праві юж цілий тот прекрасний пантеон. Був то єдин з найкращих воєнних цментарів на Лемковині. І ще коротко перед Другом війном приходили ту люди з давної Австрії, молилися і лишали в'язанки польних квітів. В тамто страшний день нікого не забило в селі. Лем заблукана куля досить тяжко ранила Параску з Волощаків. Ну, бо дурна баба, якби ниць, стояла на порозі своєї хижі і смотріла на війну, як на даяке весілля. Хоч що відділа Більцарева в протягу довгих віків. Відділа загони татарської орди, відділа шведські регіменти, конфедератів, збійників, москали Кошутська війна польських легіонів, відділа в кінці німецькі і совєтські дивізії. У 18 віку страшна холера здесяткувала Більцареву. Аж свята Покрова 14 жовтня заступила їй омофором від дальшої смерті. От того часу кожного року Більцарева величаво святкувала святу Покрову відпусток і дякувала їй за спасіння. Кожний в селі знав, що на Павлищаківці сплять вічним сном тоти, котрих забила холера. Кожний знав, що в тім місці не вільно пасти корову, лем косити траву на сіно раз в році. Нед по нашим вигнанню місцевий римокатолицький ксенц казав своїм вірним стояти на воєнним цментарі, стяти на воєнним цментарі вербу і хрест, розібрати мур, з позисканого матеріалу поширити огороджу коло нашої церкви, котру перехрещено на костел святого Станіслава. Воєнний цвинтар на Куземчаківці зас стався звичайним луком, на котрій осадник пас корови. З ініціативи того самого ксендза знищено наші оба цментарі і заменено їх на посвиска. На 3 церковних куполах обрізано трираменні хрести з півмісяцями, вишмарено на смітник чудовий іконостас, замалювано білим фарбом молитовні версети і вшитки стінні образи, як рівно ж велику панораму хрещення Київської Руси, котра красувалася високо на церковнім звісно-синім небі. У вандалізмі на воєннім цментарі довідався Австрія і польський уряд мусив шкоду направити. Поставлено в тім місці звичайну пам'яткову скіну, котра нічим не пригадувала давного оригіналу. В тій паскудній справі відбулося навіть позоруване слідство, але нікого не впав волос з голови, бо ціле село засвідчило, що мур розвалився сам собою.
а вербу і хрест звалила буря. А тим часом Превелебний їздив на прощу до Парижа і Риму, і на тамтих базарях продавав наші старинні ікони, церковні книги, круцифікси. Про наші пам'ятки не якомусь допоминати, не якому ломити брудну гріхом руку, котра дали руйнує нашу святість, котра дали валять куполи наші церкви, як би то були безвартісна згнили грушки. Білцарево, Білцарево, наша прекрасна царевно, чом отдано тя на загладу диким варварам? Неєю ж Білцареви, неє античної лемківської Атлантиди. Ей, заглада прийшла в неділю рано, перед сходом сонця, 30 червня 1947 року, а носила імено акція Вісла. На місце Більцареви прийшов кривавий манекін без імени і роду, з тяжким багажем лемківського прокляття. А Білцарева дальше дримла, як дримала, і є таком самом, як перед віками. Часом в сонячний день прийде до ній з докотрої части світа туриста, потолочить траву на знакомих стежках, запричащаться джерельним водом з докотрої з давних студеньок, і на порохно його предків цяпне крапля гіркої слези. Скрито сховать за пазуху грудку рідної землі, żeby з ним там деси, в далекім світі остати навік. Як кожне село на Лемковині, так і Білцарева мала свою писану і неписану історію, яку завзятий дослідник може знайти в архівах, або почути усну розповідь старого діда, котрий прецін іще деси на тій землі жиє. Щезло з лиця землі дуже наших сіл, селечок. Але все було так, що хтось вискочив з запаленої хижі, очутився під гором трупів, врятував, щоб оповісти своїм дітям і внукам, що ся діяло по Другій світовій війні в наших Лемківських Карпатах. Усні перекази без відповідної документації не мають практично наукової вартості. Хоч на Лемковині завдяки ним не зостала перервана історія, передовжено залишки культури. Простий нарід від віків переказував свою і свому поколінню правду про своє село, часто одягнену в фантазійні образи минулого. Так-то на закінчення повторю легенду мого села, котру знав майже кожний білцарянин до весеління. Давно тому наше село звалося Перелісок, так як гнешній вишній його конець. По прийняттю християнства переліщани задумали поставити першу ту церкву. Довго радили, з чого їй будувати, бо так дерева, як і каміння було ту під достатку. Урадили же побудують їй з каміння, бо дерев'яну може з пімсти спалити Перун, котрого недавно понехав. Стояла новопобудована церква на чвертях, там, де гнезки звуть на горбисках, де Миколай Блащак має пасвиску. І було так, що не раз Перун стріляв до її камінного склепіння,
але ничі не міг зробити. Повідали, же церков була округла, котрисого дня такся встюк тот перун, же здавалося, же то конець світа, так страшно били громи, що аж гори трясли, і церков завалилася в грузи, бо була поставлена без мулярської заправи. Декотрі повідають, що завалилася на сам Великдень, коли всередині були люди. Хто би не вірив, то най перед сходом сонця піде на горбиська і приложить ухо до землі, і почує голос підземних великодних дзвонів. Котрисого дня прилетіла до села на кони красна царевна зо своїм слугом. Барж сплакала за своїм царством, котре знищили татари. Була позбирана в красні шати, прикрашена златом. Люди баржся на ньом тішили і ошитким вигаджали. Але як то молоде, закохалося в найкращим парібку в селі, так і ся поженили. Барс любила свого мужа і назвала його Ваням. Не звала його Ваням, а цариком. Мій цари, мій найдорожчий скарб. Була письменна і знала лікувати людей. А на зелярці збирала такі зілля, що нам швидко помогли. Мали дуже діти, а в Шитках село звало Царикам. Жила довго, а коли юж мерла, то була так біла, як голубиця. По їй смерті село названо Біла Царевна. І ще до Першої війни в селі була родина цариків, а час села, Ріля, до вигнання називалися Царівком. Повідали же, коли завалилася перша церква, то люди довго молилися під хрестом на Кузимчаківці, а потім поставили дерев'яну, котра простояла аж до 1767 року. То значить до часу, як юж стояла нова церква в наших часів. Зо старою предок Ярослава Кузимчака поставив стодолу на сіно, де то іще перед виселінням можна було віддіти фрагменти церковних орнаментів, малюваних на двері. І тут у будівлю тіж розвалено початком 50-х років. Дідова студня. Мої баба Марина не раз споминали діда, že був то барс добрий чоловік, побожний, робітний, і же все повідав, že мусить для своїх діти і внуків по собі залишити даяку добру пам'ятку. Так і лишив крас муровану студню. Свого діда Тевдозія ніяк не пам'ятав, бо вмерли досить молодо, як я був іще Маційський. За бабиним календарем вродив їмся в суботу рано, 2 тижні перед пущанням в велику морозову зиму. А юж за тиждень в неділю були мої кстини, на котрих барс красні грали устянські цигани. А дідо гуляв, співав і носив мене на руках, колисаючи. А потім довідав їмся, що моїм родичам приніс водник і казав дати імено таке, як і в той день було в церковнім календарі.
В моїй парафіяльній метриці стоїть чорне на білім же я Симеон. Малого звали Семцю, а потім Семен, з часом Семанисько, в школі Семен, в войску Сім'йон, на вигнанню Шимон. А ту в Гамериці просто Сем. Ніяк юж не знам, під котрих з тих імення поховають. Але вертам до дідової студні. Наша хижа, як і вшитки інші в селі, стояла в безпечнім віддалінню од річки, котра в нормальний час була лим звичайним тихим водом. Але як прийшла от зелярки карпатська злива, то за Отче наш потрафила замінитися в таку шалену безтию, для котрої дерев'яна хижа була билим дитячим забавком. Прото було далеко до неї по воду. Носив дідо воду на коромислі в двох тяжких коновках під горку за 3 беріжки. Носив їй чисту, сколомучену, теплу і зимну, як лед. Найгірше було в зимі, коли впав сніг по чепери, а морозовий вітер наздував великого заміття. Тоді дідо ставав барс рано, брав дерев'яну лопату і промітував круту стежку аж до річки, де сокиром прирубав грубий лед, щоб черпнути води, котрої потребувало господарство барс дуже, бо ховав дідо всяку скотину. Носив дідо воду як зима, так і літо, і думав, не є іншої ради, лим треба копати студню, але де? Чи трафлю на жилу? Акурат в тім часі талияни закінчили будувати великий колійовий міст в Грибові, і декотри з них не вернули до своєї Італії, лим залишилися в наших горах і мурували з каменя придорожника плички, скріплені пивниці, ну і студні. Дідо полетів до Грибова і призверх припровадив таких 2 на свій подворець. Один з них взяв вербовий прутик, зогнув його на вилки і по-маційськи ходив з тим по обійстю. Затримався під молодим яблінком. Тото шмарив далеко від себе і на миг дав знати дідові, що під яблінком єсть вода. Дідові шкода було молодого строма, але талиян не поступився ані на крок. Баба, як виділи тоти талиянські чари, тося прекстили 3 раз і казали дідові вигнати босорників з подвір'я за сему гору. Але дідо іначе думав. Його ніч не обходило, з чим талияни мають дочиніння, лим бодай мав близько до води. Зас на миги згодилися, що викупують му студню, вода, напевно, буде, але мусить дати їм найкращу корову з остайні. Денно 1 хлібчик, миску кромплі і 2 літри молока, а юж варити будуть собі самі. До темної ночі копали тверду землю, а дідо биками возили з річки каміння. Ой, верше, мій верше, 45-ту річницю нашої трагедії. Коли перевертам впам'яти сторінки моєї життєвої книги, часто згадую своїх приятелів, котрих в життю було багато, але тих правдивих мож би перерахувати на пальцях єдної руки. До них то належав Кузьма.
з яким прийшлося мені стрінути на двох ріжних стежках воєнної завірюхи. Поверховно знав я його півроку, але якось не було нагоди познайомитися ближче. Нічим особливим він не вирізнявся від інших і в мовчазнім гніві носив тяжке ярмо нашмарене окупанту. Єдного дня привезено нас вшитких до іншого міста, де табірний квартирмайстер показав нам місця до спання на триповерхових дерев'яних причах, які мали нам служити до відпочинку по дню тяжкої невільничої праці. Згадую про найкращого приятеля Кузьму, який спав поруч дня і часто по-тихіцькому собі про дашто бесідував. «Спиш?» – звідує. «Ні», – відповідав. «Ну то оповідай, дашто, бо то ти перунські блощиці южся доця б втекли, хибель на дойч, і треба би до якої наркози, щоб чоловік не чув, що ся діє з його тілом. Оповідай». «О ні, Гнески, на тебе, Кузьмо, черга, бо я оповідав останні 2 вечери. Та, кет знаєш, що я не читав дуже книжок, бо ані єм не мав на тото часу, ані не мав до того дару. До 16-го року пас їм корови. Але коли мого старшого брата взяли до войска, то їм помагав няньові газдувати. І так собі то та робота подобала, що не жичу собі нічого ліпшого до самої смерти. Ти рад пасти корови? Втрутив їм. Пасти то самі подобало, лем окрутній нерад їм бив, як ня зганяли перед сходом сонця. Та того жадна дитина не любить, відповів собі Кузьма. І якби собі щось пригадав, і так зачав оповідати. В нашім селі є таке пасвисько, що зове наверху, і користать з нього 10 газдів в спільноті. Не є тут значення, що до котрий газда має від другого оєдну 2 штуки статку веце, але не вільному пасти більше 10 штук. Так і єсть громадське право. В остатнім році, як їм там пас, то хлопчисків було веце, як половина від дівчат. І, певно, ззато опанувала нас манія бавитися в війну. Мали зме свого виробу, проци, луки, шаблі, а навіть пістолети, з котрих, як зме, стріляли, то чули нас аж в селі. Пороху і куль валялося іще дост по нашим верху, бо в Першу війну світову мали ту свої фехтунки москали, котрих в штурмі на багнети австріяки побили. В нашім селі є великий воєнний цминтар зо 14-го року. Правдивих пістолетів ту не мож було найти, але робили ми їх з кривого дровна і обрізаної гільзи, в котрій проверчалося маленьку дірочку за підставу. Прикручалося тоту люфу міцно дротом до жолобинки копита, і пістолет готовий. До той люфи всипувалося щипту пороху, тісно напихалося клачем, а в кінці блокувалося дерев'яним курком. В огні запікалося кривий гачок з дроту і прикладало до коминка. Но і хвилина емоцій від дзвоніння в вухах. Дівчатиська барс не любили такої забави і перед старшима скаржили на нас, за що часто наші відцови ременем лоїли нам скору
а пістолети конфіскували. В котрий день Єфремів Орест мав барсквасну міну і самся нам признав, že od svого няня за пістолет, котрий нашов в його гунці, достав таку научку, že ани за 3 дни не сяде на пняка. Знате що, повів до нас Орест, запристаньме тоту гупу забаву в війну, поклямаме вшитки пальці на руках і здорові очі, возьме та збудуйме собі таке мале селечко, żeby було подібне до нашого. Вшиткися втішили з той пропозиції, а найбарже дівчата, котрі юж так ліпили з глини розмаїти забавки. Зараз Ореста вибрали зме війтом і енергічно взялися до роботи. Коло потічка, в котрім нігде не висихала вода, вичистили зме місце великости малої загорідки на квіти. Обгородили міцним плотом з галузя, żeby не то же корова, але ани заяця ту не придостав. З глини, патиків і листя збудували зме не лампарунадцять хижок, але і церковцю з 3 банями і хрестом, котра стояла на високим горбочку. Орест вистругав кляпачем мале млинське колесо, на котре з потічка пустили зме воду. Наші поля обсіяли зме ярцем і леном. Навколо попід пліт висипали зме гори і назвали подібно як правдиво. Був ту і наш маленький верх. По 2 тижнях швидкося гарді зазеленіло, а дівчата перед кожним хижком посадили деякий дикий квіток. Кожний день поливали зме свій хотер і тішилися великими осягніннями, як мали діти. Хоч змею ж перестали ходити до школи, а найстаршим ішло на 16-й рік. Єдного дня груба Орина наробила такого рявку, що думали зме напав їй вовк. А вона плаче і кричить: «Знищили наше село!» І направду було ту вшитко знищене так, що не остав ані малий хрестик над селом. Мали зме враження, що якася дика орда привалилася през него, хоч виразно було видно слід ніг дорослого чоловіка. «Спиш?» – звідується Кузьма. Якби в обаві же го не слухав. «Ні», – відповідав. «Ну, то чого на Христуса в нашім селі така пригварка не була знана, ся не одзиваш? Повіч мі, чого якийсь вандаль то так зробив? Повіч мі, чого гнеска нас ту жрут блощиці, а проклятий окупанта на нашім худім тілі ламле штораз то нові палиці і прозивать нас українськими хамами. Чом наші кишки грають марша, коли дома мали зме що їсти? Ну, чого? В таку ніч пішов бим си до свого фраїрчати, пошептав з годинку до ній прес отхилене вікно, потім задикувався в няньовій стодолі на сіні і спав до рана, як пан, а може і ліпше. Кид юж доколи вирвуся з того пекла і верну до свого тихого села, то ня ніхто з него ані мотузком не витягне. Звичайні, як зме вертали зверха вечером, продовжував Кузьма, то зме на перебіжки співали розмаїти співаночки. В тот вечір ішли зме за коровами в якийсь смутку, а в душах родилася неокреслена ненависть проти злим, без серця людям. Навіть змеся
голосно виражали, що якся довідаме, хто то зробив, тому коровами стратуємо зерно, а буде як інашеся пімстиме за нашу кривду. Найбільше дівчатам було жаль той найкращої забавки пастушого, щасливого дитинства, бо по якисім часі заспівали співанку, котру перед тим ніколи зме не чули од. Здавалося, що том пісням прощають своє дітиняче щастя і входять в невідомий світ дорослих. Ой, верше, мій зелений верше, юж мі так не буде, як мі було перше. Юж сонно, під нашими вікнами почули зме ритмічні кроки окупаційної патролі. По 9 місяцях рабського понижання наші дороги се розійшли. З Кузьмом споткав їмся зас по несповна 3 роках. Кінчилася війна. Виконував їм обов'язок зв'язного роти і в мордерчим огні ворога човгався на брісі по кривій лінії фронту, далеко аж під ліс з мельдунком, розказом до командира батальйону. Хоч воєнний уніформ барж чоловіка змінять, але я познав його одразу. По черепи стояв він в каламутній воді і обома руками обнимав стальове тільсько Дегтярьова, спертого ніжками на шкарпі глибокого окопу. Кузьма, та то ти? А повідав єс. Усміхнувся якось смутно і добрий зрозумів мою алюзію, бо одповів. Чи ти раз мій повідав, що юж ніколи не розстанешся зо своїм фраїрком? Де їй маш? Ну, видиш то ту стару пукавку на моїх плечах. Вона юж передо мном не єдного вояка залюбила на смерть, а повів їм якось не в часі, і зараз того пожалував. Але тися їй не дай, одповів Кузьма і доповнив, żeby по війні споткали змеся, але юж в нашій тихій лемківській стороні. Дай Боже, дай! От того часу минуло 45 років. Правом життя проминать наше покоління, котре в квіті молодости впало в смерти обійми війни от перших їй дней. І хто нам гнескав каже правду, кілько лемків вона задусила своїм острим пазурем, лемзато, що не впали перед ньом на коліна. Про село Кузьми прочитав їм колись в нашім слові. І так за Іваном Красовським звучали слова. Село, як таке, від 1947 року припинило своє існування. Доколи молоді дослідники Лемковини будуть собі ставляти запитання. Яке то драконське право до того довело? Може, знищило го трясіння землі? Чом го не одбудувано? То заделікатно повіджено припинило своє існування. А щося стало з моїм дорогим приятелем Кузьмом, можуся лем здогадувати. Може, по війні і повернувся до села, але не застав там своєї родини, пішов глядати їй по широких просторах, спаленою війном України. А може, в 47-й переселеного в даяку західну глуш і в самоті дожива там, не знаючи, що мами свої організації і рідним мовом читаме наше слово. Так і Гродин, на превеликий жаль, єсть дуже.
А може, Кузьма юж не вийшов з того воєнного окопу, затопленого весняним зливом, і навіки пригорнула го приязна для лемків чеська земля. Може, і добрі, як се так стало, бо не смотрив на найгірше, повоєнні руїни свого села. Він не пішов на фронт за якісь велькі ідеали або славу великих столиць світу, а зато, żeby ніхто не мав права одорвати го від зеленого верху, котрого бив спадкоємця. Може, і добрі, що Кузьма тото вшитко не відів і не чув, бо він мав вразливу лемківську душу. Ватра то огонь на вітрі. Юж предісторичний чоловік був переконаний о тим, що палити огонь під голим небом непрактично, бо може роздути його вітерниця або заляти буря. Прото палив його в печери, котра на той час била його хижу. Тот у свою хижу на смерть і життя боронив сукатом мачугом, перед котром шибки його вороги чули респект. До нас ніхто не чув респекту, бо практично були зме безборонно, і зато нашим ворогам було барж легко викурити нас з наших одвічних печер, як кирдель баранів, і загнати на безлюдну пустелю у межі голодних вовків. По довгих роках вигнання невелика група лемків запалила на рідній землі першу лемківську ватру на вітрі, котру хтось і назвав ватром недожертих овечок. Мусимо признати, що тот поетичний вислів бар страфний і актуальний по гнешній день. Юж традиційно раз в році злітуємося на рідну землю зо вшитких кінців світа, щоби під Божим дахом запалити огник надії, котрий скоро, бо по 3 днях, гасне, як фата Моргана. Юж по кількадесятих годинах не є ту живого духа, лемкарпатський вітрик, по ватрянім полі копирдать розмаїти папериска і читать по-людськи, словацьке, українське, англицьке, хто то так насмітив. Часом, як пригріє осінне сонечко, чудом не задоптаний польний коник вискочить на сухе стебло і грає собі смутну увертюру лемківської долі, котрої і так ніхто не слухать, лемгірський потік секундує йому своїм черканням. Ну а потім паношиться ту сибірська зима, котра за новим лемківським календарем тривать 363 дни. А зас в липні на 3 дни вертать ту лемківське літо, щоби недожерти овечки скубнули собі карпатського зілля і загріли свої тіла при ватрі. За рік повторяємо зас вшитко однова. При єрихонських трубах наново підпалюємо огонь на вітрі і смотримося в тріскаючі іскри надії, сида котра не породить доброго вавилонського царя, котрий позволив би нам вернути з вигнання і запалити огонь в своїй хижі. При горячім пломені гріємо зграбіли руки, дим щипать в очі, а до плечі наперед зимний вітер і за обшивку надувать ледяні крупи. Злетіли з мисяту, як небожата пташкове до жмінки зерна, шмареного на сніг в морозну зиму.
кус собі под зябами, кус собі под свірками в теплім літі, абося і почубиме, отот послід перед дачиєм камером. І зася розлітуємо, як сполошені вороблі, попід чужі стріхи. Люди добрі, як довго іще будемо грати в карпатськім пленері тоту трагікомедію? Пресінь, ми ніч не робиме, лим в народних строях вибираємо найкращу бортулю і співаємо нашій давній лимковиті вічна пам'ять. Така ті ж мода на ватрах прийнялася скоренько на вигнанню в Михалові, в діаспорі Канади і Америки, а остатньо чути вже і в західних районах України. В Америці і Канаді таку міні-ватру зовуть пікнік. Не палять ту великого огня, лим в спеціальних бездимних пециках, шкварять гамбургери, гадокси, сосич, чікен або деяке інше стерво і п'ють дуже пива і соди. Недавно був їм ту на таким пікніку і побесідував їм сой з таким старим Лемко, як я. Пролетів ту зо старого краю одвідіти рідного брата і повів мі, же юж за тиждень вертат назад на своє сміття до Карпат. На Лимковину, поправив я. На яку Лимковину? Отповів мій нервово. Вона юж не існує от 1947 року. Пресінь, відім їм їй страшну мученичу смерть. Вона на моїх очах конала в страшних муках. В явожні нюхала і мене та страшна шовіністична чума і ледво вирвав їмся з їй смертних кіхти. По роках лим чудом удалося мі вернути до своєї зруйнованої хижі, але і там не нашов їм того, чогомся сподівав. І там отачать мене то чуже море, як і вас, ту на землі Вашингтона. І чи скорше, чи пізніше, та немилосердна стихія затопить нас вшитких, без огляду на то, в котрім кутику світа жиєм. Але ж, приятелю, не будьте такої чорної мисли, я все іще вірю, že Лимковина ся одродить і буде така, як колись. А вірте собі, на здоров'я, до гробової дошки, як я вам так легше буде жити. Я już давно перестав дурити самого себе. То не є сенсу. Єдно, нашто вам іще надію, то, що як в декотрий рік наші люди поставлять шатра на рідній землі, то już їх ніхто не позвивать, лим будуть стояти на тій тверді муром, покля не побесідує з ними дахто по-людськи. Найвищий час, żeby скінчити з тими панськими жартами і публічно на ватрянім огні спалити прокляту куклу акції Вісла і вшитки їй фальшиві декрети, котрі позбавили нас права до рідної землі. Чи наш нарід здобудеться на таку одвагу і на вістри ножа поставить свій клопіт, свою трагедію, як то зробили юж досить давно кримські татари? Палити ватру рік за роком, то так лим собі на вітер, то ніч інше, як дальше грітися при зимнім і чужім пецу. Хвалимося же, купили з 7 гектарів своєї землі, то кропля в море в порівнянню до зрабуваного нам маєтку, але дост, żeby поставити пам'ятник Лимковині. А може, не буде го мав хто пильнувати перед збезчещенням польських шовіністів. Нецензурований концерт під Журавцем. Замість квітів на свіжу могилу світлої пам'яті Ярослава Полянського.
Про несподівану смерть маестра довідав ємся в Гамериці доскоро. З короткого повідомління в щоденнику «Свобода», і так само, як його приятелі з Лемковини, не хотіли зме вірити, що то правда. Але юж незадовго прочитали зме в Варшавськім тижневику наше слово про його всечесний похорон. Барз боляча то була відомість для тих вшитків, котрого знали і шанували. Славка знав їм іще невеликим хлопцям, бо часто ходив їм або їздив до криниці і по дорозі вступляв до його малюваної хижі в полянах, де Славкові родичі проводили невеликий склеп. Потім прийшли для нас вшитких страшний час. Штонилим Славка, але своїх рідних братів не видів їм довгі роки. Початком 60-х років вигнанці з Фльоринки з нагоди відкриття пам'ятника в Устю Руським поїхали там повним автокаром. Хоч не так, може, ходило о саму імпрезу, як ото-то, щоби стрінути з давними приятелями, сусідами, родином і на найважніше одвідіти свої рідні сторони. До них пристав і я. В суботу полуднем були з Меюш в Фльоринці. І наш автокар затримався перед хижом Лешка Канюка, котрого не вигнали на захід, бо був дорожником. Люди скорося розлетіли по знайомих стежках, з великим жалем смотрілися по своїх теплих хижах, зостудені пили воду в річці, мостиші мочили струджени подорожним ноги, а докотри пішли на цминтар під брунари, помолитися за душі своїх найближчих, на котрім в той час паслися корови і бродили по повалених хрестах. Тяжко було смотріти на свою відцевизну, котра безправно перейшла до чужих рук. Душу роздерав болячий жаль. В меджичасі перед Лешкову хижу заїхав другий автокар з Варшави, а з нього вийшов усміхнений Славко, а за ним його перший хор. Для нас найбільше дивне було то-то, що дівчата і молоді жени були убрані в вишивані блузки, що в тамтих часах не було модне, а часом і небезпечне. Славко, в той час юж магістр музики, був скорше при своїй хижі в полянах. Але, як сам повів, моє серце не позволило мені там співати. Ходьте зовном, заспіваме ту. Ішли з ми вельком гурмом през Фльоринку, аж під поляни, під сам Журавець. Отталь видно було добрі не лам Фльоринку, але і дальше хотарів західної Лемкови. Подав Славко своїм людям голос, і чудна пісня в його обробці полетіла верхами гір до самого неба. Пісня стара, як наша лемківська культура, котру од віків знали і співали фльоринчани. Ой, верше, мій зелений верш. Музичні акорди полетіли і на мій верх, котрий отталь добрі було видно. І я заплакав, як давно, як то маленьким хлопцем потратив там корову. Плакав їм і цівком не встидався той слабост, бо і Славко хусточком витирав свої очі. Розлетілася в'язаночка наших співанок по яругах, сиговок, волощинах, по дебрях Кичери, Діву, Кичерики, і з вечірнім росом осідала на наші полонини,
Газдівські загороди. Було тихо і тепло. Червоне сонце схилялося над Білцарівську зелярку і золотило церковні бані, так найвищі гірські хребети. Товдий почузьме іще взяв би я бандуру, реве та стогне, і більше пісень української музи. Вертались ми юж до Лешка, як Славковися штоси пригадало, і так з маршу його хор заспівав іще вечірній дзвін. Задзвонили сопрано, альто, тенор, бас, і повторяли там, де я зріс, де є мій дім. Боже свят! Що за краса людської музики в горах, при заході сонця, що топиться в лісних дебрях, коли падає тепла роса, а вечірній голос дзвона кличе люди на молитву. Так було давно в Фльоринці, на Вавці, в Більцареві, Полянах, Бересті, Брунар. Було і проминуло з вітру. Сонце одвічним правом зашло юж за гору, а нам остала лим іскорка надії, že може колись і то вернем. Славко пожегнався з нами і поїхав зо своїми варшав'яками, де се ночувати, може, до Усть. Южся цілком стемніло, як Лешко на свій подворець повиношав столи, а його газдиня поналивала до танірів штоси варен. Поклали з мене на стіл свої меринді, і зачалася гостина. В той час несподівано влетіло помеже нас двох мундурових міліціянтів з плютоном місцевих Ормо. «Мільчець!» – здерся капраль. «Документи до контролі!» Мали з ми вшитку в порядку. Але довго нас переслідували, бо конечні хотіли знати, де подівся другий автокар і люди. Туже на публічній дрозі співали бандеровські заказані співки. Але Лешко добре знав звичаї тодішньої влади і запросив їх до своєї хижі. Якся добрі наїли і напили, то кус зм'якли. Пан капраль вийшов, хвіючися надвір, і до нас повів: «А то юж собі ноцуйся те єдна ноц у Лешка на сяне, бо co з вами мам зробить? Але не вольно вам співать, ані нарушать спокою мешканців, а рано о 10-й, żeby не було по вас сляду, бо, але повічте молодим людям сп'янілим, мелим гірським повітрям, żeby тихо сиділи. Посмілени Славком і його людьми співали зме до білого рана. Лем голос одбивався по близькій кучері. Ми ту не прийшли приспати тих пару дорогих нам годин, лимся натішити собом і рідном сторону. Якся посували осадники на нашій землі, чуже не гріє, можся домисліти. Потім чули зме, жеся не виспали про нас, бо цілу ніч стали на варті в острим поготов'ю, а в швидкому був виден Славко, бо збудував нас духово. Рано ті ж не стосували змеся до розказу капраля, бо Фльоринку пожегнали помахом руки деси по обіді. Хтось тихо заспівав в автобусі: «Будь здрава, землице, іду, де іду? Чого, за яку кару Божу товчуся по чужих кутах?» Вернув біль 47-го року. І як втовди рідну сторону,
тратили в загмлених очах. Лим там, деси під полянами, невеликий журавець черчав за нами плачливим голосом потічка і топив свій превеликий жаль в бурячих водах Мостиш. На святочній імпрезі в Устю було дуже співочих груп з обох сторін Карпат, але й уж втовди ніхто не мігся рівнати до Славкового мішаного хору. Ближче познав їм тото непересічного лемка в Гладишові на весіллю поета Петра Трохановського «Мурянка». Так молодята, як і весільна дружина, були повбирані в народний одяг, з чого Славко бачся тішив. Гуляв, співав, жартував завшиткима, але найбільше слухав, як други грають, співають і штоси записував на білім папері. Пам'ятам добрі, як пані Текля Шафранова з Ганчови заспівала «Барс красні поведу, коничка на зелений лучка». А коли скінчила, то Славко попросив їй, щоб повторила тоту любовну пісню. Чого? А хто може знати лабіринт душі композитора, в котрій діються музичні чуда, незнаним простим людям. Колись був їм в Варшаві, і при тій нагоді вступив до редакції «Нашого слова», і там стрінув Славка. Довно вечір сиділи ми разом в товаристві Анатоля Кобиляка, і кожний з нас оповідав свої проблеми, клопоти неподібні, незнані другим, а пов'язані з прислідуванням і дискримінацією нашої культури. Втовди от Славка почув їм таке слово. По вдалім концерті моїх журавлів вийшов їм надвір віддихнути свіжим повітрям і нехотяче почув таке слово польською мовою. То wszystko смердzi бандеровщизна, задужо наш rząd им позволя, я то бym их с тым выйściem запензил там, где старый недзвеdzie моцно спи, до Сиберії. Нераз Славко в своїй довгій діяльності почув таку і іншу плюгу під свій адрес від запрошених гостей, без котрих втовди не моглося обійти. То була нелегка робота в джунглі сліпого шовінізму, і ніч дивного, що його чутливе серце передчасно стало бити. Останній раз стрітив їм того великого лемка в Гамериці, в українській Союзівці, там, де його камеральний хор, як перший по журавлях і лемковині, голосно заспівав гамерицькій діаспорі «Боже великий, єдиний». Люди шаліли з радости і настояче громом оплесків дякували Славкові, вже за вельку млаку прийняв нам подих довгожданної волі з-за желізної завіси. Сідав їм близько себе. Але ані на мисль мі не прийшло, що маестро зауваження меже сотками люди. Під час перерви Славко несподівані підійшов до мене і обняв як рідного брата. Був то великий гонір для мене перед моїми приятелями в Гамериці. По концерті дуже знаних людей в гамерицькім крузі підходило до Славка, щоб хоч потиском руки подякувати за чудове співане слово і пропонувати своє товариство. Але він іще довго не хотів розійтися зо своїм близьким сусідом з Карпат. На пожигнання повів:
коли Семан будемося іще відійти? Отповів їм тим самим звіданням. Коли, Славку? Були то остатні наше спільне слово. Спи, Славку, вічним сном під отбоцькима соснами, котрі за довгі роки в якійсь мірі пригадували тобі карпатської ялиці ланковини. Най твою вельку музичну душу навіки гріє грудка землі, як найвекша данина, привезена приятелями з відцовизни, з рідних поля. Спи тихо, дорогий наш краяне. Ти довершив свій святий обов'язок перед народом в найтяжчий для нас час. Спи, Слав, спокій, бо твоє місце вічного сну запечатав наш найвекший поета Остап Лапський. Ти, Ярославе, будеш жити вічно. Квітень 1994 рік. Пімста чи звичайна людська доля? Народна мудрість повідать нам, що старі деревася не пересаджать, бо се не приймуть. Не приймуться і молоді, як їхся пересадить на неодповідний ґрунт. Знають добрі проти досвідчений садівник. А може, толем приповідка? Аж товдий чоловік пізрить старости в очі, як скінчиться його продуктивний час і піде на заслужений відпочинок. Декотрі так і люди, як непоправні рецидивісти, вертають до своїх материнських верстатів, поклялем можуть, стараються бути пожиточно для суспільства. Другі зазді ганяють життя попри розмаїті розривки, на котрі не моглися позволити в своїй молодості. Нуруються в літературу, дуже подорожують або пишуть спомини, хоч були для своїх діти і внуків. Але суд і таки, котрі лем самим бесідом стараються умиляти тоти ж смутні дни свого життя і глядають при кожній нагоді вільного слухача, котрий мав би терпеливість годинами слухати їх повторяні монологи. Старе деревося не пересаджать. Але такся зложило, що в тим переломовім віці опинив'ємся з моїм товаришком життя аж в далекій Гамериці. Аже ту і декотрі молоді люди не мають роботи, то ми не можемо і мисліти о деяким заріб. І зато маємо дуже вільного часу, котрий фінансує нам наша дорога родина. Часом южся бунтуємо і хочемо вертати до старого краю, за котрим все єднако тужимо. А вони нам говорять: та іще кус посійте, пресін мати вшитко, що вам треба, і ніч вам не бракує, бо як южся розійдемо, то, певно, більше не будемося віддіти. Старі сме. От і ціла аргументація нашої дороги родини, котра дала нам, якби деяким птахам золоту клітку і мислять, що є вшитко добре. В нашім мешканню судлим 4 вікна, 2 на схід і 2 на захід. Пристоти на захід видно лем широку панораму пошкленої фабрики щіток і невеликий ковальчик неба, на котрим часом летить єропля. Втовди наша совість зас нам пригадує незаперечний аргумент. Толем сядьте на декотрий, і за пару годин будете юж в Варшаві. А от тамаль
лем руку простягнете і рідна лемковина. Зато от сходу сонця єсть що більше відіти. По обох боках алеї проходяться розмаїти люди і женуть авта, котрі часом списком гамують на поблизькім скрижуванні. Найбільшим нашим цікавостом єсть листоноша, котрий цілком ту не ходить з докладністю дзигарка. Стараємося го взріти, як вийде з-за мурів Талиянської церкви і літать зигзагом по алеї од номеру до номеру. Потім переходить попід наші вікна, і в той час юж видиме, що винимат з торби. Найчастіше минять нашу скриньку, і в той час здає намся нежичливим, чужим чоловіком. Але якся затримат і шмарить лист синьом льотничом наклейку, то ся усміхаме до нього, як до доброго приятеля. Лечу долі по сходах і тремтячим руком винимам лист з Польщі од діти, родини, сусідів і приятелів. Нараз такий лист вириваме сой з рук, але найчастіше читам я його вголос. А вона слухать з великим увагом. Часом ся сміє, часом втерат дискретно слезу, ой, як то баба. Читаме такий лист по пару раз, отписуємо, і маме заняття, а то барс важне. Часом зійде і цілий тиждень, і не є ані паперика. Тоді з нуди іду до поблизького супермаркету, сідам великим гали на лавочку і призерамся з цікавістю тій великій людській ріці, котра в різні сторони розливається перед моїми очами. На тій лавочці сідають старі люди, котрі часто не мають ніч спільного з закупами, лим так, як і я, обсервують рухливе, турботне життя молоде. Приходить ту часто барс старий Мурин з невигасаючим файком в зубах, котрий має вельки барсиве волоси. Наше знакомство зачалося від того, що єм поздоровив го і присів близько. Отповів, подякував і зав'їв довгу бесіду, з чого я праві ніч не розумів. Повів йому, що слабо розумію англійську мову, але то до нього якби не дотирало, і дали оповідав мені праві добру годину. Кусня то болило, бо моє ухо і мало по декотре слова, але головна моя увага була звернена на різні мішанини раз і їх одміни. Саме не знам чого високу вродливу Муринку порівняв їм до мітичної королеви Саби. Може, зато, що мала в своїх ухах незвичайно велькі золоті кульчики, на руках так само бронзолети, а в перстенях на пальцях світилася дороги камені. Поважну Матрону, що пхала перед собою повний возок запакуваних продуктів, порівняв їм до біблійної Еврики, бо безперечно належала до котрисого семітського покоління. Тамто джентльмен з полудньовими рисами то міг бити нащадок римських консулів, а другий, що з ним бесідував і мав Геркулесову будову, то твір богів з Олімпу в старинній Еладі. Найтрудніше окреслити мішанину трьох головних рас, хоч так і люди суть переважні найкращі в своїй вроді. Найлегше познати потомків старих вікінгів, котрі суть високі, мають біло-рум'яне лице і довге конопляне волосся.
Вшитка тота людська мозаїка творить величезну гамерицьку спільноту, котру належить окреслити єдним іменом – люди. Барз важний єсть то, že не є ту домінуючої нації або церкви і береся під увагу горожанство. Поза тим можеш світити свічку і до якому Бельзебубові твоя особиста справа. Котросого дня, як їм сідив самітньо на тій лавочці, присів коло мене добрий піджилий сеньор, по-моєму, о кавказьких рисах твари. І ані мі на мисль не прийшло, що мам перед собом кримського татарина. Звичайно, вшитких американців повів до мене «Гайдон, говорю, як самаш», що єсть звичайним вступом до довшої розмови. Ну і дальше же маме гарний час і добрий день. Відповів йому «Thank окей». І вичерпав їм свій засіб слів, щоб не мав що до мене надії, вирецитував їм добрі юж вивчену силябі, же не розумію англійського. Попросив їм його гарді, але він не зрезигнував, чого їмся сподівав, лим звідався ня, яком мовом бесідую. Відповів їм же по-українськи, польськи і російськи. При остатнім словіся усміхнув і навіть встав з лави і подав руку. «Здравствуйте, меня звать Ахмед. Будьмо знакомі». І зас почув їм розмову, тим разом добрі зрозумілу о людській долі, котра верхом перенеслася над тим чоловіком. Походив зо старої аристократичної татарської родини, котра за царя займувала на Кримі високу урядову позицію і була, безперечно, досить багата. Повів мій, же юж от пару років все в п'ятницю приходить посідити на тоту лавочку і смотриться на люди. В його оповіданню не було жадних недомовлень, а не найменшої тіни самохвальства. Лим добрі вивчена поезія, яку постановив їм записати. Послухайте. Вродив їмся на Кримі, в родині царського чиновника, котрий дав мені щасливе дитинство і веселі юнацькі роки. Але їх перетяла революція. Не був їм цілком повнолітній, як єдного дня родичі спакували до скринь час свого маєтку і завезли до порту на корабель, котрий по пару днях причалив до берегів Франції. Мої родичі твердили, що то тимчасово і скоро вернемо назад. Вірив і я в тото свято, тим більше, що лишив їм там мою першу любов, котра мигнула в моїм життю хибаль пото, щоб ціле життя не зазнати спокою. Недалеко нашої хижі невеличка річка впадала по скалистих порогах в широке море. Але зараз вище ньой зеркальне плесо розливалося барс ліниво, якби то та річка призадумувала чи отдати свою чисту воду соленому Чорному морю. Їй оба береги пороснені були густими кряками, і мало хто доколи одвиджував тот затишний закутик. Але я його барс любив і часто приходив ту купатися або імати риби, раки, котрі водилися в закамарках обох їй берегів. Може, місяць перед нашим виїздом шпорнув їм руком в обмитих коренях плачучої верби, котрої віття сягало аж до самої води, коли почув їм своє імено виповіджено праві шепотом. Ахмед, Ахмед, посмот на мен.
Я тя люблю, не забудь. На березі над Доном стояла дівчина незвичайної краси. Їй дві біляві руки розхиляли перед свого лиця зелені галузки верби, котрі частинно прилягали до золотих кос. Очі були так і ясні, як кримське небо, а личко, як лісової мавки. Ахмед, Ахмед, я тя люблю, не забудь. Тамара. Коли їмся опомняти, дівчина пропала в зеленій гущавині, як скоронога серна. Вискочив їм на берег і повторяв голосно їй ім'я. Тамара, почекай! І я тебе люблю. Гнав він перед себе на осліп, аж коляча акація поранилання до кирви. Потім з солодком надієм приходив їм там пару раз, але дармо. Глядав їм хоч подібний в світі, і не сказати їм ту прийшов. Дармо. Так міцно ня очарувала своїм красом, бо показала твар, а було то сурово заборонене нашима традиція. То та дивна з'ява переслідує ня ціле життя. Адже в снах не дає мі спокою і дали водить ня по тамтій ріці і по ріднім Кримі.